Там вже було 5 хвилин до рестарту, чи що? Ну, я щось не бачу. Здається, ні. Я розпакував потрошки. Коротше, догідж з цього, з крейта тепер. Тут? Да. Ну, той, що аванпост такий. Тепер падає Immortal батарейка. Immortal, ну, ці всі безкінечні. Ну, не безкінечні, там покращені ці всі. Потрібно було сходити. До речі, я зустрів іще один другого рівня. Де? На великому звалищі, коли. Угу. Це якраз з другого випало. Там, блядь, вервольфів. Я єбу. Просто. Ну. Як це я Сарка всіх розвалив там. Власно. Оце черевач, піднімаємося як на бар, йдемо, виходимо на звалище, і перший поворот наліво, і він там спавниться відразу. Прям близько дуже спавниться. Ну, тепер 5 хвилин. Добре. А де оцю шлюпку шукати, оце для крафту вентиля? Купляєш на цьому. На агропромі купляєш за 600 тисяч. Купляєш Окей. кнопачі, крафтиш. Просиш когось, щоб купили тобі набарі і набої. Ой, не набої, а магазини. Крафтиш з 2 магазинів в один більший і все. Угу. Вони там дешевше магазини коштують? Вони тільки там продаються. Разве я бачив на агропробі є. А ти що? На шлюб? Да, оці квадратні. Ну, це на оцю, яку ти купляєш за 600 тисяч, блядь. А не на ту, яку ти крафт. Не на вентилі, я зрозумів все. Я зрозумів. Чути. А я то думав. Ну добре, добре. Ну якщо що лавера попрошу. Він мені купить. Так, де цей сервак? Дивитися. От апдейт. Що там за моди треба оновити? Угу. Артем, я нічого не поняв, що ти написав. Що ти написав? Ну, те, що я написав, що Мандапіг вибив звідти черевички собі з нового сету. І дофіга набоїв та артефакти різні на продаж дорогі. Медуза, сніжинка, оазіс такі. Тобто, типа там дохера артів і інколи випадають частини сета. Ну, з ластового так випадає частина сета, а з критів, які розкидані по данжі, там набої та артефакти. А він вже ходив в мейс, чи що? Чи як воно там? Він з калашом, да, чистив мейс? Угу. Бо начитися з калашом і цим, але треба повільно ходити, бо там ці зарощі, нічого не видно. А там хімери вибігають звідти і зелені. Зелені кучерів в лісі зелені хімери. І як він же казав, що там, ну, я там також був, там такі, знаєш, калюжі. Тобто не багато води, а просто ти чуєш, що ти по воді ходиш. Якщо на тебе ти впадеш, то все. Кінг-контролери такі там стоять. Хлопчики, які роняють. Теж там кінг-контролерів поставили? Ну, ніби їх там 2-4 штуки. Скоро. Та ні, треба один раз сходити, хоча б запам'ятати, що звідки вибігає, і куди потім по лабіринту йти. Типу, я не збираюсь там гуляти, фармить. Я чисто декрий етап, найшвидшу дорогу би знайшов і все. Угу. Два моди обновіть.
Наскільки я пам'ятаю, там ще був зелений бос, оцей кровосос. Ні, це такі в тому, в Shadow Nest, там, блядь, Ну, таке, пачки воно... 3-4 одночасно. Але він їх зробив більшими. Я вчора прифігел, коли я дивлюсь вниз, а там спавниться нога замість чувака, він їх вдвічі в розмірі збільшує. Я такий, what the fuck? Що це за велика хуйня? А потім як придивився, ні, це та сама хуйня, тільки, блядь, більше вдвічі чогось, блядь. Так вони і б'ють більше, ніж раніше. Бачив скріншот, який кинув цей парадокс. Гіганта. В чаті тут текст. Це бос. Там бачу, на я сервері. Угу. Його нещадно там вбивають. Всі Giant. Йоу. Оце все, вдич. Угу. Прикольно, хтось йому руку в носа пхне. Да, оце я розумію псевдич. Хоч можна роздивитись. Так і тут таких можна зробити, там просто через конфіг їм збільшуєш розмір, і вони такі будуть бігати. То не складно. Аля Кофіка з Дідзі порівняли нормально. А шолом, подивись, теж гарний піздець порівняння. Угу. Ні, ну шолом, до речі, дуже схожий на цього, на це Да, прибульця. да, да. Це пиздець, яке один в один. Це не прибулець, це таракан. Ну, тарган, да. Тарган, так. Це мені здається, що з якогось фільму, де там тарганів відправили. Це дорама. Ну, це не дорама, Ну, а японська, понятно, да. корейська, точніше. Десь там кудись тарганів там відправили. А вони там розплодилися і заснували свою цивілізацію, потім щось там бла-бла-бла. Ну да. Сервер статус. Там А як і я серіал встав є, сервер, і ти що? аніме таке є, там. Якщо сервер встає в 13:11, мав би встати, або в Я 13:13 просто дивлюсь. в цьому районі. То, що він там з'явився онлайн, навіть не тиркає. Ні, я не теркую, заспокойся. Спокійно, Кофік, не нервуй. Тобі не можна. Блять, ти вирішив мене позайобувати? Да. Давно не зайоб. Що? Да, давненько такого не було. Блять, це тобі не в Counter-Strike грати, блять. Я знаю. Ти ото жалівся, блять, на цих на рандомів. Ти ще, блять, зі мною не грав.
Всюди. На деяких можеш побачити, на деяких не можеш, бо трохи стати предметів заважають. Один на один накладаються. Я зрозумів. Ти якщо щось питай, Мгм. ми тобі скажемо, чи можеш, чи не можеш. Ну просто от зараз цікаво вентиль цей, на який левел там треба. 4-й, 5-й. Я зрозумів. Я не знаю, я, блядь, бігав до якого рівня. До 5-го рівня бігав з дробашом, з випрьом і з емкою. Потім купив Беовульф. Все, я не знаю більше. Я ні з чим іншим не бігав. Ні вентилі, ні хуєнтелі, блядь. Не, ну просто цікаво. З віпром 8 взяв. От з одним. Ну та, блядь, чуєш? Мовчав би ліпше, блядь. Ого, народу, я хуєю. Так. Добрий день, містер убійця, блядь. Головний мемолог, блядь, сервера. Добре, що нема молох. Чого, блін, що цицьки би не хотів мати? Що прийдеться? А є в кого? Мої можеш помацати. Оу. О, не стоїло розбрасувати словами. На такий розмір 1,5 десь. Нормально. Велик, маю тобі 3 стаки твоїх йобаних патронів. Ого, та ти що? Але я сьогодні що, я на мав. рідкість, Ні, да? я мав ще їх запаковані 2 пачки, але я нечайно їх продав. Думаю, 500 то тобі за дохуя, ти будеш, блядь, тоді стріляти по кадету, блядь, і не зупинятись. А він ніби так не робить. А ні, він тоді за ерки взагалі не буде стріляти. Коротше, дивіться, там буде Викине квест. нахуй. На Фрідомі буде квест після ліченів піти вбити боса Freedom Lab. Тобі видають книжку на ще одну шафку, і дають ключик від крейта, який там на кораблі, Ого. де під церквою ці. Але нагорода за той квест Дес Шолом, оцей, що продається на Фрідомі, але можливість відкрити крейт. Угу. І Мене- полетіти ще й редут 5Т. Ну і хатешку, якщо повезе. Якщо Або корисні артефакти, там сніжинка, хуїнка. Все. Ну, прикольно. Привіт. Ну, Привет! Який я долбойоб. Таке мовчання неловке. Так, я поки замучусь, бо я зараз буду жерти, тільки додому прийшов. А я розумію, що ти, Давай, точно, я ми розумію, що ти вирішаємо. замучився після роботи. Можеш тут не замучуватись, я думаю, ти сьорбати там не будеш. Але смачно. Дякую. До гори хуякою. Так, блядь. О. Ну, я міг сказати до гори сракою, але не буду казати. І зломчики. Ти лішені вбив? М? Лішені До вбив? речі, лічне мені якогось хера вчора не зараховувалося. А є, Зараховувалося. а є різні, вони спавняться, є в пачці такий, що не зараховується, а є такий, що зараховується. Ахуєнно. Мгм. Нормально. Я вчора біля чонок 2 рази вбив, думав зарахується, не зарахував ні одного. Потім біля бару 2 вбив, 1 зарахував. Класно. Теоретично зарахуватись повинні ті, що біля Фрідома там тут бігають на тому аномальному дереві, то вони от повинні зараховуватися. А, біля гелікоптера. Дивись, біля гелікоптера. Біля гелікоптера 1-3. Потім на великому лепі 1 і потім від лепа йдеш ще плюс 1. Блять, мут не спрацював, вибачаюсь. Нічого страшного. Та ні, я просто натиснув, щоб замутилося, і сижу собі, дую, подуваю чогось.
І нас подумав. Ну, щоб не розставлялись. Ну да. Курва, я виходив їсти, я обновив всі моди. Зараз заходжу на сервер, курсет. Цей курсет Polarized, як там. Не оновився. Хтось замітив, що АР-ка стала чорною, а не червоною. Я попросив, щоб вернув чорну. Я тобі ще після першого походу на Він підслухав чи ж? Ні, я написав. Все. Повернув чорну ерку. Ні, я попросив, щоб він додав чорну АР-ку в продаж. І червону, і чорну. Тепер у всіх, у кого була червона, стала чорна, правильно? Я тепер стіляга, я хуєю. Чорна ерка виглядає просто пістато. Там є маленькі червоні плями, ну в принципі воно класно виглядає. Йти на сервер. Ну давайте все. Пізно дають йти на сервер. Є тут альтернатива. Вибивайте всіх ізломів на всій карті, щоб він не зміг нічого зробити. Це я зараз піду їх вбивати, мені вони теж потрібні. Ой, зря ти це сказав. Ой, зря. Не попадайся мені на мечі. Ти дивись, він же ж ставки. Дивись, бо цей, бо NPC має спавнер, тобі пізда, блядь. Як ти? Не хуйово, звісно. Не CSR, ну теж не хуйово. Як думаєш, PC танкане? Ні, навряд чи. Я не думаю, що вона прибуває зупинку насквозь, але пойдет. Треба перевірити. О, до речі, дай мені трохи патронів на CSR-ку. Та вчора всі вистріляв. Лавр, до речі, велик зайшов. Hello. Hello, Coffee. I wanna give players better experience of crafting damage AKM, and now damage AKM have special 762 for 51 experimental courses on damage who have multiple 2 time like normal AKM ammo. Oh, good. Now the damage AKM have better experience. You have 762, 51. Can you show and me no bullet? 100. Nice. And there's be in the Gro- box. Okay, nice. Yeah, I want to, you know, go crafting to better experience. Yes, it's good. You want this? Yeah. Thank you so much. Okay, but you talking about? Wait. Okay, we're talking about some item. What can be sold? Can you put on the ground? I take a screenshot and add in the next restart. Wait a moment. In Yantar. We can sell it on Yantar, yes? In Yantar you can sell too. Okay. No. I asking in Yantar it's B or? No, I don't be at nowhere. Yantar. Wait a sec. I maybe put in the Yantar. I come back in a second. Give me. Okay.
Мгм. Коротше, тепер крафтовий Damage AKM має 300 дамагу з кулі, для нього є спеціальні кулі. Ого, прикольно. Ну, це прикольно, тепер є сенс його крафтити. А, це от, особливо на наступний вайп, його є сенс крафт. Слухай, 300 дамаги. In Yantar be added Okay. only. 35,000. О май гад, Прикольно. найс. I send you... Але він мені все одно не подобався візуально. Через те, що немає цієї. Чи це стольної коробки кришки. I add items what you tell me. Менка I тобі think очі давить. it's look good because have a lot of Mhm. problem with AI who don't wanna create what I want. Мгм. But it added Oh, torch, freedom head lab. torch in Rostov. А не буває, будь ласка, там Items Елечина? in Я зайду, може. Lee Mines піду. to repair and fix. I maybe add to crafting some and some change. Ладно. And you can have Зараз items in 100% хер знайду. and Death Lab and in Outpost more than tier 2. Yeah, I see. I see because I do it. Look what I You do have. it Outpost? And this. At freedom. Oh, nice. Nice. Yeah. What do you think about colors? Nice. And I change ammo box. You can look in the game. Wait, I show you on the ground. Ammo box. There's be. Oh my god, where it be? We have on trader maybe I check. Yeah, you can check in trader. It's work now. But I fuck up because I change damage AKM and don't change in crafting and don't put new ammunition in traders. Maybe no one have. Nice. Yeah, I wanna have everything unique. You know, and if I have a time, I'm changing piece by piece. Yeah, it's Oh, good. and what do you think about server dynamic? I upgrade a little bit and change. It's better than when I put outpost and don't put I think it's better because you have chance to take some useful materials, take damage AKM for craft. I think it's good. And yeah, but I'm asking more than about lags. no, I know don't see can be lags. Oh, I upgrade CPU priority Mm-hmm. and change a little bit not to use useful items like I put new books. You know, you have now it, Yeah. You show. and there's no B1 mod. I only put, you know, to older mod I put new things and delayed one mod must be loaded for only Oh, books. It's good. And I'm one. working to but repair it the dynamic and don't have lags. And you know I wanna change emission because emission need two Namalsk mod. It's the very big mod who adding snow and everything and emission. But when I buy this mod, Mhm. I have Ravens, I have Sidor alarm in I know. radio. Yeah, you This mod. remember this mod, and Yes. there's be only one like 100 megabytes, and now to have emission I need 1.5 gigabytes with Oh my Namalsk mod. And when I delay that, we don't have a suit icon in character, and I maybe put for detector slot Oh, next to case. yeah, it's good idea. And one more Yeah, but, question. Oh fuck, I don't do it, bro. Sorry, because when I do it, I can open the cross configs, you know, and players can have problem because I add Yes. this very easily. But if you die, Yeah. just drop on the ground, and I have more tickets. I think I don't now. I have idea. Don't touch this because
You know, you put in a slot. I Yeah, can I open the understand. cross PBO and everything be deleted. Okay. And one more question. What you think about selling hunting book? Because some players have a lot of level 1 level 1 hunting book, someone have level 2. Maybe you add to sell it, maybe at garbage or at, I don't know, or clear sky. Oh, I can add to special selling. Wait a sec. What price do you think be good? Two Book? level is very... 2 level is Very very good price. I think maybe more than 200 maybe. And level 1 maybe 30, 100 or 50. 50 and 300,000. Be good? Yep, I think it's very good price. No, it's good because I must sit to the crafter and trader fix because I told you I add damage AKM and forgot add ammo. I think nobody have. Yes, and maybe you add craft immortal battery. I think it's I think it's good to add artifact, maybe 5 artifact battery and something Yeah, else and some I think. What do you think? 5 normal battery, artifact battery, and you need screwdriver and pliers, and screwdriver and pillar stay with you. yes, I think it's good. On maybe more I think maybe more artifact because it's very useful. Immortal battery, it's very useful. That's why you need put maybe 3 battery, artifact battery, not 1, 3 artifact. Or maybe 3 battery. Yeah, we have maybe 1 useful artifact. I don't know. Maybe 2 battery and 1 isolator. Oh, isolator is not easy to find. Isolator is not easy. Ah, okay. Wait a moment, I need to think what. And we talk about AR. Maybe I add more colors, not only black. Yeah. Oh, Because- you talking? Sorry, you talking about AR 50 or AR 300 BLK? No, AR-50. This is a AR 50. Yes. Lover give me 10 million and I need farm money to give him back money. What the fuck? How? Oh my god, I changed texture for a red one, and what happened? I don't really know. I look at this. Okay, I going to work to do Can something. you TP to Lover? Lover have some question for you. I don't know. Thank you a lot. Have a nice day. Oh, and you too. See you. Hello, lover. Так, коротше, цей. Hello. Алло? Алло? Буде додана Immortal батарейка ще в крафт. Yeah, Єбать, Догі, закомісся в твою сторону чи що? Це ще не продемонструють. 4 лями Блядь. винен. Ельментьо, ти лутав стешок? А ти яким банком користуєшся? Беремо і робимо. Ні, все монобанком. А, монобанком? Ну, Ау, Ти лутав стеші навколо? ні. А химера була? Коротше, Не було. Я чо- думав, ти вбив химеру. не було. Чорна АРка це помилка. Чого? Я йому Ти показав відповідаєш? чорну, він каже, о май гад, отойду. Блять, ну... Ні, він сказав, що додавить більше кольорів. А, ну ладно, тоді... Тоді молодець. Що там ще по чинджах? Ключ. Я знайшов.
Книжку першого рівня можна буде продати за 50 тисяч, другого рівня за 300. Нормально? О, да, нормально. Що? Ніхіра собі. І щось ще там таке було, що я говорив. Книжки продавати можна буде? Так, Да. зараз скажу, що. Шукав Рішарда, що він це захотів зробити. Коротше, говорив, я пам'ятаєте про це, що буде слот в персонажа під детектор і ще щось. Він сказав, що він. Ну, це не важко зробити, але проблема з хрестом буде. Просто буде все зникати з хреста. Ну, типу, бо там не можеш. Він прописував, там тестив і, коротше, каже, що Ну, то воно дохер. зникає. Ну, 2 Тож. слоти займати з інвентарем така велика проблема. Ну і він зараз просив мене, щоб я якось поміг, ну, якось прорекламувати, щоб якось назбирати донатів, щоб купити мод, нормальний мод на викиди. Це розгрузить сервак трохи. Мгм. Типу, знаєте, отой такий, там, де ворони починають каркати, потім Stalkers, Attention, Emission is coming. Бо зараз стоїть і 2 моди для цієї хуйні, для викиду. І вони там займають щось 1,5 гігабайти. А той, блядь, прикинь, мені в одному стиші чорні штани впадають, в другому чорні. Гамно. Мені І- тільки що 3 штанів випало. А той буде займати десь там, не пам'ятаю, він казав 100 чи 200 мегабайт. Різардо що, сольовий? Небо дивиться. Дорого 200 чимось доларів. Ніхіра собі. Угу. Скільки, блядь? Викид коштує 200 чимось доларів, мод. Єбать. Ну. Угу. Він що в мене запитував, що би я порадив додати в донат, щоб зацікавити людей чимось. Я там трошки чогось написав, може щось додати. Ти б йому написав, щоб він прибрав можливість ці донатні кейси, які він дає за гроші, щоб не можна було продавати. Бо це ну, можна розпочатися, парки заплатити і ерку собі взяти. І просто сервер прийти. Це і все. Типу, для нього нічого поганого тут немає, в тому що ти купиш 10 кейсів, зараз типу, 100 баксів донатиш на сервер. Типу. Якщо він хоче думати про баланс серверу, Бо ні, він мені написав, коротше, що зараз тут треба йому платити за сервер, в нього, типа, каже, з донатів нічого не лишилось, буде платити з своєї цієї кишені. то не бачу в цьому нічого поганого. Це Подумати про баланс. це погано те, що він чувак прийде, які гроші вкинуть, він звичайно, але він не пройде сервер і просто кинеться. А Да. так якось він А буде. хай, ну, а кому від цього гірше? Тобі від того гірше буде? Я думаю, що Якщо навпаки, таких 20 йому... таких типів зайде, вони і сервер грузити не будуть, і донату дадуть на сервер. Ну, типу, це Хай, там хай моральна тоді дилема. полегшать і просто додають ігрову валюту за донат. В чому проблема тоді, блядь? Ні, я просто можу сказати, щоб зробив меншу ціну на продаж. Ну або так. Так, це навіть буде краще, бо не потрібно буде більше задонатити, щоб. Але мене, блядь, за це може хтось, блядь, зненавидіти. Я не знаю. Ну от. Той, хто мав Давай- план давай капкан. Максимальний по факту. Що б ти не зробив, тебе все одно зненавидять. Ну, я це помітив. Коли я, блядь, змінив патрони, мене, блядь, захуєсосили, піздець перший день. Що, не хуєсосили, блядь, сиділи мене? О, блядь, патрони, блядь, все, нема сенсу грати, блядь. Задуму мого не поняли, блін. Я хотів, щоб люди ходили на північ, щоб не боялись, щоб була можливість не сидіти, блядь, не дрочити на 3 локаціях. Як це робить научний співробітник з Р-15, блядь. Єбать, вистрілив собі в коліно. Що, блядь, мені не цікаво, я, блядь, набігався там в ту йобану північ. І лаби я набігався, мені ніхуя не випадало, блядь. І сейфи я вже не відкривався, мені ніхуя не випадало. Я не хочу, блядь, і в цьому сезоні розчаровувати. Я
собі, блядь, бігаю, лутаю аномалії, щось вбиваю, щось не вбиваю. Ну, вчора я тільки напрягся, щоб квест зробити, щоб базу отримати. Це решта мені, блядь, твою. Ну, бігаєш на чилі. А що він і коробки з набоями перефарбував? Так, перефарбував. Прикольно. Я, блядь, теж біжу вбивати чорних ведмедів, а місця на шкіри то нема. Ельментьо, я тебе обрадую. Стежі були порожні, а там, де були не порожні, була одна фотка і 2 чорних штанів я знайшов. Все. Ти мене обрадуй, скажи, чи є там та Не було, я структура. пробіг, не було, побігав, не було її. херня. Тоді не цікаво. Мене зараз менше стиші цікавлять, ніж та херня. Ну, я не думаю, що він, звісно, добавить те, що я запропонував. Можу вам одне сказати, ніж секунда. Ну, Це мав бути танді взагалі, ніж секунда. Ну. Він і так ріже набагато швидше. за мені особисто ніколи не подобалося ножі секунди на серверах. Я ніколи їх не купувався, завжди ходив з якимось більш, ну, меншого тіру. По-моєму. Яка цікавість, ти виходиш просто чик-чик-чик-чик-чик. Ну так ти швидше переміщуєшся по карті. Значить ТР купляєш. Щоб швидше Ну, бивати, все. швидше двигатись і більше встигати за рестарт. Я думаю, на момент того ножа це вже буде АРК. Ну, да. Ну так, щоб той ніж зробити, тобі вже треба АРК, блядь. Ну так ти ходиш, ти вбив, порізав швидко і побіг далі. А, ви про секунду? Фрідомський. Ну так, так. Купа крафтових етіх, всяких херовин. Ну, тоді нема сенсу його додати, розумієш, в донат. Типу, треба, щоб був, типу, такий майже як секунда, от Денді, який ріже. Ви ж не грали чи бігали з ним? Я не знаю. От то там. Блять, де воно? Хуйня. Ой, не знаю, мені здається, що краще воно ріже. Він повинен, ну, якщо брати той же Азіс, все-таки Різарта взяв, то він повинен був різати за секунду і давати додаткову частину ще. Я не знаю, я коли грав на Оазісі, він ніколи не різав за секунду. Ну, різав. Ну, знаєш, якому? потім На зробив. хардкорі він за секунду різав. Можливо, на якомусь екстрімі, на якому я зайшов, трохи побігав, але на другому сервері я не захотів, ну, починати заново, тому просто скіпнув екстрім. Не захотів. Коротше, Що? дві опції. Або крафтить край нано, або вбивати той бекпак. Вони ідентичні. Однакова кількість слотів, однакова кількість всього, що то має 90-90-90 протекшн, що то має 90-90-90 протекшн. Ну, типу той, що з Shadow Nest. Що на увазі рюкзак, так? Чи який рюкзак вибивати? Ну то, що 40%, котрий 30, котрий 40. З Shadow Nest, який ми вчора Мгм. вибили з Вандаліта. Я подивився в нього, там 850 слотів чи 800 і фул запаковка плюс 3 контейнери. Я попросив зараз подивитися на край нано, цей, що можна скрафтити PowerFrame. Мгм. Для того, щоб зрозуміти, чи є сенс взагалі його скрафтити, або поки його ніхто не скрафтив, підсказати йому, щоб вони були ідентичні. Ну, типу, от ти що там витрачаєш Пандору, що там витрачаєш Пандору з генератором. І я подивився Ну, там. на край нано ти не одну Пандору Давай. витрачаєш. Ти дві витрачаєш. Да, але тобі не треба йти в Shadow Nest слабо помирати. Ну і рюкзак ти не 100% отримаєш тебе як, але менше ніж половина шансу. Ну, це теж. Тобто, якщо так, Або велик. Ментіо, блядь, ти говориш менше ніж половини шансу, 0,5% шанс випадіння, блядь, рюкзака, нахуй, в цьому, в кінцевій, там де жовтий падає сет, лавер хуяк, один рюкзак, хуяк, другий рюкзак, блядь, розказуєш.
Ти думаєш, мені повезе так само колись ще раз? То дайте Я думаю, хоча б так. ще 2, будь ласка. Та що ти Вот. питав, скажи хоч. Шприци. Лавр. Гарно забайте його. Ні-ні-ні, я собі. стільки не влізе, хлопці. Тобі ще візьму, блядь? Слотів нема. У мене слотів нема, блядь. Я візьму. Бризки. Дякую. Нікому на реперку не треба? У мене квест. Не треба, ну я там зачистив хімеру і вербушу. Можеш пробігти. Кажи, Ков. Гарно ти забайтив на що? Щоб ти попав на фрідом, блядь. Та я так і хотів, мене не було набоїв назад йти. А, є проблема. Ти зараз зі мною на інтер підеш тепатися. Чого? Що чого? Бо мені треба продатися, де я продамся? А на що я тобі на янтарі? Стріляти будеш, мене набоїв нема. Ніхуя собі. Ну, тоді мені треба піти на Сидора, блядь, забрати тоді зібрати артефакти, хоч продам всі. Ну йди, Вам через збирай, ТП ми через ТП, я тобі картку дам, ми через ТП підемо. Знаєш, як це звучить просто типу, охуєнно. Просто замечательний. Ну, блядь. У мене нема набоїв. Стріляти. Та я не розумію, ні, ну. Тому А що що ти я стріляєш? один раз. Ну, то з Гауски. Я заспавнився в минулому рестарті. На барі було 38, думаю, ладно. Піду попрацюю, почекаю наступного рестарта, може більше заспавниться. Дивлюсь, 0. Блядь. Короче, блядь. Якщо хочеш, я тебе можу барити дропнути з магазинами. Ні, не треба. В мене є. Що за звуки, блядь? Де цей звук був? Що в мене? І що тут? Таке, блядь. Таке враження, що мотоцикл приїхав. Тут в мене. Я А. думав, от стра якась нова. Я теж думав, блядь. Я такий зупинився, стою, дивлюся, нікого нема. Пісіти, блядь, прикрашай. Та це що я? До яких до мене претензій? То там на вулиці приїхали. Які до мене претензії? Крикни, що він долбойоб. Ей ти, долбойоб! О, фу, вибачаюся. Ага. Лови аптечку. Фу. Тільки зупиню його, скажу. Ей, стій, почекай. Не їдь. Він зупинився, твої дії. Та він же проїхав, по ідеї. Знаєш, якщо він зупиняється, то рішительно тікаю. А мені Ні, треба. ні, не прям- решительно тікаю. Мені прям А, А, треба. не решительно, я пам'ятаю. Що тобі треба? Решительно. Мені всередину треба заходити, правильно? Так. У мене зарахувало, коли я зайшов всередину. Окей. Там же тобі типу дають карточку на квест. Ви неправильно кажете, тактично відступаю. Тактично. О, паза. Ні-ні-ні. Від'ємний наступ, блядь. Да, Та ти що? Та ти що? По методичці сказав. Це заховало. Блядь, долбойоб, чесно. Особливо сьогодні. О, я ніколи в цей тунель не ходив. Піду подивлюсь, що тут в тунелі, блядь. Я щось ще хотів сказати і забув. Ти там питав мене, я в м'юті був. Я в тебе питав, Так. а мені Вандаліто мав передати куртку. Скільки я йому винний за куртку? Я не знаю. Я то з ним буду спитаєш. рішати. Я зараз не бігаю, бо в мене слотів не вистачає. Я понял, хлопці, блядь. Відступаємо, блядь. Бачив, що ти тікаєш. Що тікаю? Я? Куди тікаю? Я нікуди не тікаю. Тичний відступ, це не тікаю. Він тактично відступає. Я ж кажу. Добре. Будь ласка, не будемо. Буде прикольно, якщо тут біля тунелю є, блядь, химера, на. Вона буде. А ви тут бігали? Який на грудель? Ні в кого там немає 10 До Сидора. з край блетбуків, не? Ні. У мене щось є 5, походу. Та я б Мене собі нуль. теж рюкзака в другому скрав, щоб слотів немає. А, тут навіть що з лощини йде? Та він пустий нахуй. Там на виході тебе буде трупоєд чекати.
І далі кровосос з ізломами. Хуєєд він, блін, а не трупоєд. Чи трупожор, як він там, блядь. Корпсітер. І з вами. Трупожер. А в нас як буде? Трупоїд? Трупоїд. Пожер. У нас Ну, пожер. так і буде, У нас в принципі. пожер. Ні, ну типу можна і так, і їти, і жир. Угу. Якщо він культурний, то трупоїд. Якщо він бидло, то трупожер. Якщо він в стіні застряг, то він трупожер, а якщо він, блядь, нормально виліз, Фу, як некультурно. Да. А ти в стіні вбити можеш його? може. Всі, ти Ну. зараз де? Я зараз майже на Сидорі. О, мені скрай буде А добре. я тобі цей сраний рюкзак просто тащу. Все. Давай я чекаю тебе несу, я далі не йду. Бити Ну, 30. я думав, ти прийдеш до мене. Що то було велик? За зламаною ногою, добре. Чекай. Лавра, а може нахуй ти пешитися? Може пішли всі нахуй бандою на лепи, блядь. Фармити нахуй. Дикий грін фарм. Але Не треба що? полепахти, я буду по них йти. Все, не мішайте мені, будь ласка. Які лепи, заспокойся. Охеревший. Лавр. Іди по лепам в сторону. Кажу, може підемо з хлопцями всі разом по лепах, і все наш пешти. Я можу сам тепешнутися. То нахуй я прибіг, блядь, на Сидора, блядь. Він не вийде. Ти розумієш? Ти розумієш? Ну, в мене залишилось. Я розумію, що у тебе патронів немає. Я кажу, що ти можеш хвостиком, як я біг за вами, блядь, можеш просто йти ззаді. Відстрілювати Нахуй снор. мені так робить. А нахуй тратити 2 мільйони, якщо можна пройтись, блін, і все. 2 мільйони, на секундочку, патронів 800. Ну як хочеш, я До твоєї церкви, 3000. патронів. Ельментіо хотів теж піти, був на Янтар, але я думаю, Ельментіо буде фармити підом. Я не знаю, я поки... Коротше, давайте вирішуємо так, що будемо робити. Я Лавр. хотів, просто ж я хотів швидко взяти тебе, скинути всю монстру, Угу. піти в янтарлаву, зачистити янтарлаву, бо тобі слоти потрібні. Мені на майбутнє слоти потрібні, у хлопців не всіх є слоти. Правильно. А потім вже повернутися і піти на ремонт. Коротше. Збираємося на чонках і зараз через Агропром біжу туди. Йдемо по лепах, продаємося, йдемо Янтерлабу і йдемо на Лиманськ. Все? Ох, ніфіга себе. Всім підходить. План капкан. Наполеоновські плани, де, звісно. Я зараз біжу бувати облічення і визовусь з чонки. Ладно, я сюди бомжаром. Чудович. Ні, я не до тебе, я вибачаюсь, я просто побачив там чувак рівнув. Типу... Я сьогодні не стримав себе. Лавер, то що Чи люди ти виходять? думаєш на рахунок цього плану? На нормальний план ніхто бабки не тратить. Хочеш мені 2 ляма скинути, я проведу просто опять. Без дину готового пострілу. Ну, У мене є така думка, що у Лавра просто є готова карточка або дві, і він хоче їх звичайно, є. використати. В мене 3 карточки є. Єбай. Ха, каже, дай Я валява. я ж і казав, що типу, ну. Я дам карточку, зробимо ТП, я навіть точно залишити не буду. Аванпост, кому цікаво, на Гарбаї стоїть. Ну, До речі, треба Я щось зараз- книжки мати. А чи де ні? Ельментіо? я... На нього. Дякую. Я цього чищу кріта. Ну це першого рівня, вам максимум, що демедж АКМ випаде. Ну, 360 Ну, раз тисяч, в нього я не бачу Дохуя мінусів. урона. Ні, ну це 300 у нього урона, то ну таке, нормально. нормально, у мене в MPX 555. Чисто Присні чистий патронів шаг. 1000, блядь. Це який імпікс у тебе на 308 чи 338? Т-38. 338 MPX має дамагу менше, ніж Діга. Да. Ну то так, Три тому що це п'ятерка, блін. ППшка і там Ні, якось це я розумію, ріжеться воно- кряво урон. Тому що він Це може поправити. запльовувати на 150 магазинів. А нема сенсу цього палити, типу, якщо він запльовує просто тупо. Ну він Блядь, ціна вистріла майже як в АРК.
Чуть дешевше. Тільки 500 урона і 3000 Ні, урона. на ліманську набою купляєш і один в один виходить. Демедж і набой. На ліманську 52 тисячі бачка набоїв коштує. 57. Да, але тоді на Ліманську стоїть до АРки, патрон теж 1000 за вистріл. 1 до 3 там майже. Тут 500 це Та вистріл. Ти не повинен економічно фармити. Ти її не можеш отримати навіть в таких локаціях. А на що з нею економічно фармити, блядь? Я Забивали ж це кажу. якесь лайно і просто пробігли швидко. 150 магаз вистачить, блядь. Юзлес пушка, блядь. Вона не юзлес, вона просто швидко вбити. Для багатих, я поняв. Ісі, ти йдеш на Сидора? Хто? Да, я йду на Сидора. Хочу тобі скинути, щоб ти дещо продав. Є ще більш неоптимальний варіант, це просто Більше це парків за було, це заерки вбивати. Вестершак. Ти будеш вестершак тапати. Або потім взагалі з плазми все вбивати. А знаєш, що ще весь трешак тапає? Ні. Будь ласка, не треба зараз рекламу чи Починається, блядь. Дуже тапає, там насквозь пробиває нахуй. Велику треба бути якимось контент-мейкером відео на ютубі, типу, Угу. такий раптом що, і такий зразу. А знаєте, що ще я так само класно вбиваю? І починається рекламу, тупо. Працювати в компанії Oriflame. Ні, ну це як типу, є, типу, а знаєте, де ще можна фармити? І починається там Raid Shadow Legends, ставочки, так і у нього такі, а знаєте, що ще Да. буває? А де ще є кораблі і сраження, да? Угу. Ага. Я тобі поняв. Давай так, хлопчики, піднялися. Ох ти, блядь. Та я, блін, дивлюсь цих вечорів і майже в аномалію пальте. Не поняв, чи це його не ваншотнув. Все, пушка твоя, сміття, не ваншотить. Та, Та да, щось лічено не ваншот. Не дякуй. Не дякуй. За що? Ну то, що його пушка більше не ваншотить. А, Не поняв, щас. по нерфу, А, глянь все. на... Що кого не поняв? Що? Цей скритий нерв, типу, урон такий самий, як і був, але тепер ніхуя не пробиває, блядь. Ніхуя не попадає. скрита робота напильничком. Да. Цифрики ті самі, але тепер ти сосеш. Просто цей дамаг в тебе от прямо впритик на виліті. Тобто метр пролітав, все вже там 3 рази порізало. Давай, що тут потрібно прикладати пушку, блядь, і бачити з неї. Я потенцію нажимаю, бля, повний урон буде. Благо там дрилі пушки здорові, типу, ти можеш таке собі дозволити. І стоїш дулом, блядь, з котом до янтаря. Проходиш лабу на спавні, блядь. О, заєбісь. Знаєте, такий відосик, типу, лінивий король, який вбиває дракона, сидячи з замка, таким довжезним. Бачу. мечем. От такий велик стоїть з своєю пушкою просто. Ісі, во, лежить, можу забирати Я все. бачу. Тримай ключик. А, де він тут в мене? Тримай. Ох, йолки. Лавр, так, питання, що будемо робити? Мені більше всього пасує моя пропозиція. Чому? Тому що я не зайшов гратися. Я понял. У мене небагато патронів, ти в курсі? Багато це скільки? Ну, блін, всі заряджені магазини. І десь. Скільки? 2000 десь є. От за який хуй я мав скільки патронів купити, блядь? Мені не хватило, блядь.
Та ні, скільки там в магазинах? У мене 11 магазинів. Плюс ще десь 800 Це є. 900. Та й 800 десь такі. Ну, блядь, наскільки хватило, наскільки і купив. Ну, це майже 2000, до речі, кофі. Я забув, що вони в магазинах заряджені. Думаю, Лавер питає, що в мене 2000 розтипів є там, блядь. У цьому на Фрідомі така ціна, що, блядь. Ну, в тебе десь 1700. А єбать! А там тебе Пізді, блядь! Це не я. Це піздець, не лякає, сука. Біжиш, сука, в полі, нахуй, якусь хуйня речить. Посеред сраного туману і дощу. Піздець, блядь. Смішно йому, блядь. Смішний мо. Ми ж що тепер маємо міняти всі. Та йому також. Ні, чого, я не лякаюсь. Я тут стою собі на Конечно, ти знаєш, що це таке. Ну ясен хер, ти сам вмикаєш ці звуки, то ти не лякаєшся. Я у маньяка. Добре, Лавер, пішли, я майже сказав. Можеш подивитись щось, Лавер? Де? Ров. Зараз заберу. На землі буду показувати. Зараз я поки скидаю щось, щоб взагалі хоча б місто звільнити. Ви там Я теж. зв'яжіть, не пускайте його вийти звідси. Нікуди. Та я сижу, заспокойся, не нервуй. Я не нервую, я просто превентивні міри використовую. Зв'яжіть його, хай собі ці тихенько. Я не йду на болото, не хвилюйся. Добре. Що ти там скидаєш? На що ми дивитися? Зараз хотів арти показати. Веся. Це ще не все. Та я понял, що там буде, блядь. Подивись. Як працюють продам. научені співробітники. Хтось дивиться з вас стрім? Ні. І не побачите. Я тут зайнятий, я розпродаюсь. Так, зараз. Я не розумію, це монетарки вибігли з крита мого? І майже на цьому на звалищі були, на переході де кіт. Чи це вони тут десь спавняться? Кого хіба? Спавняться вони там в лісі. А. Спати. NPC, де А. ти є? Я на Сидорі. В тебе є Forsaken Boots, Forsaken Gloves? Я йому дав взуття, маску. Рукавиці? Да, Де є? А рукавиці... На рукавиці. ці інші. На Ага, разок. дякую. Дякую, дякую. Блять. Так, я готовий. Ну, успіхів вам, хлопці. Дякую. Так, це сюди. Ух. Ну, з хороших я баченів набив собі нарешті. Молодець. Візьму з полочки пирожок. Здавай квест, поки Рішар доїхає, видасть тобі локер. Так, а я ще не отримав вже його. Ну, здавай квест. Кажу, блядь, то ж не за цей то. Елементів. Але ти можеш піти за годину до рестарту, він відреспавниться. Угу. І вб'єш.
Я так теж робив. У мене була вона заклеймлена, я пройшов, пішов, вбив ліченів, вернувся, вбив боса, все. Що не треба? Бос слави чи що? Фрідом лаби босу не треба. Блять, а чого ж ти мовчав, ну? Чуєш, А він в тебе ж- немає в Мужчини розширених потрібні. слотах рюкзаку слота під маску? Ні. Окей. Зараз подивлюсь точно, не наїбать. Я думаю, може кудись попросити додати слот під маску, щоб можна було вставити потім- сіли, і було потім- просто слотів. І потім в тебе буде випадати, блядь, маска. Давай я перший зайду. Додати. Лавер, я перший зайду. Тільки не стріляй. Не знаю, як пройдеш. Я на машину Просто- побіжу. Ну окей. Кажеш, як на машині. На машині. Так, ліхтарик є. Все, можу стріляти. Ну, стріляй. Так, там чорна ж по квесту потрібна Мосінка, так? Я не пам'ятаю якого кольору. Коричнево чорно. Ну, в квесті там бачиш її колір. Що може хтось, Коротше, блядь, прийде? Другий ряд перша. Угу. Піздець, блядь, нікого нема. Ведмідь десь уїбав. Доля, ти третій крейт чистив на чому? Я туди не ходив. Але зі твоїх слів, ти там зачистив і зумів я можу там не шукати, да? Де? На чонках. Я там не був сьогодні. А. Достатньо. Найбільш. Можна стояти глянути, значить. Все одно із зумів треба вбивати їх так. Ні, просто якщо ти будеш, то я зараз сюди піду, мені там 15 полтерів треба вбити. Лавер, я не бачу химер. Окей. Я йду теж продаватись. Коля. М? А ти що, Коля? А, то я не почув. Я просто слово не почув, що ти сказав. Ти лавер Я читав в янтар лабу йдеш? Ага. Тобі щось треба? Штани Що ти монолітності, хотів? та й все. А мені штани в волі, але з тобою кофі, так що я, мабуть, пропускаю. Чого? Кофіку не потрібно. Поміняю на інший Волі колір. все. і все. Ну, Чи ти коротше, теж мені хочеш волі, я не розумію. О, я ні, які. О, Ну я ще кажу, що ти волі. все, значить штани волі мені таки потрібні. Моноліт або долг, якщо буде. Я візьму. Тебе ж та. Ой, боже, не моноліт, а найманці. Найманці або долг. Найманці. Довго в мене є куртка і штани. коротше, з цього нічного, що спавниться біля. На Фрідомі біля моста 35 тисяч тут коштує ця хуйня продати. Ага. Частину. Щоб ти розумів, мені монстри було на 14 мільйонів. Що нахуй? Скільки? І це з пофікшеним. Оце з лаби, хлопці, і там. Тупо і- вокруг, да. І Да. Я бабки скину буду. на тій території, де зараз. лаба, там дуже дорогі монстри, блядь, дуже дорогі. Ну так, блядь, і добре. Ну. Ми минулого разу по 20 лямів звідти виносили, тільки подорож туди назад. Мгм. До речі, я знаю, тут ще пуст, але барсук його вже знайшов. Ти що знайшов? Тут блокпост ще це КПП. По дорозі це агропром. Якщо вверх на чонки йти, то він там спавниться біля бетерів. А що там за лев, не знаєш? Ну, не знаю, там барсук ходить, тут не забігав. Коротше, NPC, я пішов. Да, давай, давай. давай. Ну я не втикаю, не курюсь. Я перекидав просто речі.
Я за те, що ти стоїш посеред поля, до тебе може прибігти всяка діч. Я сам як та діч. Наприклад, цей дурецький ізлом, котрий стоїть і втикає просто. Це мій цей напарник, ми обидва втикаємо, тут стоїмо. Він же більше не втикає, я його раз втикав. Ладно, так, зараз забігу, дам тобі, бо скину бабки. Так, а цей рюкзак викинути чи як? Він не продається, так? Продається, здається, залиш собі на розвитку. Лавр, потримай, будь ласка, можеш? Або віддай мені, я його складу собі, поки лежить. Якщо він тобі не Можу. треба. Піду скину монстрою і всяким гавном. О, О, летить собака. зараз. Монстрою всяким лайном 4200. Ох, йолки, бляха. Що вони такі, а? Вона Зараз. фізить люту собака. Угу. Угу. Зараз я докидаю тут. Ну, давай. Вже відпущу тебе. Так. Ага, тут ніж не кладеться, добре тоді. Дивишся так от зараз на NPC? Реально страшно стоїть. Ну що таке, що я такий страшний чи що, блін? Це тебе одяг прикольно, все підібраний такий, чисто від якогось такого рейдера пустинного. А, ну да. Ще там осінка торчаща за спини. Ну да. Лавр, артами продався. Я, правда, не всі ще продав, лишив там, що на крафт. 6900. Це, блядь, Артами? так. Оце я збирав арти, я їбу скільки там всі дорогі арти, які в мене були. У Угу. мене було що і крафтиться, і не крафтиться. Тим часом Лавер. Шлюбка робить 20 мільйонів. А він не казав, Ваня. де він додав? В смысле, ти ж шлюбка. Ну ти кажеш, що монстрів на 20 лямів продав. Так я ж з Гаускою бігаю. Неважно. Опа. Я про те, що кофі збирав, хуй зна скільки часу. Хто тут хуяри? Я. А, велик, ти щось прибіг сюди. Я ж казав, щоб добігти. Тільки ти не забувай, що Кофі набив це не виходячи з безпечної майже зони, а Лавр бігав по факту у найнебезпечніших локаціях. Значить, все правильно. Ризик винагороджується. Ну так. А він книжки ще не додав до продажу, чи додасть тільки після Додасть якогось після. там? А, Це елементів. То я лише розказав. А де там велик? Можна скидати велику патрон. Я їх зараз Я на горі зараз спускаюсь. знайду їх. Скину. Це, коротше, я побіг тоді на болото. давай, я зараз також. Болотний лікар повертається. Ти всіх хімер прохуярив, да, велик? Ну да. Ну як всіх, тільки 4 штуки було. Пісю. Дві зверху, дві знизу, а з лісу не прибігли. Велик патрони тут на землі побачиш. Хорошо. Ви в лабу зараз? М. Та швиденько в лабу, ну я не скрайблю, де треба. У мене слотів не вистачає, щоб все впитати, що вбивається, ну. Там може скрайблуди впадуть, може Пандора чи впаде. Та йдемо разом, мені треба тільки штани, блядь. А наш разом, блядь. Втрьох. Я її за 10 Швидше хвилин буде. зараз, я її за 10 хвилин пробіжу. І винесу тобі штані, якщо там будуть. Хорошо. Блядь, ну хай тоді прибіг. Їба.
Можеш піти в Destiny, бо... От потроху всі постріляють. Блять. Я не можу по монстрі малій стріляти. Вони стріляють, нормально все. Але тупо все на тебе біжить. Хай біжить. Бать тут полтерів. На самому заводі ти маєш на увазі? Угу. Їх там дохіріще спавниться. Угу. Неприємно. А, нормально. Вони не мене пиздили, а лавера. Йо, де артефакт, блять, випав? Поф, на мені хімери, на тобі кракуха. Добре. Так точно, сер. Сер, є сер. Обережно, аномалія прям. Де вона? Мітку стала. А, то це якщо через вікно залазити. Ми будемо чекати рестарту стащів чи ні? Скільки там чекати? Чекати 8 П'ять хвилин. Ну, хай буде А, 5. 8? Ні, ну Пізніше став? чуть-чуть більше. 6 десь хвилин. Остап. Через декілька хвилин сервер встає тільки. У нас поки зачиститься той перший уровень і розберете все, то вже і вони появляться. Так, я б спустився Підійшов? по сходах. Ні, щас. Я б спустився би по сходах перед фрізом стащив. Угу. Перед тим, як хтось би виходив з лампи якось. Заходити? Так, Так, зараз лавер, мені треба ліхтарик поставити, бо як мене хтось їбе, у мене він заруїниться. Де мій запасний ліхтар? Виєбе. Покажи мені, я не помню. Я думаю, якщо тебе там хтось в лабі спочатку в'єбе, то ліхтарик не буде твоєю проблемою більше. Ой, бля. Ах, ні. Все. Ну по факту, типу, химера ти не Якщо, можеш шотнути. як ж не може. Вже все, не можна? Ну окей. Не то, що все не Ну, може. так же ж Я стільки разів бачив, як вандаліта, блядь, з армором 80+, блядь, без нахуй, без броніка отримував поїбалу. Йому було настільки похуй на тих хімер. Його одночасно пиздило 3 хімери, блядь, а він був в протекті 80+. Він, блядь, розвернувся, посміявся, кліпнув, блядь, а потім тільки почав стріляти. Бо Ну я нічого не буду казати, але. без броніка, блядь, і з зруйненим шоломом, нахуй. Називається польська броня. Але є, да, певний момент, про котрий розуміють усі. Ні-ні-ні, я бачив, що не відбавляється ХП і руйнуються шмотки. Але І всередині руїні це шмот. Але дійсно, що Ні, от, та я- типа з протектом 80+, і маскою нормальною з протектом, і окулярами, типа. Гра Так що- стає схожа на минулий сезон. Угу. Схоже, не така, як минулий сезон, бо там все рівно. Не знаю, як Химери ви, допомогли мені на похуй нас, протект, не протект, я все рівно химер боюсь, бо тому що вона руїнить шмотки всередині. Мені не дуже хочеться, блядь. Отак як лаверу заруїнили Лиманську карту за 3,5 мільйони. Ну блін, а карту ти вже не починиш, це вже проблема. Ну просто такий лут, як картки, його скидати чисто в протект кейс і все. Тим більше у вас він Ага. є. Що, злазити? Угу. Ну після там за тобою я не розумію, чи якийсь мопед гониться, чи то людина. Чи то людина на мопеді. То людина від тебе від мене йде. А в мене що, На ліхтарик не Сидора. працює, чи що, блядь? Лавр, у мене світить ліхтарик, я що-то ніхуя не бачу. Давай я вимкну свій. А, Бо за мною ніхто не Зараз, гониться, в мене хвилин. нікого нема. Ну тут переді мною Батарейка метрів сіла. 150, там, 70 біжить чувак. Я вже побачив, просто я згори його бачу, що це людина. блин. Короче, ти тут розвідав маршрути, проклав, а ми на халяву біжимо. Ну, майже. О, є. Це нормально, що це сарка на Хімеру?
Це підгон для велика спеціально. Угу. Вирвав. Та я стою. Вона їх глушить, і вони не чують. Мені все одно треба досвід. Угу. Досвід, де його взяти? Досвід, тиші лута. Ой, крити лутати. У мене майже половина цього. Я їбашив, що дурний ті крити, блядь, я не знаю. Зовсім кришею поїхали з стишами. Крити, не стиші, я переплутав, ну що, блядь. Та ні, ну це... Я щось помилився, це зразу мені палицю в колесом, це піздець якийсь. Піка-піка комусь потрібно? Хтось хоче з нею бігати? Я вбиваю крипу, NPC я потрібно. прикрию. Та NPC, демедж калаша, зберіть, блядь, і все, і нахуй. Я прикрию, якщо ви поїм. А я якщо що сам зберу, то людей не чекаю. А Все, чо йди ти? тих, я на хімер став. Я б вбив їх, блядь, просто, блін. Ну, блядь, я не проти. Я в контролері одразу спокійно. Блядь, я стріляю з 50 БМГ чи з чого, блядь? Чо контролер, блядь, танкує з ракою, блядь? А я знаю, що тут треба стріляти. А я знаю, з чого треба стріляти, може не казав. Траплялося? Вибирай. О, понял. Правильний калібр. От як треба буйрерів вбивати, щоб було легше різати. Так, після стежів підемо спускати воду, бо я зараз встряюся нахуй. Ні, не нахуй, а на труси. Так, це нормально. Гроші є. На чонках нема крита, крита. Просто інформую. Фак. Десь в іншому місці. Ну як побігаю, може ще розпавниться. Угу. Я тоді темно побіжу з полтерами. Я не понял, чому мені двох хімер не зарахувало, блядь. Бо це інші химери, цих нема прописаних. Це ж якісь білі тут здорові химери. Вони там. Блядь. Там же ж Та ні, вони не прописані. білі, вони типу як стандартні якісь, типа. Але мені здається, що вони збільшені по розмірам не тому, що вони модельку іншу мають, а тому що він їх просто зробив страшніше, як і половину іншої монстри. Він просто їм розмір Зараз збільшив. повернусь. Угу. Сьома, Що фотка. стало? Біжу назад. Анойл. І той ніж за 50 тисяч. Порожній. Я базовано картки лутаю. Жовті? Так, жовті, блядь, для сідера. А, порно? Просто, блядь, пиздець. Це якесь прокляття. Порно прокляття. Ой, блядь. Ну, хто настрілює, а? Вбив? Угу. Короче, блядь, через то, що арка чорна, блядь, я її плутаю з іншою аркою, блядь, тільки що стріляю по револьверу, думаю, де дома, блядь.
прибери з квікслота зараз, і щоб такого більше не було. Я так і зробив. Перевір, твою арку прибрав. А ту. Так, а я поки побігаю, пошукаю контролерів. Ті спавниться, зараз перевірю, в мене чи не в мене. Барсук. Що борсук? М? Що там? Ні, не на чомках. Барсук вчора дивився, як лапа проходила. І що? Набрався сміливості теж її пройти? Як буде слабо? Мгм. Ой, отут не де слабо, а ту іншу? Угу. Та ні, звісно, блядь, гаус. Там без гауса як воно що робити. Якщо ти хочеш швидко і профітно то зробити, іди вбивай. Я просто хочу. То тільки з гаускою, з інше то фігня. А не треба! Єбать! Вона полетіла, блядь. Ось я зайшов. Рука Що забувала. ти? Так. Зараз воно щось радіація їбенить, блять. Бо тут теж радіація. Так? Угу. Радіейшн. В тебе ж маска Годзіла? Угу. Годжера. Вейвервольф, міфи. Хуй там. Єбать, я обісрався нахуй. Чого? А вони так зарепетували, що піздець. Так, де тут старший, де тут старший? Блять, порожні, сука. Глянь, ні одного контролера не бачу. О, хоч один є. Іван, ти йдеш, ми будемо йти на лиман чи ні? Ну, я вас зустріну чи йти? Я не знаю, як ми будемо йти. Конечно, хоч не знаю, як ви будете йти. Саме ж там велик є. Ах ти, сука. Прикухи вже стали. Ага. Да, то, блять, зарегало нахуй. Мені сподобалося. Ну що це було? Проходь далі Це спам. взірвався цей аутпост. Ага. Парсук так. встиг. Це він так спавниться. Буде регать, ні? Ні, коли ти там відкриваєш нижні двері, там тебе Ага. 2 хвилини, щоб зламати стичі. Ну це я знаю. Ну, от, Бачив, що в тебе не регало ще по цих. Вообще не регало, блядь. Та похуй. На те, щоб я даже хотів, щоб вона регала. А блять, чо Велик не каже? А я знаю, з чого би регало, блять. Я думав, але я стримався. А я за тебе Я сказав, дуже бач. стримався. наче говорити очевидні речі. Ні, мені там трошки залишилось на ту. На плазму, блядь,
плазми буде хуярить, мені буде похуй регає, не регає, блядь. Ну, заєбісь, блядь, що всі стежі порожні у мене, блядь. Може, тому що я їх залутав? А? Так. Пиздец, блядь. І тут ні одного, тут ні одного. Там ніхуя не було. Там ніхуя не було. Ти ж знаєш, що цей лудоман, кліптоман, мені, блін, подивитись, що там. Получається, кофі любить дивитися, хтось лутає стиші. Ні, Кофік любить дивитися, що всередині. Тишів? Да. Приємлемо. Порнофотка, блядь, ахуєнно нахуй. Угу. Тут є. Тут теж щось є. Янг-техніка було. Лементів вийшов. Ну, тут знову щось є. Ні, тут нормально те, що ставляться, не так, як в інших хабах. Я не лутав. Фотка. Фотка. Угу. Сварка. Текстиль і ніж якийсь на чистому небі. Нема. Сюди ж треба повернути. Гля, скільки вас тут, а? Там є. Отой. За горбом. Ноутбук і книжка. А тут боксик є. Не пропусти. Череп. Що, відкрити? Я відкрию. Вийду. Типу. Відкриваєш? Чи я? О, ліхтарик. О, так. Що? І бронік бандитський. Мені надо бронік. Наша. У мене в слотах куртки, блядь, по 90 слотів. Окей. Бита. Розмінували хуйовий лут. Тебе в слотів, блядь, я їбу скільки. Що У мене слотів стільки їбуть? слотів нема, блядь. Чого в мене слотів скільки? Скажи мені, будь ласка. В тебе в клаку встає сет, блядь, в бой. У мене там по 90 слотів. По 90. Та, а в шмотках, в яких ти зараз носиш, по 300 слотів, блядь, в мене по 200 нахуй. Я ж кажу, в тебе слотів та хуїще, блядь. Буде, якщо я позакладаю щось туди нормально. Штани теж у мене, блядь, Штанів ви не винесли, ні? винесли бандитський бронік, блядь, все. Бандитський бронік, який нагло був поділений. І тепер заклав куртку, у мене є плюс 300 слотів. А до того в мене була клака на 120. To forget about how much I care for you. It's all over, but the dreaming. Як на Лиманську ми будемо йти? Леп. That keep trying to Лепа, бо мені треба. Мені теж химер треба. Хімер треба будувати. 30 штук. Що треба брати? Скільки там пачка патронів коштує?
boy, Де? На Лиманську? аерку. and Та. I can't get over 10 тисяч. Десь Хлопці знають. crying Скільки? 110. 110. Добре, тут треба 2, 3, 300. It's all over, but the Ми прямо звідси йдемо, чи ми йдемо через злаву? Через коли? Прямо звідси напряму йдемо, чи робимо крюк через лаву? Мені байдуже. Мені що там треба химеру вбивати. Мене теж не вдалося через лаву зробити, але в мене 200 набоїв в МПХ залишилося, 100 набоїв в Гаус. poor little Я буду ерку стріляти. come true. У мене ще 1000-1500 є. Набою? Угу. Кофіку поділишся, якщо кофіку не вистачить. У мене є набої. Не дасть. Хоча що в мене там? Зараз скажу. Значить, ми йдемо Dead City, бар... Dead City, бар... Тоді треба чекати Firefield. до Іванич. Та я зараз побіжу, якщо ви. Тоді в барі зніму бабки. Да, в барі зніміть те бабки. Я заряджаюсь. Чекайте. Що в мене лишилось? У мене лишилося 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 20 набоїв. Не було. А, їбать, не було. Мгм. Ніхуя. За що? За що в'їбало? Можна виходить, чи що? Да, вона в'їбала. Та можна. Чекаємо на до Іванича, йому там кілометр 700 бігти, можемо піти химер, заїбашити. Ви через Деславу підете? Так. Ну так можете без методу піти, я вас на барі зустріну. Як зі зломів доб'ю. Тоді пішить. Сюдой. Я йшов не верхом. Там може бути хімер. Добре, чудово. Тут нема Мене просто, тут червоної нема. мене постишам. Прям сильно посилають. В інше місто? Так, інше місто. Дракон є. Де химери, блядь? Не рягнуло. Ну раз пробіжать, дивіться. Я тут. Та не переймайтесь. Так, поки нормально. Живий. Танканув Тарків. Та, звісно, в тому сеті. З протектом. Без протекта ти би вже Біг би ще раз танкувати. бив. Казав би, Ох, ти. ти що тут робить? Ніхуя собі. Ти привів. Я? А хто я? Коли то було? А Тарк звідки? Ти тут не чистив хімер, ні? Я прийшов лівою стороною. Я понял, де хімер? Я прийшов справа від цього села. Потім прийшов лівим горбом. Попереду може бути тут ще дві хімери. Я йшов шумів просто. Зліва зелені можуть бути. Є одна стоїть. Одна біжить. Дав їй шотик. Одна може зліва ще бути.
дорозі зомбі-бер. Може бути, а може і не бути. Нема четвертого крита, а тут інколи четвертий крит стоїть прямо ось тут на дорозі. Бля, ну той бік побіг, що? Я долбою. Що? Я не в той бік побіг. Не в ту сторону. Ні, Ага. ти на бар. Стоїть зомбі-бер. Ти Ще хай велик блядь. б'є собі від меді. А, от все. Велик. Велик. Special Ага, понял. Не пам'ятаю, що ви хочете від мене. Стріляти, не стріляти. Дякую ночник, будь ласка. Взяв собі один кіл. Я спеціально ходжу без рушника, щоб приймати все спереді себе, а не по боках. Угу. Ну вони і з боків на тебе можуть вибігти, а не тільки спереді. Догі, у мене тут до тебе питання. Де ти знаходив на болотах цей аванпост? Це ти А він так біжиш. є? Так є. Коли біжиш по рейкам з болота, з сідера на болото, там де це собак відстрілюєш, і зразу вліво. Дві хімери, як Спускається. мінімум. І він там. Перше селище зліва. А, все, селище із зломів перший, поняв, зрозумів, Мгм. дякую. Може бути ще справа зліва. Ти лічі не будеш тут вбивати, чи я можу проходити по липах? А Можливо, мені цих не зарахувало, чи що, я не розумію, блядь. Так, якось, блядь. Лавра, ти не забув про дистанцію? Що про дистанцію? Коли ми пам'ятаєш, мені теж не зарахував ні одну. Понятно. Так, той, хто добиває, має зараховувати 100%. Ні, там треба, щоб вона в упорі вбивати. Як у Щоб порі. всім зарахувала. Просто от я зараз вистрелив, а хтось добив. І зарахувало тому, хто добив, тільки тому, що дуже далеко хімера була. Ну, все правильно. Якщо ти добиваєш, тобі зараховує 100%. Так, А. Якщо так. ти асістиш, ти маєш бути Тобі близько. Близько, так. У нас зліва поруч десь ще має бути один. Зліва є. Я кровососів тут. Скільки тобі хімер треба, Ков? Зараз скажу 3-4. 34 треба? Так. Ну тоді Я не бачу. тоді Ой, блять. Все нормально, не стріляйте його. зомбі-бір. Давайте, хлопці. Зліва. Догі третій крит був. Не було. Та що то? Дякую. Велик, що ти сім не набуч. Та я не тобі. Ну, раз так говориш. Раз так говориш, то ладно. Зава практика не буває погано. Велик, я в тебе вірю, на тобі кровососа. Тебе патронів кажеш багато.
Ну, як. Бля. Назад давайте на. Не стріляй. Потім один хуй прийдеться ще раз добивати. Знайдіть десь сейф-зону На цій КамАЗ, будівлі. тому що. Стрибайте на КамАЗ. Велик, ми побігли на сейф-зону. Велик, 5 хвилин до рестарту. А, Хлопці, да? Блядь. Enter lab. If you know where they mean, can be looted again. Блін, сам би такий розклад, я б стояв біля біолаби. Що тобі заважає так піти це ще раз? заєбісь. Це зараз Freedom Lab відкатиться. Угу. Ну, типа того. Я пропоную вернутись. Я теж. Куди? В Янтер лаба? Угу. Ну, Та воно того варте. Ти що, Мгм. такий шанс буває рідко. Штани та точно штани волі випадуть. Інфасотка. монолітовський. Це знак. Аналітицький не знаю, за волю знаю. Прийду зараз. Пропоную, якщо не випадають волі, стріляти догі по клінах. Ой, А це якщо- якраз а якщо- на а барі якщо зараз то набої як на постріляти, галузку да? з'явиться. Так, можна виходити тут. Ой, божечки, як же розслабитись можна. Знову моди апдейтити, блядь. Угу. Над гори вийду на камені, бля. Угу. Так, я тоді зараз повернусь. Йду. Угу. Підійду. Так, ну і коротше, всі курси моди можна знову оновлювати. Коні там вдовий вже знов. Єбаний. Побагет слот. Курси А, він це всі. виправив, може? Zone Mod 3 і Powerized Riders. А що він там повинен був виправити, Вілько? Ну, походу, слотика, які багаються, коли ти розряджаєш батарі. Може це? Не думаю, що він саме це пофіксив. Так і написав? Update and fix for bugged slots. Ну, у мене слоти багалися, коли я Хлопці. пояс зміняв, а в мене там патчі були. І в мене ніби патчі в руках залишалися. Хлопці, не ті Buget Slots. Buget Slots, я йому показав Shadow Clock, в яку можна покласти одну зброю. І він сказав: I fix it, my mistake. А, і що, типа, всі закривають ці інші моменти, щоб повісити, так? Ну, тепер можна буде в Shadow Clock цю повісити всі пушки, а не тільки одну. Всі в Я ігрі. зрозумів, кажу, коли вішаєш, в тебе інші слоти зникають просто. Да, ось ці картинки зникаються, бо там був якийсь баг. А зараз він, напевно, що пофіксить, і тепер цей плащ можна буде вішати багато слотів. Скільки там спотів під зброю? Блять, 5, 6, не знаю, 4, не пам'ятаю. Достатньо. У 15, мене слоті не промальовувалися, не можу тобі 5, 10, 15. Тобі ж.
Тож по-любому треба буде якісь моди оновлювати, ні? 100%. Єбать, 3 моди треба оновити. Мод 3, Overrides і PFS. Update and fix bugged slots. Мод 3 overrides FPS. Мод 3. Repair. Він не захотів, коротше, 1,5 години чекати. А може потім його не буде. Перевірити на звалищі, чи продаються книжки. В спешалі мають бути. Ті крейти будуть фармитися тупо по ХД. Які крити? Треті. А в чому, що там тут таке? А, за книжки. Друга книжка, да. Ну да. А й зелену книжку першого продати теж непогано, хоча б за 50 тисяч. Ну, за 50 тисяч. Але це все произошло після того, як я їх, сука, викинув вже з десяток мінімум. Я тобі вчора казав, що вони будуть продаватися, блядь. Да, так я до того, як ти мені казав вчора, я їх повикидав. Хто ж тобі винуватий? Ой, скажи, що ти їх не викидав і носив при собі. Я їх не викидав. Я їх роздавав. А, ну. Ні, та типу, це таке. Можна носити при собі весь лут і не паритись, типу, можна, але це ж буде клоунада. Це буде звук, коли тобі потрібно буде покласти одну якусь флешку в інвентар чисто. Та я ще роз'їбався складати. А ти сказав вчора гауску? Угу. Поздравляю, тепер ти будеш офіційно полювати разом з хлопцями на бої. Угу. Загроза ядерної війни досягла рекордного рівня. Повідомляє Нарешті. якесь там. Ура, блядь, нарешті в'єбуть, блядь, всі здохнем. Засуджую себе. Якщо що, будь ласка, одну мені на обличчя зразу. Не мучитись? Да. Ну, це моя позиція по життю. Тобто, якщо буде глобальна ядерка, типу, якщо весь світ обміняється, то я хочу, щоб одна 100% була по мені. Так це Fallout буде, виходить. Тут що, якась хуйня зразу мені на обличчя. Я точно знаю, що Велик буде гулем. Буде бігати хто з тією пушкою. Сарка. Ну, до речі, мій друг уже дуже давно збирає ці кришечки Кока-Коли. Він щось знає. Я років 5 назад це помітив, в нього там вже було ну, такі солідна кількість, то NPC буде снорком. Я виявив, блядь, снорка. NPC цього на 4 лапах, який бігає. Знаєш, типу, краще бути будь-ким, але тільки не снорком. Бо буде як в тому анекдоті, типу, що в лісі стоять два цих, як вони, гриба, і, типу, один сміється, типу, о, зараз тільки комусь ножичком чик, все, і, типу, та, другий стоїть такий, зараз комусь, типу, поїбало ботинком дадуть, і він полетить по лісу. Ну, так і тут, типу, ти будеш снорком, тебе будуть постійно ті булити, які в цьому прикол. тяжке життя снорка. Чотирихлапого. Ти просто заспавнився, тебе вже забули. Тяжке життя дитини снурка, не знаю, як це назвати. Що це за непорозуміння? Чи це знаєте, як в фільмі Маска? Що вона таку маску натягнула себе.
Там покемонів ловлять в чаті. Так, що там за новина? Conversation Act. А, Кіт побіг. Що там ще якісь мотоновити треба? Ні. Поки ні. А. Бідний котик, котрий вже забігався там. Мгм. ну там, блядь, воює нахуй. Ну, а що поробиш? А що поробиш? Ладно, я на цьому все одно не буду вже стрімити, бо я хочу відпочити. Угу. Трошки, бо я щось таке. Не відпочивай. Про ядерка в'їбе, в снорка перетвориться, все буде забій. А, дякую. А чи не в гуля? Ну, блядь, запитай, чи Зора, що, блядь, сказав, що ти будеш снорк. Чи я буду снорком, я навіть на нього не схожий. А місце в заданті просто. А ми з кофіком станемо хімерою. Там якраз твоя бальниця. Я більше. Ні, ми з кофіком. Ні, ну якщо так. Я буду псевдогігантом, ніхуя я не знаю. Тим маленьким, що бігає, маленьким пузатим. Блядь. От Лавр більше, напевно, буде схожий на снорка, а ми з кофіком скоріш на псевдогіганта. Ну я тоді ліченом буду. Лічино. Таким же тупим буду стояти, там просто слюну пускати І каркати, блядь. і каркати. Тут в тебе друзі будуть ворони. Ну, є з ким поспілкуватися. Ну. Так, добре, хлопці, вдалих вам рейдів, хорошого луту, я пішов, поки відпочину, можливо, ще ввечері зайду. Все, будь чемний, тримайся купи, як яйця дупи, блін. 3 ложки їди за мене з'їж. Добре, добре. Добре. Я, блядь, вчора вам скажу, награв 19 годин і забув, що я вчора не їв. Піди поїж. Це як так? А вот так грав, фармив, блін. Ні, ну я просто, блядь, грав. Було коли, блядь. Ну, в гріш не їси і в житті не хочеться. А те, коли Ванілі Дейс грав, це постійно цей консерви, ці пиздуєш, а самому їсти хочеться. Що там, блядь, сервак встав, не встав, блядь. Ні. Я заходжу, мені похуй. Зараз кофі розсипеться, як тоді парадокс, і буде сидіти кайфувати. Та й... Чому бути, того не минути. І, блядь, то ти? Ну, Стоп. а мене крашнуло, нахуй. Я продав всі оазіси, всі фіолетові арти. Я ще знайду їх. Я попродав. Я ж збирав флейми. Рибки. А? В мене... І золоті рибки. Ні, в мене вони майже не випадають. У мене тільки А. 2 штучки я лишив.
Я був роздавав золоті рибки на седері, тільки не знаю кому. Всім Кому з вас? Кому з вас? Мені одну штучку дав. Мандаріну одну чи дві давав, я не пам'ятаю. Що? Бо я збирав флейми, фаєрболи, очі, думав, що хтось щось хотів там крафтити. Казав. Ніхто нічого не хотів, то я, блядь, флеймів на 1 мільйон продав, фаєрболів на 800 тисяч. Там, схоже, маску тут тільки я крафтив, да? Угу. Ну, от що? Ти виглядаєш тепер як той, блядь, тарака. Так. Частіше за все, рестарт був інший. Потім після першого техрестарту, другий техрестарт. Буде зараз чи ні? Що долбойоб, блядь. Можна мене запустити на сервер? Ні. Ні, відпочинь. Просто щоб ти опустили на сервер, а робиш це без поваги. Угу. Ох. Робити. А як треба робити з повагою? Треба робити казати з повагою? Нажимаєш на старт і кажеш з повагою. Пусти мене з повагою. І все. Ну, сервер став. Ні, тут стащі піднялись. От все, тебе також пустили на сервер. А ти переживав. Так. Без повагою зайшов. Ну так. Молодець, що знаєш. Так, лаку пофіксили, хлопці. А? Там 5 слотів під зброю. Іначе всі працюють. Що, ми повертаємося назад? Віряка нема? А де він? Елік, А мене пише, аунтлогін пішов нахуй, він не цей, не заходить. понял, ладно. У мене так само писало, наче пустило потім. Так, немає сташа того. А ні, я ніхуя собі. Це вас не пускає. Дві фотки, запальничка, хуйня і металпак. Ніхуя собі. Мгм. А, блядь, за. Якщо там не 16 фотка, то... А ні. Блядь, ти губу, блядь, закатай. Зараз є 338 набоїв, Вов. Знаєш, що штук. тебе є? 100 штук. 5. Ну давай, хоча б 100. Конечно, не сильно мені допоможе, але... Блядь, це що? Блядь, Іди ти, ну, диви, блядь, бурне. Ми... Трансформер. Ми є Грут. Сформіруємося. Шли, ти вже всіх вбив, що, блядь, все, ззаді. Медів вбив, зомбі-біра вбив, контролерів вбив, всіх вбив. Так може ти Може, сам ти- тоді до слабо сходиш, а ми поки не. Ні, сам я не піду, я що дурний. Ти що, ти вбиваєш сам. Хіра собі, я ще побачив. Сир Барсук продає пікапіху з магазинами за 500к.
охереть. Губа не дура. Угу. Вона тебе продає, але продасть лі, ну, це інше питання. Мені вон дали по квесту, тому, блядь, вже викидати її нахуй, бо не можу ніяк на агропром зайти продати. Не знаю, я таки що з нею стріляв, я не розумію, як люди з нею грають. Вони тим стрільби просто, ну. Єбать, хочу, Якщо конечно. тобі випадає з Сідор Честа, блядь, на перших годинах ігри, Ліво химера, охуєнно. але трошки ближче Ну, підійдемо. Алло, ліво химера. Угу. Відкрить що? Агри ближче. Уб'єм ближчий. Можете мене поздравити. Я завершив цей квест. Молодець. Можу. Хорош. Тепер потрібно надалі збирати. Зарахувало мене. Відправляють тобі поздоровительну до дорогу. Пішли сюди, тут більше хімер одразу зачистимо весь Не бачу, не чую твої другі. пагор. А, чую. Дякую. Я не знаю, куди йти. Ведіть, бо я тупий. У мене топографічний кретинізм. У мене питання, може я зараз агролабо фрі цей клеймити чи ні? Як Можеш. Чому ні? А хто там був? Цей сер Барсук. Ні, напевно, що ні. Ну просто раз на рестарт. Ну, питання в тому, що, типа, якщо він... Фрідом піди. Ми ж Я просто можу зараз... зайти з Фрідом лабу в моменті. Так, Можу зайти Фрідом лабі. Фрідом лабу. Ні, я тобі Клейм забороняю. був. З принципу. Підміть прямо. Думаю, хто клейме, то може зайти свій Не стріляй з гауски. Да, от, хто... Ну я хто... також думаю просто типу. Ну, такий. Я Що не вже буде? пішов. Просто хто клеймив, мені здається, просто зараз ще раз зайду туди без клейма, да. Ну, поводиться так. Ну, ми просто зараз повертаємося до Андерлоба ще раз, бо що вона. Рішард, Хто ти я? ж не пиши, будь ласка. А, ладно, окей, New Item Craft якийсь. Я просто коли бачу спливаюче вікно, що Рішарда щось пише, мене трошки дергає. Понятно. Одразу думка, що зараз прийдеться перезаходити на сервер знову. А, ні. І він там щось якесь Ладно. крафтове. А, я думаю, зараз де слабо ми пролітаємо, до речі. Вон до літо зайшов. Ніхуя, він далеко дуже. А? А, окей. Він десь А, біля ш- Ельмінча. Щоб скрафтити курсор батарейку, треба 2 батарейки, 5 дюраселок, викрутка і плоскогубці. Угу. З Все. деслаби падає. З А деслаби що вона все дається падає, не батарейка, крафт. блядь? Так а що там крафт? Я с- Крафт хуйні, блін. 2 батарейки в аномаліях знайшов, і все. З урахуванням Ні, того, вже що я одну кофіку віддав, одну собі не залутав, просто тому що завтикав і не встиг відкрити ту хірну. Як, чому сутої батарейки тоді? Довше тримають, вона безкінечно. Вона повинна бути без. Майже безкінечно. І нормальний крафт. В чому проблема? Ну, Крафт ізі, ну це взагалі, я б такий би... це ж я робив крафт. Я Що ти казав? кажу, це ж я сказав, який крафт має бути, а не. А. Ну, Мер як бере то паперу, то крафт може бути дві. можна було б навіть посилити якось, якщо вона нескінченна. Поближче підбіжить. А можна повний магазин, сука, зарядить, тварь, гамно, блядь. Парямно. Жопа, говно. Альтернативу. Мгм. 7,62. Ми або можемо так піти до дракона, або можемо ще цих хімер постріляти. Я б постріляв би всіх хімер, бо мені багато треба. Там гра випала. Ясно. Ой, велик. Справочник по ремонту озброєння, інструмент R5, відмичка, Бля. Начни Що, батарейки Поліна? пригодяться, артефакти. фотка і цей. Я продався. Це все з одного стиша. Хімери зліва нема. Але скільки треба тих батарейок? 2-3 Хімера штуки. є одна, точно. Попереду зліва. І одна справа. Ну, це Агрів, то що права. потрібно з десяток батарейок, щоб прям всюди запихнути по батарейці і забути. Ліва тупить, але Біжить. біжить.
Потім ти свою хуйню дуєш, блядь. «180 РНД магазин, ахуєть. На що? На демедж На АКМ. АКМ-ку демедж. Угу. Типу по 300, 180 на 300. Боже, 300 ж там дамаг? Да, Так, в 300. пулі 300. 54 косаря дамагу, алло, ти ходиш з ПКМом, просто коли його скрафтиш, із укриттів химеру розбираєш, взагалі не парячись ні за що. Ну так. Бійсь. Ну треба ж подивитися ціна набою. Ну так, Ну, так. Право химера є, бачу, та і одна налеп. в якій стріляєш. Та що зліва. Вона довше бігти буде. Это, блядь. Иди сюда, тварь. Ти тих на горі зачистив, ні? На горі нема нікого, не бачу. Короче, біжіть велик з лавером в лабу, я, блядь, почекаю. Не роби так. Бо якби я мав набої, я би Зупинився. пішов би. Я не стрельнув. Ай. Чекаю. Та? Ще одна буде? Дам. Біжить. Біжить. Доги, ти Фрідом сам будеш лутати, окрім лаби? Мабуть, а що? Ну, просто питаю. Мені білі коробочки потрібні на крафт. Угу. Чого? Що крафтиш? Який Ножа. На ножа. Ось маленькі. Не бачу камеру. А якщо йти через агропром напрямки до чонки, там буде десь химера, де вона саме буде? На перехресті зі мною. Ще. Не попав. На 17 Біжить химера. Угу. Тільки на ключик швидко. Чекайте, я не стрільнув. Стрільнув, добивайте. Може бути дві, до речі. Ні, я не буду йти, я просто не хочу. Бо там якраз на перехресті немає на що, таке собі здивування. Вони з чонки прибігають, щоб не стріляти. Ой-ой. Знаю. Старий велик. по дорозі. Втик. Так. Оцінимо ситуацію.
Ідіть в інвентар-лабу, що ви чекаєте. Та я сам її швидше пробіжу. І. А тоді який понт було велику вертатись? Щоб- Ідіть в Деслабу. Я не піду в Деслабу. Чому? Тому що я зараз піду на бар за набоями. Рестарт був. І мені треба встигнути зараз купити двічі перед рестартом і після рестарту. Чи Велик, хочеш пішли? Пішли. Підеш, Велик? Іде Велик. Біжу. Давай. Тільки швидко, бо на бар треба встигнути. Плюс. Я від стрішок тут чистити не буду. Максимум, якщо буде гігант. Через вікно. Гігант є, але він далеко. Пішли. Він не на дорозі. Навіть якщо гігант на дорозі ти прибігаєш, він не встигає на тебе загратись по-нормальному. Просто на повному пофігу прибігаєш і все. Забігай перший. На мені монстра я двері зачиню. Відійшов. Єбать. Що за хуйня? Я бачив, що це. Ти бачив? Бачив. Осталось. Значить, не помер нахуй. У мене якось блядь. персонаж спринтують нахуй. Спиною. Замість того, щоб просто ходить, в мене, коротше, зараз було ускорення, як будто з нітра бігав. А я хотел пиксель попасть, чтобы спуститься с лестницы. И если бы я вовремя не нажал, блядь, отменить действие, я сейчас бы полетел. Был бы со сломанной ногой. Ну, не є це, якщо Відповідь тобі на моє треба. питання, як померти з галузкою. О, він написав на екзоскелетах на всіх, який ранг, який кількість слотів, оце все понаписував. Чи це раніше було? Бери. Ну, рано, рано. Okay. То Що? You Пішли, have на тобі крокух, я book, допоможу. No book, Якщо I що. change gun, but not changing quest. Тільки його You залишив. remember maybe Якщо близі буде, я what допоможу, але... Угу. Fu? repeat please, because I mute Discord. Don't hear you. What quest number give you this scar? I don't remember because I do this, I don't know when. But it's in freedom? Yes, in freedom. Okay. On the moon, and someday it may be tomorrow. You will suddenly hear chimes, and you'll have your happy, happy time. So wish on the moon, and someday it may be tomorrow. You will suddenly hear chimes,
and I'll move the mountains if he wants them out of the way. Crazy calls me, sure I'm crazy, crazy in love, I'd say. I say I'll go through fire, and I'll go through fire as he wants it, so it will be. Crazy calls me. І вони безкінечні, коли треба, пішов купив, блядь, хоч на всі бабки світу і чилиш собі, блядь. Ну про що? Алло? Що я краще, був плазма заміч. чи гаузка? Що краще? Комфортна гаузка Ну, по гаузка, стрільбі вони- по домах, Так. комфортна. Профітна і легша в здобуванні набоїв, та як вона називається. Плазма. Ну ми за це ж розмовляємо, що... Я просто м'ютився, бо рухаюсь, блядь. Я не ну, щось можу. Рішардо говорив, а я ніхуя не Стой. чув. Готов? Мгм. В мене одне прохання, що можете.
Не продавайте, будь ласка, зараз кіхті химер. Мені їх треба 50 штук. Нахіра? На ніж. А, все, зрозумів. Хай пустий. Дагя, ти не бачив там аутпоста? Застави, як воно там? Візьми, книжка знадобиться. Не бачив. Окей. Та блядь. Повернув Лавр. М? Повернув тобі гроші. Мгм. Мені все, що лише треба було зробити для цього, це продати всі свої артефакти і все, що я завчора налутав. Батя, звідки снорки, блядь? Вон. Стець. Як багато питань, так багато відповідей. Я здогадуюсь звідти. Мене зачищали. Да. Я вийшов, на мене замість крокодилів снорки вилетіли, блядь. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. От я баху. Страшав, блядь. Я хочу за щось сігати. Не крийте, будь ласка. Демку, будь ласка. Там щось дуже здивуєшся. Хтось це здивується. Якщо там буде пусто, тоді здивуєшся. Доставай кулачок. Кри? Да. А, ви вже на фінальному. Прикольно. О, Що там? Ахуєнний лут, блядь. ну, піздець. 10 з 10, блядь. У мене клінка є, Ой, я заберу батареєчку. а Забирай що ця бінта. клінка робить, блядь? В чому її прикол? В чому прикол бінта, блядь? Що він поробив? Це Хай, вони, блядь, типу, майже безкінечні. Типу, тобі не Бент потрібно попробуєш, більше. поюзаєш, Я скільки. поняв, а де він це написав, що воно безкінечно? Де? Хоч десь писав він? Да. Вчора скріншоти Може, скидував. Чи десь було і таке, да. Ну там карточка на Ліманську. Карточка на мене є- Ліманська. У мене є карточка одна, бери собі її. У мене теж одна є. А я тобі. Я візьму, блядь, зараз, Я тобі підождіть. скину. Я скину тобі половину за неї. Прям зараз, Окей. як вийду. Вона 3200, я тобі лям 600 скину зараз. Ти ж відійшов? Та. Так, звісно, да. Буде прикольно, якщо він за рахунок цього всього хламу зменшив кількість спавнячихся одягу і всього іншого. Ну як прикольно. Прикольного тут нічого немає, просто що Май. це буде тепер геморойно. Того в мене ремка обична, не знаю вже. Ах. Купили її, певно, днів 10 назад. Ще половина лишилася. Не продавайте, будь ласка, кіхті химер, будь ласка, кіхті химер не продавайте. У мене інше А от питання, за- типу, а на хіба зараз уже ремка для зброї? Типу, Ні, ну коли ти нам переходиш нахуй не на здалося, але. Ну так, Ну, типу. Вона там, скоріше всього, не безкінечна, вона там може X10 займає. Ну да. А то безкінечно, що ти вибив один раз і все. Нахуй тобі воно другий раз уже. Ні, просто я за те, що наша вона в янтарі, типу. Коли ти доходиш до янтаря, в тебе вже інвольна зброя, по факту, та, що Ну не напишіть пропозиції. Хлопці, хай буде. Хто не знає, Може вона Буде відділа так. чистить. попадете в аномалію, блять, або ще кудись заруйнять, задемеджать пушку, блять, зможете стріляти. Чули, може вона задати, відділа що- чистить. Що чистить, що? Відділ чистить, може вона. До нейтрону. О, може. Бо якщо да, тоді в ній є смисл і піздець окей. Ну да. Це є клік. Блять, на бінті пише 8 штук, а на цьому синьому медік бандаж 9 штук. Це кількість використань чи що? А ну різани мене нахуй.
Феліка ще заріжуть на янтарі. Угу. І От стою? навіть не хімера. Це по-твоєму удар? Пустять його просто на Встаю? ковбасу. Ні. Окей. Блядь, роздуйся і Добре, пробіжись, блядь. Роздуйся і побігай. Що ти, блядь, нащо битись, блядь? І зніми рукавиці, стіну побий. А може це в тебе є артефакт? який Залізь на виходить? сходи. Ні, нема. Ти дивися, артефакт, якщо Мене, блядь, що, ніхто не чує, нахуй? Зніми ноги. Ти понагичок морозок. Слабенько. Що є, Чекай. є. Велик, коли артефакти вішають в поріз, вони тобі ще й бацилу вішають. Клякса буде в тебе. Угу, будеш таке. срати, регати. Мій ножик тільки в кімері. Бля, це бінт хуже, ніж синій, блядь, з чистого неба. Серйозно? Да, в нього менше А скільки використань. відвалось? Та підожди, Ага. ти Менше користуйся. займає. В нього 8 використань займає 2 слот. Ну, а той займає 9 4. використань займає 4 слот. Ну, то чим гірший цей? Ти Ліпший, просто менше потестуй слотів. його. Може він 8 може бути ще написано, але воно не Хлопці, так. я на бар. Я на Так бар. одне сняло. Я на бар. А, от не слово. Одне сняло з 8, да. Я на барі. 40 Я на хвилин барі. чи до рестарту? Хорошо. Скільки? 40. Години. Окей, ну і що? Так все рівно треба мені на бар. То почекай, блядь. Просто 20 хвилин туди добіжиш, 20 хвилин скупитися, перелутатися, перестакати та й все. Ну, бля, я тоді хотів лишитися тут і пройти цей. Янтар ще ще раз. раз соло. Ще раз, та. Ти не клеймив, я тебе не вписував, то можеш ще раз янтар пробігти. Велик, тільки не продавай всім- кіхті химер, будь ласка. На, кихтіх у нас. Кабан, ну йди ти нахер. Брать, правда, їх Ні, тут зараз цей. Потім на барі пошукаємо, пішли. На, я розкидаю. Так, я техніку мой верни. Блядь, потім, я не буду шукати, хуй знаде вам. Пішли. Чай кихать пожить один. Це чуєте? Що саме? У мене собака виє як вовк, блять. Як хаски. Тільки вона не хаски. Кидається. Косплеїть. От чую зараз, ні? Чуть-чуть щось там Коли ти кидається. казав, в тебе в останні слова твої. В Тебе шмадав хороший. Я. Вона кличе тебе гратися, вона не плаче. Тебе кличе, да. Блядь, пестаться. Ти кофі пішов з лавером, правильно, на бар? Так. Окей. Плю патронів трохи ще тобі на цей. На ерку, блядь, чим бігати. Ми ж на це йдемо, на Ліманську. Угу. Можеш собі там купляти. Ви після Ліманську будете на барі? Угу. Ми зараз будемо на барі, що таке? Угу. Коротше, притащіть мені, будь ласка, як будете той з бара рюкзак. Мені не терміново. Просто. Угу. Що забув? Стоїть лавер, угукає, я ніхуя не розумію, що він хоче. Угу. Блять, стріляй, з'їбав. Мене немає чого стріляти. Мене, блять, 50 набоїв в МПХ і 30 в гаускі. Що тобі принести, Елементіо? Рюкзака на крафт. Кинь, будь ласка, Да, мільйон, бо в мене не дуже багато грошей. Я принесу. Окей, я як буду біля Чи цього. скільки він там? Мільйон коштує. Ні, я кину гроші, окей, я типу просто зараз на чомках дійду до міста і скину. Бо я всі, що в мене там лишилось, 3 мільйони, всі на патрони потрачу. І... Мгм. О. Собака. Знову на чомках не заспавнився крейт. Якесь невезіння, як тільки він потрібен, він не спавниться. Угу. Ти правильно сказав.
Застрибуємо тут чи біжимо до тих. Тут застрибуємо, я не буду, блядь, бігти між тими снорками, харитися. Сука, ти єбана, блядь, просто. Ні, по патронах в мене теж трохи кінчається. У мене лишилось 1500. Ну ти можеш в своєму темпі лаву пройти. Ну, в принципі, да. До тої хуйні в мене ще плюс 1000. Тої 1000 ходиш разів на 10. Не стріляй, стань ззаді мене, будь ласка, як побиваю, ти все. І потім звідси піду на бар і ліманс до вас. Дивись. Кофе, ти зараз на янтарі? Чи ти йдеш? Ну, з ми янтаря? по дорозі з янтаря. А, все, окей. Велик, як щось на янтарі. Та ні, мені показалось просто, що ще й там, то офігіваю, що... Чекай, бо я зараз обісрусь або обригаюсь, не знаю. Я, блядь, цей шприц, блядь. Щось нервний, треба сходити в магазин купити пару бутилок води, бо, блядь, нема що пити. І я злюся. Кажу я вам, що маска, блядь, з цього, з біолаби має, блядь, кращий імпротект, ніж, блядь, Рад Протект, ніж, блядь, ніж Годзіла, блядь, ніж вся інша хуйня. Ти не правий. Я правий, я, блядь, коли бігав в ній тут, я тут ні разу не коловся, ні разу. Добіг сюди, блядь, від янтаря, все, вколовся, блядь. Піздець. А може. Ти мене колов теж чи що? Що? Ти мене теж колов шприцом? Ні. Ти сам коловся. Колою. Мені теж треба це. Не трать патрони, те патронів нема. MPX. Ти казав, тебе 50 патронів на MPX лишилось. Ну, в магазині було. В іншому 150. Краще би мені поміг там, блядь, вбити снорків, блін. Я вбивав там, що ти А бачив? там вбивати біля бару, а не тут. Я вб'ю там. Не трогав кіготь. Лапу не можна розрізати і забрати собі кіготь. Impossible. Потрібна третя книга. Полювання не вистачає. А що я сказав щось? Та. А що я сказав? Чого не можна розрізати лапу? Єбать, я це собі подумав, блядь. Я вийшло, що я сказав. Ну да, ти вслух сказав. Єбать. Я собі сижу ріжу, думаю, блядь, чого вона, сука, не ріжеться? Понятно, це вже щось не то. М. 37. Кофе, він не казав, де він книги полювання в продаж додав? На Фрідомі? Чи ой, на Фрідомі, на А штаневі? на гарбагі. Він все на гарбагі додає. Ну я казав на гарбаги додати. Або на чисте небо, або на гарбаги. Окей, зараз задивлюсь. Бо щось я не бачив, що тут можна було там подати. Спешл. Блять, я забув. Ай, блять.
Що ти забув, що мені теж треба, так? Да. Я пам'ятав останню інформацію, що тобі кіхті потрібні, а те, що тобі теж хімер треба. Ну, Я забув, блядь. Ну тут мені ще 20 старих химер. Та наб'єм там на тому, на Airfield, на Лиманську, блядь, тут по дорозі є хімер. Ринки лежить. О, 2 кіхті. Блядь. Ні. На чистому, скоріш за все, продаються. А може забув додати. Якщо на барі будуть кейси по 100, я забороняю тобі їх купляти. Кому? Тобі. У мене грошей нема, блядь. Що, за що Ну і купляти? У мене заєбісь. 3 мільйони. Значить я куплю. Окей, домовились. А що не так, блядь, з іксами, блядь? Лаврик собі забронював, схоже. А в мене взагалі статів нема, в мене не влазить остання лаба. Було б мене більше статів, я б ще продався плюс мільйонів 5, напевно. А що ти кажеш, що в мене більше слотів тільки зараз за рахунок чого? Годзіла куртки, блін? Тільки зараз. Дивись, у мене штані куртка по 200 слотів, так? І єдине, де я можу додати слотів, це пояс. У тебе такий самий пояс, у тебе ще другого тіра рюкзак. Тобто ти можеш на 600 слотів як мінімум більше покласти в рюкзак. Тому в теорії, я не кажу про зараз тебе більше слотів, в тебе в теорії більше слотів. Якщо янтарь тіп покласти. Янтарь шмотки покласти в слоти, отак. Правильно. Догі. Пофіксили той кулаку, тепер в тебе там під зброю слоти не багаються. Ага, я чув. Окей. Ти багато вішав зброї, але прикольно. Я йому просто. Блять, я вийшов на барі, а в мене набою на галстуку не було, і там не продавались. А я хоч запланував собі ще подорож, типа. Туди, та от на янтарь збігати, там ще кудись продатися. І я шукав привід щось зарепортити, щоб мене тепнули. Ну, типу, не просто так. А що мені є ще сказати? Я сказав за цю клаку. Швидко зорієнтувався, сказав, що в клакі, типу, слоти багнуті. Але ти кажеш, що я маю на 600 більше слотів, блядь, тільки в мене там нема що закласти. Ну, я Я кажу нічого в не- теорії, я не кажу на практиці. Я кажу, ну, в тебе і більше слотів. Я кажу, в теорії, типу, якщо не витрачати бабки, да, то ти можеш розширити слоти набагато більше, ніж то може зробити я. І все, я Чекай на мене, бо я з бабулею говорив. Я, блін, наскільки дожився, що я не знаю, як на кнопочному телефоні вирубати ліхтарик. Я теж не знаю. Через налаштування шукайте. А то Nokia, блядь, ще 2000-х років, що ти, які там налаштування, блядь? Я там пошарився, в режимах нема, в тому нема, блін. Якась кнопка мала бути, але там кнопки якісь вже стерті. Перемати щось чи Зірочку спробуй. А вже все, я логічна людина, я взяв перезапустив телефон, все. Ізлі піздіть. Логічно, піздець. У мене Ні, коли ну, мій... слухай, раніше вже так все фіксили, блядь. Перезапусти комп'ютер А, і перезапусти телефон. 90% проблем зафіксились. Насправді нормальний підхід, типу. Яка різниця, типу, яким чином? Щоб ви не сміялися, от у мене зараз інструмент для написання коду. Називається Xcode. І це, блядь, 90 випадків фікса, коли він починає тупити, це перезапустити його. Тому ця мулька досі працює. КПП друге заспавнилось. У нас металоріжучий верстат, лазер, коли він тупить,
ця параша перезапускається 30 хвилин приблизно. Угу. Це інколи швидше просто перезапустити, ніж його пофіксити. Угу. Там інколи повністю весь цех перезапускають, просто тупо, щоб один верстат перезапустити. Так що перезапуски це тема на віка. Та сука, коти, от вас не вистачає, тільки щоб під ноги лазили, блядь, ні нахуй. Вони також тебе тут і відправлять. А де ти знайшов аванпост другий? На цьому, на звалищі великому. Будеш чистити? Ну, вервульфів вбиваю. А так мені Ти що, химеру вбив? Ні, я просто можу до тебе, ти сколько? Блядь. 8 кілометрів до тебе. Лавер, блін. Зачищу другий крейт. Така рестарт. А, курва, я не встигну, ми не встигнемо, ну, реально. Ну пофіг. Якщо після рестарту буде, я до тебе підбіжу, якщо хочеш. В мене хімера вибігла з цього здання. Бо почекати чуть-чуть треба було, а ти, блін, летиш. Кажу, почекай. Я просто кажу готуйся, бо вона може вилетіти зараз зі здання цього зліва. Може шуміти. Він мене більш лишають. Завжди було цікаво, як, блін, полтери топають, якщо в них ніг нема. А як хтось їм в минулому вайпі ногу відстрелив, блять? Якщо він Велик літає. в цьому вайпу. В цьому, так? На, він з цієї своєї херні бахнув разочок по ньому. Що? Блять, не бий мене, я тобі. Він не ногу йому відстрелив, просто поранив і той позов. Лунку майже впав. Амо, будь ласка. Піздець, блять. Що, нуль?
Пробую. Не срати! Да, от. Мені пише, що я охуєвший, каже, чекай, блядь. Зараз ще раз пробую. Бо мені написали, що типу дебіл, пробуй капчу. Блять, опять моди оновлюють, ти вже приколюєшся. Ні, мені пише, що я охуєвший, я не можу 2 рази. Не походу Зараз по девайсу підв'язую. Тебе хоч раз вийшло? То я зараз пробую, ну, типу. Потенційна можливість була, типу, а. Фізично тестити зараз я тестую. А, ні, на свій нік, воно ясно. І по ніку також пішло. Ну та й похер, насправді. Що там вже за проблеми, я не понял. Понял? Чи не понял? Та немає. А. Грошей немає, проблем також. Гроші це проблема. Кофі, ти відходив ту пропозицію, таку хорошу висловив. Дивись, як брати гроші на новий мод дуже швидко. Як? Зробити голосування. Вайп сервера. Ні. Прибрати цих собак снарковидних. Угу. Мені за день там де ті гроші будуть. Якщо не раніше. Да, їбать, і замість них нахуй поставлять тушканів, їбать. Простих сліпих собак. Та нахуй. Це така буде просто ідеальна тема. Типу, всі голосують, донатять за те, щоб прибрати снорків і залітають просто тушками. Так то сказали, хоча б шота ти будеш, а ці фільми ти не шотаєш. Та ти хуй в них попадеш, їбать, вони А? будуть тобі в'їбало стрибати і просто ногами хуярити, блядь. Я Так, стільки Росток разів Амо. говорив. 280. Заєбісь. Коротше, Велик. Проголосувати можна, але тільки на інший нік. Інший прилад, інший нік. Я зараз на інший рандомний нік просто проголосував і зарахувалося. Але ж це тобі рахується. Ну, чисто гіпотетично можна рахувати на іншого аккаунта, а потім просто на основу перекинути. Ну це я так, мені як ліньки навіть цим займатися. Тому... Хоча б один раз голосувати, не забувати. День. То ти кажеш, Єлік. що ці Єлік. херні хоча б ваншотись. Єлік. Я чую, що? Дякую за пиво. А, смачно. Скажу собі, блін, скільки тут? 1,2 літра Закарпатського. Зараз як наїбені, блядь, нам пизда. Ховайтесь по кущерях. Була то та. Кофі буде перший йти. Ні, Спина буде я не ззаді. прикрита. Було ззаді. Так, а... Угу. А що? А обнова була? Курси було чи що? Блять. Да. That shakes the bow. He moves me with a smile. The difficult Ну, за обновою. I'll do right now.
Згадується, його нових хоча б сервер не вимикали. Не спускали точніше. Лавер, Догіван купив всі патрони і рівнув з сервера. Так. Ну, тільки що переді мною купив всі патрони. Зараз буде бій на гаусках. Переможець забирає набої програвшого. Ховайте за зупинками. Бля, теж тепер пиво хочу. Блять, воно таке холодне, таке пиздате. Якби воно не було холодне. Я хотів взяти бутилку води холодної. А потрогав бутилка води, блін, ніяка, кімнатна температура. А потрогав. Взяти бутилку води, та й думаю, а візьму пиво. Ні, але потрогав бутилку з пивом, вона така холоднюча була. Я думаю, о, то це, блядь, зараз так зайде. Шутер. Я хотів взагалі пиво чи води купити, але вона... Ні, я купив блок води мінеральної. Ну, взагалі, кофі, до твого відома, пивом не можна заміняти щоденний баланс води. Тому що пиво має трошки менше в собі. Бля, крикуха до мене забігла, це йобаний, блядь. Знаєш що? Єбать, візьми, сука, автомат, блядь, довбой. Пізда нахуй. Ні пизда, блядь. Ага, ти його під себе ще вистрів. Я щас від'їду нахуй. Угу, кайф, блядь. А що сталося? Тупо не хотів грати, блядь, пушку в руки, блядь. Блядь, це кайф, нахуй. Я хуєю з цими багами, блядь. А де ти лівнув? Ну, здох в лапі? В лабі, я ж типу в цю клітку заліз і просто потихеньку відстрелював їх. Залізла до мене, типу, в клітку крикуха одна. Я хочу взяти АР-ку в руки, блядь, а воно тупо не бере, нахуй. Я жму, блядь, кнопку, блядь, а він тупо не бере пушку іншу. Що за зелена жабка? Себе розлутаєш, що й ти тебе розлутать. Схоже йти, От, допомагати. от хуй знає. А як він себе розлутає, якщо він... Якщо немає нічого, то ж там не буде крикуху вбивати. Перший поїхали, пустий, кайф. Ану, повернись сюди, я тебе ще не бачу. Ну погнали тоді що. О, красиво. Ой, це блядь. Зелененький, красивий колір. Ага. Потрібно ще бронік зробити зелений. Взагалі було класно. Так ти можеш купити, там є якийсь новий підзелений бронь. Та я ще гроші Волівський. велику віддати. Що, ви готові йти? Я з зеленим ніколи не бігав, але виглядає хайпово. Так чи ні? Колаж зелений, вообще би там. Куда? Велика розлутати куди? Мгм. Ну тоді виходить туди, де слабо, і на Ліманськ. Ходімо. Так, велик, ти тепнешся, чи за тобою зайти? Я тепнусь. Я продам синю карточку, яка нахуй мені не нужна. Тепнусь. Блять, кайфово. З 7 стишів, один з лутом, всі інші порожні. Таке враження, що хтось перед рестартом пробігся, зібрав весь лут і задоспав стиші таким чином. Де ти зараз знаходишся? На фрідомі. Ну тут чуваки пішли крейта фармити, типу я чую, що хтось є поруч. То я думаю, вони і залутали. Йдеш, Лавер, чи ні? Ось приємного плюс книжечка на полювання перше. Блять, я так поняв, що мене ігнориться, та? Та я думаю, блядь.
Я взвішу всі за і проти. Я думаю просто, що ми, якщо ми підемо так, як хочемо, то ми не встигнемо через 3 години зупинитися на лімаці. Чого це ми не встигнемо? 3 години? Та ні, встиг. Не встигнемо. Та встигнемо, якщо швиденько будемо бігти, то встигнемо. А в чому проблема встигнути? Добігти до янтаря, розлутати велика, побігти на дезлабу пройти і попиздити на Треба буде янтар. ще пройти янтар і лабу. Та що там, ну, 20 хвилин нехай з дорогою до Інтерлабу. Блять, всі стежі, сука, пусті і зачинені. Ви хімеру не вбивали, да, та що напав? Мгм. Не було. Ви стріляли? Чи вона просто, типу, не пробігла? Ну, поки вбивали снорки, вона не пробігла. Стоїть. Чекай, Дуг Іванович. Бо лаверу треба, як і мені химер, вбивати. Чекаємо, зараз він прибіжить. Побіжимо разом. Вбивайте тих 3, я побіжу іншою дорогою. Чи я можу їх просто не чіпати? Тих хімер, побігти зараз, вбити тих їбак на полі, якщо будуть. І побігти Бувай. відразу. Куди побігти відразу? М? На цей? Ну, Ну, на червоні машини, там зачистити. Туди. Якраз встигнете. Туди. Ага, бачите. О, а що стаміна? Ти будеш відновлюватись, ні? Стаміна. ти сіли, все, почекай. Та вже давно. О, ось. До речі, так зробити. Не вбивай тільки химер. Угу. Так, куди ти? Там з дробаша так навалює. Рішарда. Крейт чистить, напевно.
Але в цій ситуації є плюси. Які? А, ну, Такі. Велик навчиться, що тепер краще зброю брати в руки. Що така ситуація може статися. це така моя вина в чому то, блядь. В Тому тому, що ти пушка не пішов поміняла. відстрілити з крита, чисто з клітки, а не нормально за яркою пройтися. Лабу. Того, що раз на раз не попадає. До яких там дверей воно використовується, лівих чи правих, блядь? Чи там похуй до яких? Ліві. Ну, ліві нормально. Як тільки заходиш в бункер, і зразу двері перед тобою. Потім де я появляюсь? Біля Біля янтара там є така відкрита херня, коротше, химери тебе можуть поймати, якщо вони там будуть заспавнені. Тому спавнишся і одразу біжи на авто. А, типа, якщо йти до янтаря, то це зліва така хуйня. Угу. Заходиш в ворота і зліва там за гаражами є така херовина. Щось на кшталт клітки. Коротше, одразу перед трейдером заспавнишся. Мера була до гіма. Тільки наче шуміти. Зачем трейдером, блядь? Коротше, ти на території янтаря спавнишся, і тобі потім треба бігти до цієї херні, до трейдера забігати, або бігти на машину перед входом і все. До трейдера не варіант, на машину їх. Бігти, блядь, стріляти хімером. Ну, стрейдер. Якщо вона залізе у бункер, якщо вона залізе до мене в бункер, мені там пизда буде. І роздере, блядь. Нахуй. 2 за першу карточку і 2 ще за другу. Ні, ну бабки не проблема, мені там ще довгі 4 видно, да? Заява в тому, що в мене там ерка на землі лежить, яка, наверное, деспавнилась нахуй. От єдине, що це погано, чому зброя в хреста не лягає. Бо ж він поміняв, блядь, мод, і тепер те, що тебе було в руках, не падає тобі в хрест, а падає на землю. Він поставив, що для оружия модифікатор деспавна набагато довший, ніж для інших предметів. Мгм. Але, блядь, це не спасає від того, що під текстури можуть провалитися нахуй. Да. Не спасає. Ладно, була не була. Що мені ще лишається робити? Чи ви там скоро добіжите вже? Ми вже пробігли пожежки. 5 хвилин і буде. Ну, я краще трохи почекаю тоді. На вибір. Варусь. Єбать, блядь, я думав, ти їх всіх повбивав, блядь. Я на машині пошумів. Біжить. Одну крикуху я ще танкував там з горем пополам. А коли залізла друга, А як вони тебе залізли? я і уявлення не маю, блядь. Ти в яких? Ліва, права клітка ти був? Ліво. Чи, блядь? Та як обично Тобі все треба було робив. як мандарин руки вставити в блок і відходити назад, щоб тобі шоковий урон накаплювався. У мене пушка з рук не збиралась. А, Там тут моя дубіна в руках, блядь, я не можу ні забрати її, ні поміняти на друге оружие. І все. це баганулося просто зброя в тебе. Баганулась зброя, чи збагнулись руки, хуй я пойме, блядь. Що тепер толку з того, блядь, здох, все. Ой, є кіт. Що такі очі великі?
Реально, із 30 цих стащів, може тільки в 2 був 3 лут. Таке враження, що просто хтось за секунду все залутав та позакривав за собою. Тут догідж вбивати химер. Тоді. Права. Блять, а чого вона на тебе побігла? Бігла ж на мене, сучка. І ще Біжить. біжить. І ще одна біжить. Звідти. Добре. Ну, ще може під лісом одна бути. Чуєш, а ти по цій дорозі ходив, Ельментьо, котра, типу, як не на вліво йти, а там, де хлопці пішли, а йти вправо, туди вгору, до 4-го крита. Що тут на дорозі може спавнитися? Я не знаю, де ти, я не розумію зараз, де ти йдеш. Зараз покажу. Угу, давай. Артем, йдемо на другу сторону. Ні, не чистити химер, я маю на увазі, а цей. О, щоб легше відстріляти було, щоб не вибігли з-за горба. Давай. Ходімо. Я що змію, ти сюди маєш на увазі? А так. Їх так ліпше відстрілювати. Ну, на виході в тебе буде 3 чи 4 химери чорні. На виході те саме. Прямо як ти підходиш до перехрестя на ту Чи саму. 17 А, химер. ні, а по цій от зараз, типу, як я біжу. Цій? Я чесно, я не пам'ятаю. Тут, здається, десь дракон був. Да? Хімера. От я не пам'ятаю, чесно. Я бігав в неї, але. Ну, щось не дуже цікаве Справа було. одна що хімера є. фармити. Добре, зараз я біжу до тебе. Нічого такого прям дуже цікавого, щоб фармити тут. Але таке собі. Блять, химер легше нафармити, ніж чорних ведмедів. Угу. Я не встиг сказати, щоб ти не вбивав. На. Дура. Прибіжить. А на мене біжить, да, я бачу? На мене біжиш. Біж. Піздець. Ладно, хлопці, розлутаєте, якщо що. Що таке Що там? таке? Що в тебе таке там уже? Крейт який знайшов. Ой, блін, в нього там гауска, блін, тільки набої купив, розлутати, ага. Який крейт левел? 4. А. Точно ти Віндіго довго пиздили, піздець. В торс по 4 урона проходило, танкував. А по ногах і руках по 90 хуєнне. М, Що ти будеш крейта чистити? А що, блядь, мені на нього дивитися? Хімера є. Я бачу, так. Просто питаю. Та ну да. Зараз я Спробую добіжу до зараз. машини. Має бути просто. Може бути. Їбе якийсь кіноконтролер, блядь. Ти теж умів? Та ні. Я. Просто вирізай химер та контролерів першими, то і все. Да. Це й все. Там піксель вліво, піксель вправо і ти вунці нахуй. Такі поради, котрі того варті. Велик, ми на місці. Що я тепаюсь? Опа. Я дивлюсь, мені просто 3 контролери сходу заспавнили. 3 химери, 3 контролери. А, блядь. Один зробив. По грошах це дуже смачно. Угу. Ну ти дурачок, іди сюди. О, Головне не рухатися тут ліво-право. От встав, блядь, посередині, все, стоїш. П'ятку зачіпають, по голові випадуть. Ще одна, блядь. А вуха розв'язуються.
по 5 йдуть. Скажеш, коли дійдеш до фінальної частини. Просто подивитися, що Пройта? буде. Да. Хуйня. Ну, як там він відкрив. забирає. Так, я просто я не пам'ятаю, що там особливо. Там ножи були, всяке таке. Так, я думаю, більше вже не прибіжуть. Догі, що тобі треба ще кіхті химер? Ти вже назбирав. Сука, не реагує, блядь, по ним. Зараз скажу. О, ніхіра сюди те спавнить, бо краще місце не можу знайти. Піздець. А от ти що ніколи не спавнився, чи що? А, тільки що-то хімер не рахує, ти поняв? Я ніколи це не тепався. Хімери хуйові, блядь. Ти бать ти з дробашом хулі і... Розлутувати сюди з дробашом? Угу. Що було, то взяв, їбать. Так. Схоже, я піду тоді зачищу. Тому що Псевдич і нинішній гір Велика. Смисл, Велик блядь. став. Велик. Бо дорослий став дитячий. Сука, може ти не будеш так рашити переді мною, а? Боєць. Так, все, хімерку мені завалив, далі я сам. Не знаю, там Та тебе ліхтарик є? Далі я сам. А, нема. До речі. Іди сюди, блядь. красавчик, просто красавчик. О, їбать, я пішов. Розлутував себе. Тут може годі брати з мене приклад, бо це я тільки так розлутував себе. І головне, я казав Ельмендіо, купи ліхтарик. Він каже, о, добре, що нагадав, блядь. Прибігає, я кажу, де ліхтарик, блядь? На ліхтарика, на. Де ліхтарик Сідора? Де він, блядь, ходить, цей їбанат? Бля, десь близько нахуй. О, та ж я Знаєш, кажу. В чому це прикол був? Ми з Кофіком побалакали, що в мене немає шолома, але я куплю налобний або просто в руки, типу, щоб все було нормально. Прибігаю Я на інвентар входу і чи такий, що? От тих, де він? Ну, до входу ти можеш забігти. Я не знаю, де він, але там... Він справа там де кран. По звуку. Ага. Я там бігав, я його не бачив. Він так ніби в текстурі. Я запрягую, щоб він не уїбав зараз мені. Давай, давай. Я потім за тобою зайду. Ні, бля, без фонарика взагалі кайф заходити. Він навіть не уявляєте наскільки. Уявляю. там, в принципі, уявляємо всі. Бо я в самий низ взагалі без ліхтарика дійшов і спустився, навіть не помітив, що я без ліхтарика був. Блять, я куди там лечу, блять? Ні, ну в принципі, вдруг себе там аура на 2 метри є, можна жити. А я приземлюсь колись. Ти при вході в лабу? Бать, тут грошей лежить. Підстрибни. Чуєш? Дивіться. Дивись. М? Подивись, скільки грошей лежить. блядь. Ага, прикольно. Приземлився, їбать, я там летів. Коротше, прийшов я так колись на 4-й крейт, той що там біля мертвого міста. Лутаю його. Так, Просто секунду. забираю з нього. Велик не застрибує, зараз магазин згряжу. Щоб мене Я в приземлити. самий низ не буду застрибувати, може я сюди просто загрію. Ну, приходиш в мертве місто. Поняв? Вилутую перший 4-й крейт, збираю з нього весь лут. Радісний такий починаю різати монстру, мені спавниться другий крейт. Там же в тому місці. Я такий думаю, блін. Гріх ним зачистити, просто не вирізаючи монстру, чищу все, дочищаю, забираю останній лут з крейта, і в мене краще вся гра. Просто я заходжу, жодного трупу немає. Дякую. It happens. Задеспавнилися всі. При тому, що я навіть і зайшов там з першого разу, типу швидесенько, але ніхіра. В темну лощину. Хтось бігав біля церкви червоних химер взагалі в цьому Не вайбі. бігав. Там нічого не поміняли за спавном? Там нічого не міняло зі спав. Окей. І де вона ходить?
стривай, хто у тебе там взагалі залишилося ще? О, Пару Віндіго. Хімер я завалив, пару Віндіго контролюю. ага, 2 секунди, що моя батарейка сіла? М. Що в мене так світло зникло. Тебе взагалі нема світла, ти взагалі не світиш. Ну я не бачу твого світла. Ну, бо моя батарейка сіла. Клас. Так. Так, а ну стривай, я зістрибну, розібу їх просто. Якщо хімер Зваж, там немає. ще два Віндіго в цьому ще мають бути, блядь, в клітці. Запечатані. Та, ну да. Що? Так. Що? Разом з трупом запечатані? Ага. Ну що ж, покарані. Як і великий в труп. Наказані, блядь. Угу. Ну пізда, як вони туди взагалі залізли на. А, я бачу, все Це велик, дивись, у тебе спавнилось, такий нахуй. класний такий стеж у тебе зараз буде. Нагода, Ходиш, до хреста лутаєш. А так нема аерки, блядь. Що на тій стороні? Ні, нема ніхуя. Ну, АРК в блядь, тебе в обично. трупі, АРК в тебе в трупі. Да? А не та АРК. Окей. Не та аерка, блядь. Раунд 4. А, R15 на Death West у тебе лежить, он. 50 BMG. А, ну так, я ж в руки не взяв її, що я, блядь, переживаю. Хоч би твоя пушка задеспавнилася там, блядь, до бару Тобі дійшли. Шолома Не бачу. знищили тобі. Шолом уничтожений, блядь. А який шолом тобі знищили? Death Ballistic Helmet. Там ще може всередині. Оцей все балістик йобане тобі буде. знищили? А Да. він картонний, кофі. Та який картонний, я, блядь, в ньому відбігав минулий. Їбать, скільки годин я в ньому відбігав. Очки не тронуті, їбать. То по черепушки накидали. Я не знаю, в мене він був Прістіновський, поки я грав. Листа трохи поламали, блядь, мені. Я буду поріжу поки тих двох. Карта Ломанська. Ти слабо зачистив? Антінг. Ні, Що? Що ти зачистив? рейд левел 4. А, Чи нормально? Там, в принципі, Ну, бачиш брать, карту Лиманська, все вже. Тут монстри піздець, подивись скільки, блядь. Угу. А просто реально одною тільки картою Лиманська ти люто нафармив. А ще монстри на мільйони 2 також. Буде А тут по кайфу. монстри на 5 мільйонів. 5? Ну зараз я от. піду продамся, побачиш. Новий кольор 50-ї БМГ Р-ки. Рішардо пише. о. Ну, скажу так, найкращий А де оці приклади він не знайшов? Я тільки знайшов там вже будь-який чорний. Які приклади він знайшов? Ну, всі атачі на Я R. вахую, що в мене все влізло, блядь. Там зараз воно тоді повинні продаватися. Ну, ти розумієш, що атачменти, вони не. То треба кожен переробляти. Це ніхто не буде. Короче, тобі робити. потрібно мод переробляти атачменту. Ну, якщо він додав багато кольорів до Ерки, то потрібно ж і атачі. То... Ну, в ідеалі було б кльово, але це роботи до хіра. Ну, в ідеалі з якогось там снафу чи де ті приклади все це перепакувати собі в свій мод, забрати та і все. І перемалювати, це було б кльово.
Ну що хлопцям скажу. На жаль, CSR-ка залишилася. Фак. Велика. Іду писати тікет. І до гіпотейком таку свою віддав йому, просто щоб залишилось. Ну, виходить, що ігра не рахувала, що в мене, блядь, вона в руках. І навіть мені її, блядь, не викинула це на землю. Ну. Хоч якісь плюси. Ну. Бандажик тобі то зруйнував. Цей зруйнували. Пиздець. Пато, що мені поїбашили. Що? Я сваню тобі бургерів. Чи ж нам бургерів. Ладно. Блять, це от. Ви йобите, що в мене ЦСР лишилась, сам стріляє з неї. Я на больне давлю. Ти прибирай, все. А пофіг не пішов з вами. А на що я там, блядь, лишній? Стріляти. Я і сам би справився. Дмитрий, а ти кудись в лабу пішов, да? Ні, я пішов полтерів фармити. Їбать там відстань. Угу. Ну, з тобою майже в протилежних кінцях карти. Мгм. Придуриш мене в полтері, не хоче просто підходити, коли мені потрібно. Мене, блядь, по голові взагалі не били, але шлем розхуярили. Тайник хто? Теж? Окей, вас готую. Ніхуя собі там, блядь. Поділишся? Ну, клей був, блядь. Поняв, блядь, пакетик та й лох будете снюхати. О. Ховай. Дай нормально руки. Надовго ти навчився. Не розумію про що ти. А, ти вже собі вибив цю маску, да, на лице? Не бачу. А мені вибити, ні? Вибити маску собі, блядь, це з одного удару виб'ю. Яка тобі маска треба? Ця, що падає з... Це слабе. Ніхуя їх прибігло. Так ніби і має бути стільки. Ніби поменше. Так сказать, щоб прострілити нікого. Бля. — 5600 вийшло. Плюс ліманська карта. 8 чимось тільки за край. Ну, нормально.
Ей, Ну, покращить нас. А, ну це з тобою. Ще 20 лямів треба, блядь. Позаду совок. Ти ж витаєш. а нахуй ти спустив воду, блядь? Щоб ти випив, блядь, нормально. Прийшов як А людина. так ми тепер нахуй розіб'ємося, якщо випадемо случайно. Так, не випадай. Не спускай ніколи, ми ж все зробили, блядь. От ти встиг порізати всіх і прийти, ну нахуй не треба спускати вже. Давай, на тобі ці. Оці. 10 мільйонів. Контролєри. Та ну. Блядь, 2000. Ніхуя собі в'їбав. Ого. Нормально. Догя, ти Фрідом по не клаймав в цьому рестораті, правильно? Прямо ні. Угу. Я після технічного. Сюди. Зрозумів. Угу. Так? Дощ з туманом, це так реалістично, так кльово. Виглядає як Ага, нахуй. Гейш, гейш, блядь. А ті ноги перебив, думаю, ти їх вбив. А кажеш, мандарин негуманний. Вже під'їбало нема. Забуваю я нахуй. Лі. Бля, лавер, я хотів, щоб вони ближче підповзли, щоб я їх нормально собі порізав недалеко. Нащо їх вбивати, блядь, я не розумію. Їбать, ти про це щось сказав, чи що? Ну я стою, їх собі вбиваю, то, блядь, нащо ти? Що ти робиш?
воїнам було перебільнення. Величка піднімається, піднімається. От якась херня, я залутав одночасно майже 300 щит, 2 зникли, один стоїть до сих пір відкритий просто без луту. Як воно працює? Там же тепер не треба шкуру розрізати, правильно? Чи треба? Це херня. Все. А, то херня, значить. Все, привітайте мене, хлопці, на 10 уровень. Вітаю. Швидко ти. А я вчора О, 2 апнув за цей же час. Нахуя? Бо так вертіли. Ну там якраз на один удар лишалось. Павний цей. О, ну хочеш сам ваншотний їх. Ні, зараз заспавню. Готовий? Да. Блять, а як не прилетіло насквозь? Все занерфили. Та да, я ж кажу, якісь скриті цифри підкрутили тепер. От би не солі випав, от би не солі, блять. Що з цією маскою не так? Що? Я підхватив. Ну, само забери. М? Ко. О! І там, певно, резиста ніякого немає, блядь, до радіації. Та щось схоже на це. Ти. Кайф, по кайфу. І немає. Тут також немає. Ти можеш зуби взяти, я тобі нарізав. Щоб швидше було. Забери зуби. Чи її не буде? А що ти Щось спорнув? таке. Так, ну. Це я собі. А чи я не можу її покласти нікуди? А, ну хімеру ніхто не вбив. Кайфово. Клоуни, блядь, просто перевели хімеру в нове місце і вона там бігає і все.
речі, заряди Анзіо, тільки в нього допомогу. Норм. Шість. Ще... Ти самий. Тільки Ванзіо магазин на 3, так? Да. Ну, можна без магазину його також щезати. Ну, в принципі, можна. Зараз велик комусь вручить. А оцей, блядь, фонарик, що він краще обичного? чи що? Може не так ламається сильно. Ну, світить він так само, як обичний. Просто теоретично, звичайний ліхтарик, він повинен бути вафельним. По ньому подихали на нього і він зламався. Якщо він просто накрутив хп цьому червоному, то все, по кайфу. Цього більш ніж достатньо. Що випало з фінального криту? Верх бандитів, 2 різних шолома, М200 чи так і Анзіо. А в шоломах є протект якийсь? 85. 85? Ніхера собі. Ну там не ліпиться з ним маска і фонарик. Ну, Але це, ці мабуть, шоломи головне. одягають. Ці шоломи одягаються, якщо що, в маску. В слот маски. Ні. Слот, Слот шолома. окулярів. Слот окулярів надягається. Блять. Чи Шолом, саме слот ці? шолома. Шолома екзоскелета. Шоломи зі скелета, А якщо він налобний нічого не фонарик фіксив, куди? На слот очків. очки окулярів. Додав. Якщо він нічого. Лавр, ти не пам'ятаєш шолом з янтара, він одягається в слот маски чи в слот шолома? Шолом. От шолома. Ще раз. Це я був шолом, А який шолом, впадає. екзоскелет. А в слот шолома. Знаєте, що ви, блін, ще? Шолом Він зі надягався. скелета вдягається Да. під шолом. Він не вдягається разом з маскою і окулярами. Він не вдягався в тебе, бо в тебе була або маска, або окуляри. Я знаю просто, що він у мене одягався в слот Сєви, а Сєва була ж на морді. Ні. Не міг тебе тягатись туди. Хімери встали. Кому там треба ще хімери на квест, хімери встали. Йдіть. Я покличу, доб'єш. Вона вже на місці під нами. Хуйово получилось, конечно, блядь. Зайшов, получив пизди, вийшов, блядь, зайшов ще раз. Але тепер з другом, да? Да. Ой, 4 мальчика перевів мені. Там, Через дорогу. напевно, що... Ков на мені, да. Заїбеш. Так. Це більше, ніж треба. Нормально.
500 за затримочку. Затрим. Очку. Слухай, ну у мене одне питання, не відбігай мене далеко. Це які ноги? Дивись там на колінах, якщо є купола, це бандитські. Це ніби які тобі потрібні, ні? Да, це монолітовські, їбать. Все. Міняй, міняй. Подожди, я перекину все. А ми тобі ще ніхуя немає. Все, можеш брати. Ти весь час мовчав? Ну так. До речі, це чистого неба, що не в мене. Можу тягати. А на що нічого не Ну, майже все. Це вчора випали, і ці стани я ніс елементів. Угу. Не звиняй елементів, я перший. Так моноліт йому бачиш, йому ж найми потрібні. А, найми. Тепер ти Мені тепер будеш чисто або небо. долг. А знаків тобі ті фаршмачні. Вони красиві. Короче, Добре. блядь, фотки. Коли тобі простелять колінці, вони не виможуться кров'ю, бо вони червоні і так. Я, певно, блядь, попиздую, наверно, блядь, на кордон, на. Ага. Коротше, книга полювання 2 все ж таки, і один продаються на Гарбагі, він просто забув їх додати. 300к друга і 40к перша. Скільки друга? 300к. Ніхуя собі. Велик, та Да. книга є? Продажу. Є. У мене так, для читання, блядь. А, ну читай, я за цього і питаю. Мені одна ще. Що тобі ще одна? Бля, чуваки, а він вийшов з гри зараз? Ні. Зараз буде, коротше, технічний рестарт, хочете? Ні. Ну, хочемо. Ну тоді А давайте хоча? коли. Ну, коротше, я знаю, як зробити зараз технічний рестарт. Кабанчиком підігналися все під технічний рестарт. Так, де сел? Єгор, ти де? Що зробить? Що зробить? Де слабо гол? Чого? Підігнати себе під технічний рестарт. Я зараз напишу, ну, як коли ви скажете, я напишу просто тільки то Рішарда. Що він каже, що пофіксив з книгами. Їх можна по тому, да? Так, саме так їх і можна, Лавр. Та що, може ми просто всі на Гарбагі пробіжимо швиденько по лепах? А потім зробимо технічний рестарт. Я зрозумів, що там, я зрозумів. Ходімо, Да. це розбудить гроші. Ну, дивіться, коротше. Ні, ну, з одного боку, да, з іншого боку. Напевно, що не треба то робити. Угу. Нахуй забанять. Хто хоче, зробіть мовчик просто. Мені технічний рестарт, тоді бар Ліманськ більш цікавий за набоями. Походу. А, ні, нормально. Ну тоді Тобі- ходімо. Тобі треба ще хімер, якщо треба, поприсідай. А, не треба, я поняв. А, треба, пішли тоді далі. Мені і так треба до Сідора. А що тобі сітро? Та треба скинути запасний цей весь лут. Команда йде. Йдемо Ну, далі, ти йдемо сам. далі, окей. Ми слабо не йдемо, значить йдемо зараз на базу. А в Деслабу технічним рестартом вже було декілька трупів, тому в Деслабу з технічним не треба йти. Добре. Тебе відкатить, блядь, за калітку до хімер або рептилодів, або, блядь, ще кудись відкати, типа. Сєвдич прийдете їбало бити. Да. Все тоді. І тільки Ліманськ виходить. Найоптимальніший варіант. Ну, мені би треба був лиманець, бо, блять, в мене набої вже закінчуються. Значить, це не лімається тоді одразу. Всі лімаються. Блін, а можете хвилинку ми тут подефати? Зараз я ще Ні-а.
3 кігтя химери подефаю. З собою навіть закрию, отаково дивись. Від будь-якої небезпеки. Що ти там, блядь, дивишся, Велік? Та не оцінюю. Свободу? Не? Ні, В нього бандитський. бандосівські. А де купола на колінах? А в тебе які? Чи не там, не там? Ні, в мене монолітовські 100%. Да, в тебе мототилівські, бо білі. У мене вони, череп ще на коліна поясі. Велік, блядь, не дивись мені на сраку, заїбав. білі. Є в когось Я на ставку дивлюсь. Є в когось запис. Ладно. Ні, пішла. Що є в когось? А, Є в когось, є в когось. А, во, блядь. На цих нахуй, на гомілках зверху купола. Вище колін. тобі треба ще кіпу коричневу, блядь, взагалі буде заєбісь, от як у цього, бачиш, охуєнно виглядає. Ну, з цим шоломом, да, він хоча б не просвічує там. Та. Ну і маску треба тобі ще аціле, щоб не було. Щоб не було, от подивись, як у мене. Без маски, бачиш, там шию видно. А з цією маскою там якраз шия перекривається і нормально. Так що, колем йому бокс, забираємо штани і сйобуємо? Я зараз. Ну, а як? Вас заметили? Було забавно, якщо після цих Знаєш, слів я кофі купок сколов. Дивіться, може, ночні спавні якісь кряві там будуть. По приколу, чесно. Прикольно буде. Та не дуже. Івент 4 креста. Чекайте, Похуй. чекайте. Не йдіть далі. Блядь, та хімера, нахуй. Вибіг. Одна померла, має бути ще 3. Я не бачу через кущі цей вечір. Під лепами одна наче стоїть. Чи то кущик. Там так по клавіатурі Ні. хуярить. Елементів, хто ще. Що, одна? Не вірю, блядь. Я мені. Біжить зліва в упорі у вас. Шалі зліва. На 9. Блять, які фрізи нахуй. Чи ці піда... Я ж кажу, потрібно збирати. Все буде. Взагалі просто зробити людське голосування, блять, замінити їх на простих собак, блять. Заїбали, блять, ця хуйня єбана. Парили лайно. Чи просто хп їм зменшити, щоб можна було. А не зменшив він хп, в них, блять, самий каркас, на якому вони побудовані, хуйовий, блять, розумієш? В них, блять, там, де голова, там срака, блять. Блять, не мутант, а, блять, пародія якась, це, блять, якийсь толбойоб модельєр робив, блін, який об'їбався, блять, якогось клею обнюхався, потім, блять, випив самогону літр і, блять, думає, блять, зроблю зараз снорка. А получилося гімно. Це не так, як потрібно. Скільки там ще мені тих химер? 2 химери треба. Я не знаю, я от, блядь, сьогодні бігав за ведмедями. Ніхуя в мене не виходить ведмедів чорних на пару. Тобі потрібен левел 3. А я знаю, що мені треба левел 3, але. Я буду злий, матюкливий і піздець, бо мені защемило спину, і я, блядь, можу нормально сидіти. Кажу, кручусь туди-сюди. А ще зараз, може, блядь, піду нахуй. Лежать. І дрочить. Дякуємо за уточнення. А лежати обов'язково? Ну, блядь, а їй що, сидячи дрочить, чи що? Можеш стоячи, я не знаю. Якось по-дурному стоячи. Став собі на балконі, ширму відкрив.
це не твої проблеми, а людей, які це бачать. А ви профі? Так, біжимо по вебам? Чисто чи направо Як звертаємо? цікаво спілкуватися з людьми. Ще треба- які робили собі робили. Так, справа були дві химери. Одна біля воєнка і. А що, ми не біжимо на Лиманськ чи що? Ну, то також ближче на Лиманськ. Або, блядь, добре, біжимо, як ви бігаєте. Ні, я не біжу туди, все. Я їбав, я туди не біжу. А то я, блядь, щось станеться, я буду винний, я їбав. Ні, мені просто снорків не хочеться вбивати. Зараз ото по дорозі там, блядь, попадемо всі троє нахуй в трамплін, блядь, і будемо. Не попаде. Та ви дочекайтесь хоч ранку. Наш. Цікавіше. Блядь, я, блядь, сука, в снорка, блядь, попасти, блядь, не можу нахуй. Тими фрізами, блядь. Сука, єбана хуєта не гра, блядь. Порізали. Ми хоч назвали, що повернемо по гроші, бо, блін, в мене грошей нема з собою. Так. Ой, я ще на Фрідом хочу забігти квест, здати хімери і подивитися, що там далі. Аналогічно. Після химер тобі принести одну шаурму, 4 чернігівських і 5 карпів. Бать, хто мене вбивав. Мітка аномалія. Мітку бігайте з лівої сторони. Поняв, на мітку біжимо. Ну, якщо давно помирав, може на мітку наступить прям. Та не Може, так. шукаря туди дати. Хоче. Може веселіше Тобто хочете полетиш. прокачати 10 рівень ще разок. Я не хочу, бо в мене тоді зброї нема стріляти. Обезоружили відразу так опа. Треба Пім-пім-пім. буде на цьому піти на аеродром на Лиманську. Треба кожного дракона по одній шкірі. Ніж. Так, а, в тебе тільки дві рибки, Що, да? їбану тільки? Що? В тебе тільки дві рибки залишилося. Ну та скільки там же ж одну треба і 2 виверт. Там дві. Там дві Їбать. потрібно. А що навликаю, блядь? Що, тобі в тебе що тільки одна? Ну ти мені тільки одну давав. Ні, я тобі дам. Потрібно. Якщо в тебе вже є, типу. Ну, типу, якщо ти ж зробив ніж, Велик, отримав, вбивай то двох хімер. міна. Велик, зачекай, не вбивай двох хімер. А похуй, я ще вб'ю десь тих химер, блядь, ми ж йдемо на Лиманськ. Вбивай. Так, Ти тут що хочеш? одна буде правіше. Ну я ж не здам квест, мене, блядь, чорних А, ведмедів все, не хватає. Все. Я ж кажу, що я бігав сьогодні чорних ведмедів, намагався знайти, і нічого в мене не виходило. А на крейта я не хотів іти зранку, бо крейти в таких місцях, що якщо я затуплю, подохну, мене ніхто не розлутає. А де химери? Я що там не бою, а вони заліз, під ліс. Вони зліва тут в кущерях. Бля, Мені вчора треба... карту Лиманська заруїнила. Зараз моя бронік одного разу зняла. Ця ж сама, да? Блядь. Та зараз будуть. Ну, схоже, тоді вона і в мене бронік зняла вже разок. Там свисне, бо, блядь, щось не виходить. Велика без Худи. першого поставити. Велик, поклич їх, тебе виходить. Добре. Убіжить он. Лиш велик побіг. Велик пробігає, химера вибігає, блядь. Це якби ніхто не бачив хімеру і велика одночасно. Поки ніхто не бачив велика без хімера. Я забіг, перетягнувся і вернувся. Так, от я Велик не є знав, химера? з чим ганяти з зеленою коакою минулого лайпу. А зараз я дивлюся, як виглядає Дегіон, де мені дуже подобається. Фрітомський цей. Найкращий сет. О, ведмідь! Найкращий сет. А, то не чорт. Це білий, це білий. Тут 3 білих. Куди ти біжиш, Лавер? Він менше.
Мені знаєш, що не вистачає? Ну, Четвер... Ну, це також каркасу, щоб оцього рюкзака за спиною не було. а, ну хай. Чекаю. Ну, там, дивись, прикол в чому, що... Хоча А можна... вони Чорний, чорний, чорний. Біжу! Біжу! Де він? Тікає. В'їбав когось тоді. Позвав його. Ай, блядь, не та пушка. Я чую, як біля мене розстрілюють. Що ти, блядь, нахуй? Очко тобі, блядь. 200 метрів. Угу. Ти за штанами прибіг. Блять, точно зараз з нами. Я взагалі біг за третім критом полтерів побивати. О, тетрадік, чорний відмідь! Ти сюди, сука! Бля! Повний кофір. Де той хуй? На мені веду. За мною біжить. Паскуда, не біжи ти. Ти в дерево вперся. Дай йому постріл один. Я боявся в тебе попасти, дай йому постріл. Що ти? О, непогано лягну. А ще біжить. Чорний? Та хуй, походу. Бать, тут що тут? Заповідник? Тут чорних, ну, заповідник, реально. Тут не бігали, Я, напевно. блядь, Де ми взагалі знаходимося, блядь? Їбенях яких. А, Між понятно. щонками. Ні, білий. Так. Треба маркер поставити на трейдера і бігти, блядь, на трейдера. Це. А хто на трейдера біжить? Велик, ти на трейдера Ще, біжиш? блядь, ведмідь біжить. А. Дякую, Я Ден. трейдер. Я не побачив, що Білий. він дроп лежить. Блять, пристріліть, будь ласка, його. Дякую. Що в тебе лежало? Я не побачив, що ти мені дропнув вже А. скелет. І я намагаюся йти за тобою, потім щось оглядаюсь, випадково такий. Точно. Кіт, а можна мені ноги Шукали по поставити? цьому лісі. О, Ноги. які ноги, я щось не поняв, щось не зрозумів, про що ви там говорили. Та довгий мені кинув як за скелетоном вниз. А я не побачив, що він мені його скинув. І ж чекаю, поки він не дропнуть, а він вже уходить звідси. А, і ви бігаєте, шукаєте їх по лісі? Ні, вже знайшли. Ну я не встиг відбігти там далеко. Коротше, хлопці, скажете, коли ви там будете на Лиманську, я відправлю повідомлення. Коли він там захоче потім робити рестарт. Ков, ти будеш бігти на. Блять, рюкзак тобі пізда. Та якщо тобі не жме, хай в тебе побуде поки що. А може ти вже хотів скрафтити? Я почекаю, поки ти вернешся. Ну окей, добре, я зараз тоді зачищу крейта другу. А, ну тоді не почекаю. Зараз, бо ми ж на Лиманськ біжимо зараз. Блять. Поклади його в крафтовий стіл. Та я там біжу зараз. Там чуваки шаряться ж. Не свистують. Не свиснули. Там русаки шаряться, а не чуваки, блядь. Ой, Серйозно? може що, блядь, бігали сьогодні? Ну ладно, один пацюк точно є. Crazy calls me. Так, я тоді побіг цей на Freedom поремонтуюсь. Що таке лавер? О що? О що? А може дати мені книжку подивитися, де що хочу? Бо я так. Ні, просто якщо так, то я пішов на Сидора, візьму щось. Поняв. Зараз. Зараз вироблю. Чекай. Так, Коф, я саме за те, що ти хочеш подивитися, хочу написати Рішарду. А блін, в мене є дві, я би, блядь, збігав би. Ви щось зробили таке чи ні? Ти зам'ютився чи ні?
Блядь, Ви ну, як- я- Я збігаю. Не знаю, Коротше, хлопці, я збігаю лише контейнери від арків на Сидорі. Бо в мене їх 11 штук, а мені їх в собі тримати якось не дуже. По логах гляне і буде нас їбати, якщо, блядь. А де ти? А, блядь, я думав, то, коротше, це ти ззаді мене, а цей злом, блядь. Ні, я ж біг до трейдера. Коротше. Так, зараз шукаю твого рюкзака. Мгм. Дякую. Він же ж мільйон коштував? Так. Угу. Я просто не пам'ятав, що скільки коштує. Ні, я розумію, типу, я ж просто кажу, що. Бо колись коштував він лям 200. Ще початок, а потім він. І то був навіть не той, що треба, і він потім його переробляв. ще. Угу. Блядь, А де знову мені взяти пиво на чистому небі, да? на чистому небі Чернігівське. Угу. Окей. А в Веліка теж цей квест був? 30 хімер, не Я знаю. роблю 47-й тільки квест. А що там? 6 вервульфів. Тю, А, дають книжку, поняв. О, блядь, 100 зломив, заєбісь. Ну, з тої злання, це я тобі скажу, це менше, скільки там, за пів рестарту. Скільки вбив? 100? 20 ти казав? Ні, менше, 117. А за півтора рестарта на цьому, на Фрідомі вбив 100 з чимось. Ну, почекай. Ви ж не прибігали біля третього критого? Що таке? Мгм. А Химеру ви там вбили, правильно? Біля гвинтокрила. Ні, ми там навіть не пробігали. А як ви через чонки прибігли? Через сам завод? Ні, ми бігли від 17. Ми коротше, Ми біля бігли від 17-ки 17-ки. Просто побігли лісом, наприклад, навпростець. А, все, я зрозумів. Окей, значить тоді чонки там ви взагалі не трогали. Це чудово. Чонки ніхто нічого не чекав. Мгм. Можливо, ведмеді відвели там в лісі. Чонки, як кофіменові яйчо. Ні, це кльово, що Якщо щось, я за себе не відповідаю. Я випив 3 таблетки кетанова. Що це? нормас. А це може бути таке, що ти випив пива і тебе почало ноги крутити? Ні, так в мене не ноги, мені спину, я спину защемив, а не ноги. Окей, добре, ти може через пиво могло тобі спину защемити? Як? Чи в тебе вона була? Ні, я просто шукаю привід. Блять, звинуватити пиво, щоб блять. не купляв. То якесь пиво хуйове було, я поняв. Та я навіть півбутилки не випив. Теж думаю, що Але я думаю, що то, що я пив пиво і випив потім знеболюючи, трохи зараз дасть знаки. О, це зараз тебе може О, розбити. Такі соплі. Але я зараз вже його не п'ю, я п'ю зараз це, як він називається. Соковинка апельсин. Винка, апельсин. Контролечку сочку додати. До речі, не знаю, Катанов, всі кажуть, що він такий класний бейсбол. Ні, він не класний, просто є люди, яких звичайні знеболюючі не дуже торкають.
Ну, не прибирають там, наприклад, болі якісь певні. Ну, Станов забираю в мене все. У мене він абсолютно нічого не допоміг. Бо що з ним, що без нього однаково боліло. Ну ти що, одну таблеточку пив? Ну я пив так, як мені дозивалку приписував. Це... Пішов нахуй ти, хто тобі приписував, блядь. Він там знає, що він пише, блядь. Ну це був хірург, я думаю, да. Ну, блін, якщо воно тобі не допомагає, то значить треба збільшувати дозу, значить він тобі хуйову дозу прописав. Або ти купив менший. Там же ж Який є. в тебе квест? Піти відкрити ту залупу? Так. Можемо піти відкрити ту залупу. Яку відкриту залупу. То ще в когось зараз має бути цей квест до Гівана. Так, у мене є така Ну я просто в стріну тут уже все зачистив. Що ти там робиш? А, ви чистилку чи ремонтувалку? Я пішов за вестом. Я забув, що в мене є. Можна ще 100 слотів додати, щоб взяти веста. А бабки є? Ну я ж 4-й крейт залутав, якраз 5 лямів заробив. Монстрою. Хтось ще там вчора питав, не встиг купити. Веста. То Іван. Вест потрібен? квест. Бронік. Да, так зараз йду і по нього також. А що? Ну окей. Ти вже з грошима йдеш? Угу. А мене почекаєте? А тобі там що треба? Я на цей здати квести на гарбаги і до вас. Добрий день. Добрий день. Привіт. Що? А ще ні, ще не дійшли. У нас там то сталася проблема, то технічний рестарт. То велик вирішив поматати трошки цих Вендіго за пісі. А вони його затиснули вдвох. А вони його теж помацали. А. Якщо будете на Лиманську, то це його. Якщо хтось буде мати за що, то Добре. візьміть мені 2 пари або 3 Трусиків танго. Так. Щоб я це його. Так називайся нормально, тут всі свої трусики танго. Всякі це його. Я люблю різні. Колір який? Колір трусиків, який має бути? Звісно, рожевий. І рожевий. Чисто чоловічі, тільки рожевий. Інші це просто гроші на вітер. Ніхуя не знаю, хлопці, рожевий колір, пиздатий колір. У мене мікрофон рожевого Ну, кольору. буквально. Роби фотку, я не вірю, блядь. Добре. Потім Мінімум звірів я не бачу. Не потім, а вже. Ти сказав, що в тебе. А Рожевий. телефон не вібрує? Дивлячись, Ні. Херня мікрофон. У мене таке враження, що третій крейт бачить, що мені потрібно буде 10 полтерів, і такий просто типу ні-ні-ні, хер. Хуй тобі хуй. Угу. Я ж котрий раз бігаю на ці срані чонки, його немає тут. Це 4-й чи 5-й раз. Велика, що ти робиш зараз? Монтую шльом. Бронік. Ні, бронік ні. А, це тобі все покоцали? Зашиває жопу. Чекаєш? А тобі оцей каркас з рюкзаком тоді покоцали на крейті? Да, поношений Да. став. Серйозно? Я, блядь, Да. вообще в шоці. Я думав, думав, що- що ламається, а Я оказується, теж ніхуя. думав. Чекай, як там тут називалось, блін? Руйнівники міфів, блядь, як же ж воно називалось англійською? Гос...
А не Ghostbusters, блядь, не Ghostbusters. Я тільки що теж думаю, як вони називаються, і такий собі, о, Ghostbusters. Ой, не Ghostbusters. Блін, я прям загуглю, як воно було. Ну, Mythbusters. Напевно, так. Mythbusters. Сьогодні ми надуємо кульку з водою і кидаємо її, блин, в жерло вулкана. Сьогодні ми надуємо. Нічого не буду далі продовжувати, бо то дуже похабно. Жабу через трубочку. Жабу через себе. Не продовжуй. Тим більше, поки тебе стрім був увімкнений. А я казав вам, що зараз можна взяти. Кажу зараз, скільки в мене дейліків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 дейліків можу взяти. І 2 квеста. У мене є лише одна проблема. Зараз я додам. Що мені треба буде крейт левел 3. Ведмедів наїбашити. Щоб я вже добив там 14. Так, чекай. Долбані, блять, міні-снорки. Скільки мені лишилось? 13 зломів. 13 блекбірів і 1 химера. Все переспавнилось уже? Нормально. Ноктурал заспавнився в день, як вам таке? Нормально. На крейті? Є ще нам натурал. Та хер! Просто посеред цього. Erek, А може хтось цей? Він переспавнився там, де ми всі пробігли і колись chyba що za не dotację jeszcze dodam Tak, proszę za natural. 300. нічного спавну тварина. Hello. O, 17 Натюрліх я. z tymi próbowałeś jakimiś tam case'ami, szafkami, coś tam tak jak się tam Hello. pisałem, żeby było można tam Він wsadzić так називається case. Ноктурнал. А, Hello, hello. Здалі. Hello, copy. А, і No, ви зрозумієш. How much I need pay you for... розумію, що тут треба. Wait a moment. I need loot. То його? Ну ладно, все. Now? Nothing. How... Okay. No, really, nothing. Maybe if I need some materials, maybe you give me. Okay, if right now I don't have materials because I go to Yantar, sell all of I loot for 2 days and give back Lover 10 million because he give me 10 million to AR-50. I see, I see. Ode mnie nie chciał. Ode mnie nie chciał. Wandal, weźmiesz to w ogóle ode mnie? No daj. Maybe someone have hunting book level 2. I have, you need? Yes, I can pay half of million because I don't have hunting book because... Oh. Okay, thank you. Half of million, yes? Rozumiesz? Nie chcę. Coffee, I don't need. Okay. Really, we don't need it. We have money, we have money. I know you have money. And Lover told me how many... Shit! Oddawaj tą kamizelkę. Albo nie, bo ja nie mam miejsca. Nie mam miejsca, nie ma, jednak nie mam Masz. miejsca. Nie mam. Musisz. You know, with this backpack you have some problems. When you loot a lot of mutants, you have a high weight and you cannot run. You need to put inside 2 nano carcass. A, okej. Kurwa, skąd masz ten plecak? I nie wiem, nie Ty- wiem. Pokaż go. O, nie pokażę! Nie ukradnę, przysięgam. Podniosę ręce do góry. Tylko Aha, pokaż. aha. Weź. To nie ukradnę. Szardo. No weź. Shard. No proszę. Czekaj, bo muszę przeskrolować. Ale chodź gdzie indziej. Chodź.
Skąd taki masz? То недобрий рюкзак, недобрий рюкзак. Того, що коли ти будеш. When you loot a lot of mutants, a lot of loot, you have a high weight and you cannot run. It's a very big problem with this backpack. Maybe Richard prepared this, I don't know. But you have No, it's you know, it's some of kind about nanosuit backpack. He gives you a lot of weight and you can loot a lot of another mutants and components. I think Richardo cannot do this, but who know? Maybe. I'm a technic. Banger leci. Pinger. Na Vipa musisz kurwa iść, weź trzeba kupić. Przecież mam. Kurwa, takiego jak ja, na mój inny kolor. Oh man! What a giggle you have! Kurwa. I think you like collecting this. No, wiesz co ci mogę dać, żebyś sobie nosiła? A za nie, kurwa, po ręki. To samo. Chcesz to? To na czym to? Nie wiem, tak? Ja nie wiem, czy ja coś mogę naprawiać. Nie ma miejsca. Jak weźmiesz skórę, to może będę mieć. Chyba z 50 chyba tych skór. Chcesz klej? Masz. Kurwa. Jedno miejsce, co mlaskasz. Сервера херити. Добре, я пішов їсти. Смачного! Дякую, дякую. Смачного тобі. Дякую. І кричіть йому смачного. Смачно. Лавра, а як будемо туди йти? Смачного. Від Віпа? М? Від Віпа? Та я вже біжу назад. Окей. Йдемо з Фрідома. Ну тоді, якщо в нас є час, я тоді до Сідера на Clear Sky, а потім на Freedom. І звідти сортуємо. Ну доки чекаємо, да? Ну і так зараз викид. Ну бажано тут за хвилин 25 вирушити туди. Щоб закупитися до рестарту і після рестарту. Скільки 20 там хвилин, ще да, до є? викиду? Так, 20 хвилин є в тебе. Достатньо. Десь хвилин, по ідеї, 15 до виконі. Серйозно, це він ще навіть нормально не почався? Ні, він в середньому темпі. Я сказав 15, хвилин 5 десь.
Ну да, ти сказав 15. Я дивлюся, скільки пачок купив, типу, набоїв і все. Угу. Він Лапуа Магнум змінив ті, що на 338 на Хатеху. Чи не Хатеху, а на Ківарі. Він змінив амобокси кольор. Вони стали тепер такі зеленувато-чорні. Що? Ладно, я перевірю, чи помру я на тому, чи ні. На столі. Викида на вулиці. Я думаю, не Не помреш. повинен. Я теж думаю, що не помру. Нагадайте ще раз, що після хімер. Пиво, шаурма. От якраз велик буде на чистому небі, візьме тобі шаурму, пиво і 5 карпів треба зловити. Карпів вже сам лови. Блядь, пожалуйста, Велик. А вудочку купиш на. Очки можеш тобі дати. Ну, А зараз. Тебе є? потім- А тебе наловив? а Ні, потім. мені Догич віддав свою вудочку з цими, з поплавками. З гачками, ти, блін, рибак. Там поплавок з гачком, типу. Хтось знову. О, гачок з грузиком. Не грузи мене, чуєш? Рибак не рибака бачить здалека, блядь. Що я такий. А якщо сліпий дід? Що я такий рибак, як не знаю. Кофіка, де ти є? Вертаюся назад. Бо не продав монетки, не продав шолом. Хотів ще взяти дейлік якийсь. Cancel, блядь. Cancel. Псевдогігант. На кенсер. Мера хантінг ду, дейлі контролер з хантінг. Полтергейст хантінг візьмем. Сюди хватить. О, Велик, я беру твій гравій. Ще один гравій забрав. Ще один гравій. Всього один, блядь, що ти там Ще забираєш? один забрав гравій. Ще Do один. you have goldfish for sale? No, I want one only. Because when I find 10, I don't know, then I need and I sell all. Це лоу. If you wanna an artifact, you must ask Watcher, because I don't have any detector. My first detector I get on the Cedar chest and I give Watcher. Just he like very like running to anomalies and finding something artifact. Де що? Не знаю. Rysiek, jesteś? Nie.
tak mi się przypomniało, radio No. do poprawienia jest na limańsku, bo jest całkiem kurwa innym Wiem, miejscu. wiem. Już jest naprawione dzisiaj. No. Już jak pójdziesz jest w dobrym miejscu, było w innym budynku. No. Na Freedomie to też już naprawiłem. Ja поки що. Ja wystarczy, że siądę na chwilę pograć i kurwa drugie tyle siedzę, coś naprawię, bo widzę, że coś nie działa jak chciałem. No ja wiem, Tą kurwę wiem. taką czasami idę, wiesz, gdziekolwiek i patrzę, kurwa radia nie ma. A patrzyłem na limańsku, a radia chyba w ogóle sprawdzałem, bo na Freedomie nie było, mówię. I trochę głośniej je zrobiłem, tam o jakieś 10%. I te szafki w bazach zwiększyłem, zobaczymy co będzie działać, już mają sloty na ubrania i 500 slotów, bo na tylko 200 miały, kurwa mało. Tak. No właśnie wiesz, no to było ciężko ogarnąć, nie? Bo człowiek niby ma tyle szpeju, a nie ma miejsca kurwa, żeby gdziekolwiek to włożyć, nie? No trochę podniosłem personel stasze, trzymają się na razie linii, naprawiłem coś tam jeszcze. Coffee. Yes. I fixed that quest. Okay. Now you have Paragon Scar with Mag. Okay. I changed in trader after I forgot to change in crate. Someone dropped from crate and now in the quest I think I delayed Snafu Scar. Okay. But And I you can upgrade, add upgrade. some snafu add-ons for weapon. Snafu? We have Snafu. Right now, nothing from snafu we don't have on server. We have Snafu attachment, some M. I don't think we need more guns to buy. because I No wanna guns. Attachments. ask people to craft. Attachments like snafu or grip or рукоятка the weapon or another. And snafu have good optics, good scope. There's no be in aggro? No, in aggro I put a lot of... No, at aggro we don't have... Okay, I write you message about scope. Because some weapon don't use scope from Paragon. And from Snafu only 1, 2 or 3 scope and don't have a scope 1 to 6, 1x6. Oh shit. Блять, все, я вже не можу говорити. У мене так голова болить, так спина болить, я не можу. Ще й все як в тумані. Stawać, pluchy leniwe, nie ma szpani. Write me everything, coffee. Okay, but not today, because today I have a... голова болить піздець. От що я можу сказати. I think you understand me. My head is so... blow up. I have a headache. If you write, I add it, not a problem. Okay. Attachments. But we need to check scope from Snafu. If you have on spawn, we can check right now and add something. Because we have good scope. Wait a sec. And now if he wants them out of the way. Crazy calls me. Sure I'm crazy. Crazy in love, I say. Oh, said that. Okay, that would be a good place. Okay. На куди? Окей. We have this suppressor be added. There's beyond the server this suppressor. Yes, it's a 50 cal suppressor.
Oh, we have Gevar suppressor? Mm-hmm. Gevar suppressor. I don't know, maybe we don't have, we need to check. Yeah? Yeah, we don't have, I think. There will be a lot of shit of this. I know, Maybe I we know go this on- Maybe you go on the stream? at Discord. I'm here. Go. Hello? Okay, wait a moment. But I have only 5 minutes because won't go with guys to Le Mans buy ammo. Oh, snafu. Wait. Don't push the horses. No, not this, not this. Not this, not this. We need 1x6. I think not this. This not good. No. Attach we have. Not this, not this. No. No. Well, like this, this optics very good. And if you add this, you can put this this optics to SVD, because when you buy SVD you cannot use another long Yeah, okay. If you don't have time, I understand. We go further. Mounts we have. You can yes, put in mounts the we have, yes. We need backstock, рукоятка, maybe add. Oh, this scope is good. Walter. Yes, is good. No. Oh, and like this to add for some weapon. It's be good because some people likes masturbate for weapon, for a modding weapon. AR-50, I put AR-50 here, yeah, there's the AR-50. Oh, if you can you add chalk to buy? Because when you craft chalk, yes, for AA12, it's a little boost for damage. These chalks? Yes, these chalks. Yellow, red, purple. I have everything. Okay, and up, and this, and this, and yes. Cool. Yes. Richard, do you know how many hours I spent on the first season? Yeah. Yeah, and how many hours I spent? I know you spent a lot, I don't know how much. Near the 600 hours. Fuck. Oh my god. Oh, this is grip for AR-50, you know? This? Yeah. We don't have, I think there's been... Maybe you can spawn and we test on with AR-50 for better upgrade. Maybe someone won. Okay, wait a moment. I think it's the same. Yeah, it looks different. It looks different. Okay, It works though.
I can add it, it's not a problem. Okay, Back to stream. there's look on this work too. Wait. This work and this work. Okay, we go further. Snuff universal light we have or no? On the server. Yes, we have. No, VIP. no, we have the normal light. No, we have on VIP. This flashlight. Okay, you're on the stream, we go further. Yeah, I see. There's big guns. And it's only guns and enough. And after magazine, I think. Yeah. Yeah, it's finished, I think. And suppressor we have, I think. Wait, there's can be suppressor for AR? No, I think no. Oh, okay. This suppressor for air. Yeah, but this you can buy, I think. No, this you can only find on old crate level 2. Right now, Level 2. at the old crate level 2. Right now you cannot find this suppressor. But you can buy another suppressor for air. Richardo, can you TP me back? Yeah, and I go add. And I change size of lockers in the base. Okay. Too low or too up? Up, and clothes you can put. Okay. You want these attachments? Coffee? No. Yeah, take it. Maybe you use for another AR. I need collect money for another hour. Yeah, take it, bro. You give it to Self-Lover. Okay, I back to Discord to guys because they wait me about go to the Limansk. Okay, bye-bye. Thank you, bye. Алло. Алло. Коротше, буде трошки більше всяких різних атачментів, глушаків. Буде, до речі, приціл, який вішається на СВД-ху. Інший 1х6Х. І що вибрали з Рішардо з цих з модів. Треба купити лаверу Що купити лавер? на квест. 4 чернігівських пива, 1 шаурму. Де лавер?
Всі. Що? Де всі, кажу, я прийшов, бачимо, ж нікого не А. було. Такі ж питання задавав, де всі пропали. Елементів зник, лавер зник. Або я кажу, я пішов попросити Рішарду, щоб додав більше різних обвісів на АР-ку. Ну, та й воно на іншій зброї буде підходити. Щоб додав приціли, які будуть підходити, оці іксові на СВД-ху. Що там, щось ще, глушаки ще якісь. Висоти. Поки дивилися, поки передивлялись, та й всі десь розійшлись, бо я був з ними в Discord. Алло. Алло. Біжу на Фрідом. Тобі Велік питався тобі пива взяти і шаурму? Мені все взяти, будь ласка. Візьми йому швидко все. карпів 5 наловлю. карп. В мене є. Блять, хтось баррел спиздив нахуй. Комусь з наших не потрібен же, правильно? Дес Вест на 90 слотів. NPC може. Блять, ладно, Ну поношу. візьми з собою, в мене є слот. Окей, тобі в слот. Та там 90 слотів. А мені не в слота є NPC, потім віддам. Окей, добре. Так, мені 5 карпів, да, треба. Тобі Велик ловить треба? А не доживе. Вона загниє. А не доживе до того часу. Чого? Ну бо в нього ще Загниє. далеко до того квеста. А, далеко до коста. Ладно. Нет. А скільки треба було чекати? Вже 5 хвилин прийшло? Зараз 5. Добре. Як ви думаєте, за скільки спроб я спіймаю всіх карпів? Перших. Я за 5 спроб всі зловив. А я візьму 8 на всякий випадок. Боже, та викопаєш того черв'яка. Що? Яка вудочка, крючок? А, Все я по- бачу. Сідора куплена, напевно. Так, всі беру. Ну тоді я думаю 5 з 5 може бути. Може бути ПСПТ, а може. Хтось в лабу ходив цього рестарту Freedom? Я би сходив. Поки всі збіжуться. А то щось оці. А біжи, ленд-ліз, все, я поняв. В твоїй інтонації було все чутно, біжи на лаб. Я цей. Не пизди. Ні, мені треба було крейта, а тут крейта залутали. У мене Я ще квест не продав, і так на 30 химер. ще не продав 3 ліманські карти, плюс 10 лямів. Ура! Охуєть. О, як хоч, то йде, я піду на цей, На що? Що з цими картами робити? на агро. То що Ну так що? за шолом? Це з цього, з Лиманського, таке як в тебе. А що в тебе, блядь, твоя ця, як Цей, тараканяча в тебе- маска вилазить. в тебе капішон цей. Пизділи, Світ. так. Капіздон знаю. пизділи. Так. Так, а що ти стоїш? Ти маєш. Іди цей, в лапу, блядь. Та хтось клеймив, ні? Поклеймив, блін. Не знаю. Треба подивитися в чаті. Так, Блядь, а після не того, бачу який нікого. квест буде? Полтери, серця полтерів? Алло? Я не пам'ятаю. Я також не пам'ятаю. Ну, йду дивитися, чи хтось клеймив лапу вже. Бачу, що не клеймили. Як мінімум 1650. Freedom Lab 15.04, то коли був рестарт? 16. Попередній. Біжи в ліс.
Бать вагає, що таке. О, я рибу почав ловити, сорі, хлопці. І сервер впав, да? А тут така акула, їбать. Хуй витягнеш. О, я піду, блядь, стечі навколо золотай ленд-ліз, не лутай ніхуя, блядь. Бен пише, що біля нього не лагає. Звісно, не лагає, що ти причина лагів. Ти химерку вбив, ленд-ліз? Ні, Вона є? я десь не знаю. Поки що не бачу. До Івана, ти що, куди пішов? Робити квест? Так. А чо ти, блядь, я питався, думав, що ви не пішли. Та й шаройоблюсь тут бігаю. Я ж сказав, я пішов їсти. Ну, Ну і все. Виходиш, я не пішов ну туди. я чув про те, що ти пішов їсти, але ти пішов туди робити квест. Я теж хотів. Хотів, точніше. Скоро рестарт. А? Підходь, скоро рестарт. А ти там? Я вже тут. Відкрив? Я тільки підходжу. О, даш стрім. Щоб ти був кофік. У мене вже 3 чобота я спіймав. Серйозно? Я тут на Фрідомі ловив, зразу 5 риб зловив і здав. Не, Що ти десь там в Сидора на болотах ловиш, блядь, він там ну та. з мертвих сталкерів чоботи скидає. А, так в тебе гауска, що тобі тих химер боятися? Я забув. Hard damage. І... Коротше, я думаю, що в мене є хвилина, я відбіжу швиденько. Біжи. Їбать, ще чоботі, піздець. Останній той. Єбать. Відкриваю бувну лавку там. Окей. Чітко вистачило, блядь. Велик, а ти де? На агропромі біжу до Фрідома. Зараз продам нахуй цю хуйню і біжу до Фрідена тоді. От ти, сука, блять, надо ж було прибігти. Ай, блядь, на що це я сів? О, добре, що не кіт. Блядь, думав, що на кота сів. Що там, Догіванович, ти вже там? Та підбігаю. Псевдича вбив. Ну то в мене ще є трохи часу, бо тобі ще треба химер повбивати. Угу. Трохи часу є. А є стичі чи нема? Я навіть що їх нема, бо вони, походу, ще не встали. Алло. Алло. Буду дивитись до Івана стрім, похуй. А його нема. А чого я не можу Fishing Rod продати назад Сідеру? Качок зніми.
Не знаю, в мене в лабі все зависло. Стій на місці, не рухайся, якщо там монстра не спавниться. Так. Типу. Олег Іванович, даш трансляцію перед тим, як заспавнити химер? Мене просто цікавить, чи вони. Як вони поводяться, коли вони забігають всередину туди. Чи вони. Вони вже мертві. А. Оперативно, блядь. Ну тоді дай трансляцію, що там в ящику. Дивлюсь. Дивлячись. 4 має бути. Де бюрер стоїть коло химери, блядь. Каже, ти нахуя це зробив? Щоб мені не мішав. Так, раз, два, три, а де четверта? Всередині, от четверта. Все, четверта. Готово. Ти мені заважаєш. О! Уя собі, що в те на грудях. Угу. Так, оце він так. Угу. Десь зараз падає цей, блядь. Пандора. Тут Пандора не падає. Понятно. Кому бронік? Кому бронік? У мене такий вже один є. І ще один візьму. Ой, блядь. Ну, пізда. Ага. Екзомотори для крафта. Ні, ну тут випадає ця, як вона називається? ХТшка. А, ну тоді. Звичайно. ХТшка, різні корисні артефакти, але у тебе випала хуйня. Взагалі не здивований. Ми встигнемо за півгодини дойти до Лиманська? Да. Як ніфіг. Ні, ну вбити все і. Да. Вбити все? Да. Добре. Єбать, я чую, хтось, блядь, з тої пушки стріляє, блін, аж тут. Велик? Чесно, стімі. А Який нахуя? Да. А, Стрім. блядь, стрім. Точно, блядь. Я теж подумав, що велик з плазми хуяри, блядь. Він собі не зраджує. Ну, хімеру кидає просто. Бідолага пробігти не може нормально. Блядь. А, і з сьогоднішнього дня в квесті помінялося. Так, той старий скар, що давався, який хуй десь продаси. Тепер буде падати новий. За який? Ага. Квест? Ну, не знаю, тобі падав вже скар і магазин на 100? Ні, але Ну. я зняв без звіта обвес. Він же за Він обвесом не падає. падає за обвесом. За обвесом він Окей. падає тільки з цього. Але ж. А, ти не чув? Я казав, що я тільки що сидів з Рішардом в тому Дискорді, дивився, які там є обвіси, і додавиться обвіси. І Я приціли. ходив у Вандаліта, займав 20 мільйонів, щоб теж плазму взяти. Здорово, Рома. От курва, блін, бігає прям під цим, під горою. Дай пробігти. Геленяний хуйлан. Joined сервер. Дав пробігти, молодець. Велика, ти хімер вбив? Де? На свалці? Да. Я мимо проходив, я не заходив в них.
Окей, я зайду. А мені, походу, не повезло, їх нема. Погонимо. Карпів? А. Заєбісь мені самому з собою говорить. З чим тобі не повезло? Хімер нема. Скільки тобі химера лишилось? Ні, я виконав хімер. Ну, Я прийшов на тестовий полігон. А їх нема. блядь, так курити хочу, сука, блядь. Робити? Робити, курити, палити. У мене просто кінчилась ця рідина, а я сказав собі, як вона закінчиться, я не курю, блядь. Поміняв текстурки, тепер ніхай не непонятно де що купляти. Курить, Серега. Я по вигляду купляв. Олег, А. стіні не рухайся, я тобі должок поверну. Не треба хуярити через стіни, я тебе умоляю. Це треба перевірити. Йобне чи не йобне? Ні, зараз ні. Ми йдемо на Лиманськ. От нахуй цей рюкзак. На 64 слота спаниться на Фрідомі. Ось треба рюкзак на 64 слота. Дуже, блядь, автентично виглядає, блін, ніби якийсь долбойоб з 70-х років його притарабанився. Хліб візьму з собою. Ну похуй, вообще, блядь, пиздато зам'юченому самому з собою говорить. А нафіг там м'ютишся? Або, блядь, клавіша, блін, на мишці, блін, налаштована на дві на дві О, дії. хтось крейт запустив в сківарі. Тут? Угу. Хуяри. А я біг, блядь. Я зараз заспавню химеру шикну. А чого? Я таке не зроблю. А де ленд-ліз? Він щось пішов в лабу і, коротше, мовчить там. Ну я в лабі є. Походу з кровососами сосеться, блядь. Я виключив мікрофон, аби це його Щоб що? не мішав. Так, аби не було чути. О. Дай, будь ласка, 4 пива і кебабчик. Бать там Єбать. баз-бустер пиздує. Можу собі дозволити. Дякую. А наступний... О, медальйони в мене є, отлично. Зразу здать. Так, наступний... Kill Pseudo Giant. По дорозі кільнем. І це останній на Ні. нашу базу поставити. А тобі вже дали? Ні, тобі за медальйони дадуть, потім на базу. Вже за медальйони дали. Ну, потім цей. Потім після гіганта будуть серця, якщо не помиляюсь. У мене є серце. Так, скар продав. О, вже дали тобі той нормальний скар, так? Да, вже дали нормальний скар. Угу. А я свій просто викинув нахуй. Так,
Я беру гроші. Їх треба скласти, блядь, в сейф контейнер, о, блядь. Зараз повернусь. А. А. Понял. Я понял. Отак воно. Там знаю, куди я пішов. Тепер знаємо. Так, Дякую. добре. Окей, побігли. Хто там іде? А я 100 метрів від вас. А він 100 метрів. Нас просто півгодини. Окей. А наші трейдера вбивати? Наші трейдера вбивати. Да, ти сказав, бувайте трейдери. Бувайте Ну, трейдери. типу, вбивайте трейдера, я мав на увазі вбивати трейд-зону, ту, блядь, монстру. Бо, Просто- до речі, після цього квесту на бар відправляють. Все. Я просто цей. Хочу ведмедів добити. І потім вже дозбирувати на ножик. Чи мені вистачить? Що є? Та вистачить, напевно. Ні, вистачить, нормально. Так що є? Я не люблю отакі недоговорки, бо то, що я собі додумую, блядь, сижу тут і вигадую. Я подивився, скільки в мене набоїв на MPX, але я забув, що я його зараз нахуй продам. Продай його нахуй ти. На Ліманську. Ну, тільки проблема, а яка в мене інша зброя? Ну, Калаш. Ну, на калаш треба ще буде пофармити. Ти ж, Калаш. ти ж купив цю бахалку, хуяр з неї, Так, а що, блядь. блядь, з чого я буду вбивати? Во, купи ерку за 400 тисяч, як у мене, та й все. І вбивай. Та є Скрафти собі, блядь, скрафти собі демедж, АКМ, нахуй тобі все решта, блядь. Не АРК, До це речі. СРК, трошки перепутав. Що? Єбать, а звідки тут Blackbeard? Не бувай, не бувай, не бувай! Та єбать! Ти далеко, що не... Єбать. Ще й в лавера попав, бо він, блядь, мансує туди-сюди. Лавер, я не хотів, блядь. Та я вахую, вбийте його! Я дивлюсь, лавер стоїть перед ведмедем. Я, блядь, стріляю в ведмедя і лавер вибігає. Коротше, починає бігти. Біжимо раніше, калбо пікає. Єбать в'їбав нахуй. Вахуй. 2000 дамагу, блядь. Ну, давай подивимося по Не хідлогам, вбив? блядь, поки не пізно. Зараз, блядь. Е, А що, ПМГ там канув? Та якої БМГ, блядь? Як без БМГ, то все, труп, пизда. Алепа. А чи не попав? Немає урону. А, то значить не я тебе в'їбав, все, блядь. Але мені здалося, що я в тебе попав. Я взагалі не стріляв. А я мать пою, йоп. А я стріляв в велик. Я косплею велика, нічого не знаю. Мене це майстер велик мене вчив так стріляти. В мене в руках блять, ну це нормально. Я маю в руках зброю. Оцю АР-ку. Натискаю стріляти і він б'є кулаками. Це нормально? З АР-кою в руках це нормально, блять? Не стріляти, а кулаками бити, коли ти стріляєш. Да, туди не переживай. Це той старий баг. Ні, це не баг з руками, це просто якийсь, блять. Іди нахуй. Так точно, сер.
Та не ти. Чорних ведмедів, будь ласка, не вбивайте, я вас благаю, піждіть! А як більше не буде? Це буде, як це. Ні, не буде. Чи пробиває, блядь, там пушка нахуй, стрельни йому знову. Блядь, там розсипеться нахуй, блядь. Для плазму стече. Там ногу більше, блядь, не зберуть ніколи. Ну правильно, не зберуть, бо нічого буде збирати. Що з сервером відбувається? Це просто жесть якась. Ну, блядь, да, Видоху я. стільки народу, піздець. В будній то Ми ще день. розтягуємося. І ми ще розтягуємося по карті. Так. А чо кофі від нас так далеко? Я, блядь, лутаю аномалії, бо хто вам нахуй знайде медузи. Але їх не, вони не падають. Ми з лаві можна пошукати. Та? А, ну окей, нахуй тоді, все, хай він вам і шукає. Я відписуюсь від цього завдання, блядь. Ні, мені потрібна та золота рибка, а далі тут- буду докувати. Великий бать, ти їх ціла мисля? Десь. Так. Іди сюди до Гіванич, блядь. З тебе по одній шкірі дракона, а я тобі віддам рибку. О, я, блядь, знаю, що я хуй підсосу десь ту, блін, хуйню. А, окей. А я собі ще зафармлю. Дякую, дякую. Догори Я хуякую. зафармлю. Так, кофі. Я Що? собі хотів цей же ж збирати на хазмат. Чуєш? Я, блядь, написав, чи можна змінити характеристики, мені сказали, ні, я їбав нахуй той хазмат. Все. 26 мільйонів. А які там характеристики? Трошки гірші, в дечому такі самі, як в екзи. Ну, а в дечому гірші. Тому я їбав. Краще екзу вибити в Янтарлабі, ніж, блядь, куплять хуйню. Я головне, блядь, питав, хлопці, хто буде крафтити ножа? Мені, блядь, всі сказали, ні, блядь, не будем. Я когось позаставляв взяти артефакти. Мандаріну скинув артефакти. Це коли було, ми ще на агропромі квести робили. Хуя собі, в мандаріна вже 2 Пандори тоді було, коли я це казав. Не треба розказувати тут. Хіба. Хіба, бо я якраз йому Ну, Так, їбать. тоді і скинув всі арти на ножа. а. Я поняв, що мене лагало, блядь. Я кофіка стрім дивився в Full HD. А ну, і ще й до Гівана, напевно, що стрім. Єп. Іван, блядь, ляж, сука! А вже пізно. Таке, блядь, у вас так і пізно ліглять. Зараз Сімера як біжить, Ай, біжить. Де нахуй та хімера зараз, блядь. і мінус 2. Угу, пососе, блядь. Мінус 3. А я сказав, що Хімера вб'є. Іван, дай стрельнуть. Дай подумати, чи я хочу фармити на цю хуйню, чи не хочу. Бо я, блядь, знаю, що я не найду, блядь, цей. Та можеш по мопам постріляти, що це буде. Я дивився, яка віддача, що. Не хочу, блядь, бо того, що в Гауски нема віддачі. Я много вайпу пробігав з цією хуйньою, блядь, і горя не знав. Я минулого вайпу, блядь, купив цю хуйню, в'їбав 55 мільйонів, блядь. Лавору віддав за 40. Все. Ловері не проти. 100%. А він ще й думав, що я його наїбав, що йому за фул прайс віддав. На фулл прайс зброї, конечно.
Ну, блін, а набоїв там, блядь, на 10 лямів. Ну та, ти мені дав цю НТС-ку, а я тобі дав ще з доплатою АР-ку. Ну. Я туди з АР-кою всюди бігав, ти кажеш, хочеш З плат? доплатою з чиєї сторони? З моєї, блядь. З лаверової. Ну я взагалі-то АР-ку не хотів. Я взагалі нічого не хотів, крім Хто гаузки. фанат жовтого приціла, блядь? Елементів ти? Це Меч. жовтого прицілу. А, Елементів. Хлопці, я відчуваю ауру цього Леманськ сейфа, блядь, там буде камера і Росінка. Давайте я розміную. Ну чуйка дурна є, блядь, що ніхуя не впаде. Як завжди. Гігант тут буде зліва лав. Я знаю, біжіть, вбивайте там і так далі. Мені лиш крейта Чого, треба. блядь, знову ця хімера біла, блядь. Яка біла? Ну ця фен хімера, чого вона біла, блядь? Що вона вчора була тут зелена, нахуй. А, я до... Шо нахуй? Шо нахуй, блядь? Я снорка вбив з твоєї пушки. Скільки там? 7000 постріл? 7000 снорка залетіла нормально. Добре, що хочу. Ваншотнув нахуй. Хоч одна зброя його ваншотить. А Ерка деколи не ваншотить, ти знав? Ага. Ну ти що, пес собачий, блядь? Хоч прикол? Дегіван. Гауска теж деколи його не ваншотить, блядь. Ніхуя собі, блядь. Оце танкує, блядь. Я, коротше, в мене вже викид швидко пікав, а я, коротше, на першому лепі і на мене нападає до хуліард, блін, снорків і 2 химери, блядь. І дракон ззаді пиздує, блядь. Я з гауски як почав фігарити. Що ти хочеш, блядь? А, це не та ерка, але я тебе із цієї... А, не захуяру. Де в мене повісилось воно, блін, думав, той же самий сот. Ляж. Повішалось в тебе в клаку. Єбать, в мене в голові памороч, це пізда. Що робить, коли паморочиться в голові? Випий пиво. Що це було правда? Давай. Якщо Вірик сказав випити пиво, я п'ю пиво, блядь. Ну, правда, вже без газиків. Вся відповідальність на велику. Я вахуй. Держите меня с севера, блядь! Ну, в першій версії Сталкера було так. І я пам'ятаю, я коли грав Сталкера і Моноліт озвучив, так як він був в першій версії Сталкера. Ні, так ти шо, блядь? Сука, не відстає, блядь. А скажеш, що я колись розмовляв російською мовою, ні? Ні. Я ж цей півдняк. Південьківець. Лавр, ні, Велик, в тебе удача така. А ну, давай, коротше, нашаклуй мені крейта. Я вахуй. Давай. Нема. Знаєте, куди мені поклалась пушка? Звідси не видно. На Джагера, який у мене в Почекай. кармані лежить. Може бути і так. Ага, не дострибну. Хочеш тебе навчу? Джиу-джитсу? Мене святий майстер Лавер навчив, і я, блядь, стрибаю як гад. На оазісі вчив. Коротше, ми прийшли. Я нафармив бабки на ерку. Прийшов, коротше, на цей, на віпа, а там, блядь, їбані. Є, блядь, є, сука! Почекаю, поки ви пробіжите, зачищу. І вийду. А вас пікає сильно чи ні? Та встигнеш. Ще пікати перестала, блядь. Встигнеш. Біжи, Встигнеш, Велик, повертайся біжи на далі. кінці. Там ще ведмідь справа. Ні, Що, ні, поклич його, що, ні, це Зараз. чорний. Активуйте, зараз не всіх хуярити. покликав.
Ти сюди, бурий, а чорний хуй. Лежать сосать. Іван, пробігай. Лечу. Якщо щось, в мене є 3 книжки на чорну картку. Ай, ти біжіть нахуй. Ой, дай мені, блядь, постріляти з... У мене є 3 книжки, я обміняю і зразу до трупа. Що тобі дати? Біжи, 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 нічого мені не треба давати. Єбать, все телепортирується нахуй. Все? Можу спавнити. Да. О! 3 чорних. А? Перезарядка, блядь! Ай, не бийте, сука! Не можу зброю дістати. Чи пікати просто? Зброю не можу Ні, дістав. Пизда тобі, сука. А, блядь, реально не міг зброю. Ти ж, блядь, я поріжу вас. В костюмі? Ніби вже треба виходити, блін. А ні, нема, що близько. Закрий ротяку, да? О, лиш почали діти пищати. Ага. Я запиздую. Біжи, біжи. Наша з тобою задача в першу хату встигнути забігти. Я думаю, у нас часу вистачить. Тільки це часу вистачить і чую, як біля екіпажі сидить. О, ти вже тут? Ха. Ну да, що ти зробиш, брат? Ні, та ще є 3 хвилини, хлопці. Ви ж почали бюрери пиздіти. Я вже 3-ю хвилю чищу. І встигаю. Якщо я не встигну до рестарту добігти, щоб купити набої, купіть мені 300... Фу, 30 пачок, блядь. 300 пачок, прийняли. 30, блядь, які 300, куди їх засуну, блядь. Май бога в серці. 200 місця. Май моноліта в серці, заїбав. Ти глянь, який не знаю. Що? Ну все. О, наш батько моноліт, збережи мене, блядь, від викиду, а то я стану твоїм йобаним адептом. О. Єбать, нас тут хтось сидить нахуй на тому. Плей. Ні-ні-ні, давай далі, ще встигаємо. Їбався з ніхуя. Нахуй ви біжите туди горою, блядь, тут між деревами. Грой, бо там химерка спавниться. Де, блядь? Порно. Тільки разів, блядь, бігав, ніхай там не спавниться, блядь. Спавниться одна чорна хмера. Ну, як заспавниться, таки де спавниться. Блять, краще, блять, хімера, чим ці уйобки. Я стріляю. Давай, Куди хотів забігти, таки не зрозумів. Та ось сюди, в цей. заєбісь просто.
Збігайте. Будемо по оборону. Зараз покатають до Івана. Що, скільки мені лишилось ведмедів? 1. Двері не закриваються, поняв. Давай нахуй. Заходь, блядь. Єбать! Нема другого поверху. А Не. це хто то? А, чу. Хтось такий тут тебе. Хлопці. На ці штуки. Ладно, що я вйобуюсь? І чорну плазму взяв, да? Угу. Я так і знав, що ти білу візьмеш, тому я взяв чорну. А ти знаєш, що я білу візьму? Бо що жопа підсказала, перший раз, коли купляв, теж білу взяв. Неправославний, блядь. ПЗР-ку стрибніть швиденько, захуярте, я дивлюсь зліво-право. Я зістрибнув. В оцих малих повали, будь ласка. Та, Куля як в лоб, вони там? куля в лоб. Та Дейзі. Ну. Один, блядь, улетів до мене. Фу, в шкафчику. А, він стачик за... Камеру знайшов. Не стріляй. Я встигну вийти? Да? А може і ні. Після першого удару ти ще встигаєш вийти. Виходь. Зброю приберіть. Мені лишилось збити одну химеру, одного цього. Якщо ви не проти, я хотів би залутати аерфіл, би вбити драконів. А час виходжу. Ні, 3 секунди вже. Три дракони мені. Так, я на всяк випадок краще вниз зістрибну. Прямую. Хочете розкажу одну історію з молодості? Давай. Коротше, це десь було мені років 18. Я вчився в коледжі в місті. І продавали в аптеці Регандет, знеболюючий якийсь, блядь, там. І тьолочки, емочки. Ну, Може емо. заходити. Думаю, ви знаєте, що заходить. Викид закінчився? Рестарт. Який рестарт? Зараз буде через пару хвилин. Через 15 хвилин, блядь. Закінчився вихід? Викид? Все? Да, я кажу, закінчився, блядь. Закінчився вихід. Коротше, от дайте дорозкажу. Серію рестарт 15 хвилин, побігли, Добре. блядь. Коротше, дівчата емо купляли собі цей 3 ганде, там 10 таблеток, пили одну таблетку і пили пивко одне. Їх дуже добре торкало. Угу. Що зробив долбойоб кофімен, як ви вгадаєте? Здав їм 2, блядь. Випив 5 таблеток, Ага. запив пивком і на другий день не згадав, як він попав додому. Я думаю, ти весь матрас в'їбав. І запив. Ні, реально не згадав. Я пам'ятаю лише отако, що я йду, все, коротше, тунельний зір. Ну, реально, як тунельний, отако, дві, коротше, такі дірки. Все розпливчасто навколо і 2 дірки, отако йдеш. Але як додому попав, не пам'ятаю.
Добре, що попав. Добре, що Ні, це. я просто їм сказав, ви найобуєте, що воно щось дає. Я кажу, це хуйня. Мені кажуть, ну то випий 2 таблетки. Я кажу, та я можу 5 випити. Вони кажуть, та випивай. Я кажу, та вип'ю. Та давай. Я кажу, та даю, блядь, взяв 5 таблеток, чик-чик-чик. Бах, пивком літровим запив і все. Я думаю, зараз до автобуса, ні? Того. Блять. Тоді зачекайте, чекайте. Тепер ого. Тому не треба зловживати з знеболюючими. Блять, оці 2 вервульфа противні, піздець. Та нехай. Все, біжу до вас. Якщо буде багато набоїв, купіть, будь ласка, 30-40 пачок, якщо зможете. Я бабки поверну потім. А чи ми після. А, ми ж після рестарту ще будемо. А як не буде набоїв? То не буде набоїв. Що ж зробиш? Так, що мені лишилось убить? Мені лишилось 6 ізломів, 1 химеру і, Ще хімера, і 1 біра. Нема хімери. У вас, я бачу, вже є дуже охуєнна зброя у всіх. Угу. Ви можете лиманськ тут тупо пиздато лутати. Тому, блять. Якби в мене була гауска, я би тупо сидів на лиманську. Ні, стоп. Якби в мене була гауска і 2 кейса, хоча б по 300 ще плюс, я би тупо лутав лиманське. Дракони, Зараз. рептилоїди. А, чи вже все пофіксили ціни? Ти пішов від. На рептилоїдів теж ціни пофіксили? Да, на всю монстру велику вдвічі, 1,5 рази це найменше стало. Рептилоїд, велик. Ой, шотнуло вона. Кого, велика шотнув рептилоїд? Ні, Відкриває? Кейса відкривається? давай. Я після рестарта можна відкрию на цьому, на аеро. Чи ви не проти? Ні, не можна. Якщо будеш хорошо себе вести, то може відкриєш. О, ну, непогано. Ну я можу вас повбивати. Нахуя? Скажу, що нечайно. Можеш, Ми ж конечно. знаємо, що ти чаяно. Відчайно. Це все було зроблено на запис. Ну, шкода, що я стрім додав. Пиздець, тільки можна радіацію лутати. Ой, ще й спати хочу. Взагалі. Знаєш, в чому проблема, Догіч? Ця маска Годзіли пропускає дохуя радіації. Я коли бігав в Сєві, ну, тоді, в той момент, коли я тестив, Сєва нормально тримає радіацію, а з цією маскою я в 2 рази більше юзав шприців. В 2 рази. Але до того, коли я бігав в масці таракана, я бігав лісом оцим радіаційним, там дуже дохуя теж радіації, то в масі таракана я не юзав взагалі ніяких шприців. Тобі залишити 50 набоїв? Дох. Артем. Так, залиш. От коли я бігав в масі таракана там, я не забрав, колився. Я забрав 59, забрав 50. Лиш почав юзати маску оцього Годзіли, все. Заходжу до гелікоптера, радіація, блядь. Але вже на трейдері багато патронів на Ерку є. Не бачу. На Ерку 120. Ну, може хтось один забрати, а інші забрати. Гроші в тебе є, лавер? Да. Купи, будь ласка, мені 40 пачок, якщо можеш. А я тобі на цьому на трейдері скину гроші. Давай після рестарту. Бо того, що я гроші не взяв. Давай після рестарту. Да. 40 пачок я візьму. Хлопці, забирайте 120 пачок. На двох. Ні, я постійно. взяв десь на 20, але на 40 точно не взяв. Ще треба ленд-лізу купити окуляри і собі, щоб мені треба купити окуляри. І мені треба купити. Є балон, а подивись, чи є балон.
Який балон? Насів. Нема. Немає. Нема. Блять. Мені треба балон насів. Бідний коробочок на мобілах. Я пам'ятаю, що хтось мені скрайблет купляв на цьому. Кому? На Лиманську Артем купляв мені і віддав скрайблет тобі, походу. Ні, мандарину віддав взагалі. Ну тоді похуй. Ну, у мене є 4 штуки вже. Добре. Так, а де в мене СВД висить? Чого я її не можу продати, бля? Поки її нема, рестарт вона точно буде. О. СВД. Хочеш свою СВДшку продати? А на що на мені? А за скільки ти її там можеш продати? За 8. А може продаш мені за 8? А тобі потрібна вона? Ну, я хочу комусь гарний підгон зробити, але віддам через день. Добре. Але з магазами продаш, так? Ну, я віддам тобі з магазом, так 8 магазин. Ой, 7. Ну тоді за 8,5. Хлопці, ви купили вже набої? Скільки хто хотів на той. На. Артем підійде 8,5 з магазами. DMG? Добре, добре, підойде. Я просто хочу. Я тільки почав купляти. Ну, я назбираю архів, Мені, я думаю, хватить. Я назбираю ще Ти всякої 60 хуйні. пачок купив, да? 83. Єбать. У мене ж трохи було. То я купив десь 70 приблизно. Пам'ятаю, скільки днів як я скрафтив цей детектор, за скільки днів я назбирав артефактів на 7 мільйонів? Десь тиждень. За тиждень. Але я ж роздавав ще теж трошки. А ні, там, блядь, крафтовими матеріалами можна походити ліченів, попиздити, ще щось і піти на янтар продати та й заробити нормально. За день віддам. Ви не уявляєте, як пиздато, коли кіт просто весь день спить. От зараз повертаюсь, він Мод апдейт. мод апдейт. Гадайте який? Який? Понятно. Ні, маю на увазі який апдейт. Не знаю, який апдейт. Мод апдейт. Overrides. Тому що добавиться дуже багато всяких модів на АР-ку, модів на іншу зброю. Overrides, так. Там зараз будуть і. Як це називається? І різні глушаки будуть, і різні приціли будуть. Ну, я вибрав тільки нормальні приціли. Ті, що на СВДшку стає, приціл вибрав. Що ж я вибрав? Рукоятки, оці, знаєте, як оці, переносу віддач. Різні теж будуть. Тактична рукоятка, думаю. Так, тактична рукоятка будуть в продажі, буде в продажі також. Він міняв хват. Ну, Ти блядь, її ставиш, це не просто до візуал. Дейзу, блядь, питання, блядь. Що той долбойоб не вміє. Питання, хтось грав Escape from Tarkov? Ні. Молодець. А я знаю, що до... Що? Ми ж весняли, блядь, то Ну, Тарков. я ту гру грав, блін, не пам'ятаю з якого року, але з самого альфа-тесту. То дуже багато чого, щоб ти знав. Дуже багато модів. Є деякі крафтові верстаки, які поробили. Не такі, як в нас, а інші з крафтовими матеріалами, які тобто іконки, візуал весь спижений з Таркова. Мод. Як той мод називається? Що теж там одяг весь теж звідти взятий. Розгрузки, всякі рюкзаки. Навіть у нас є на сервері 2 рюкзака з Escape from Tarkov спижені модельки.
Я знаю, що руснява хуйня, але я його, не знаю, працював барменом. Скільки він тоді коштував? 2000 гривень коштувала хуйня. Собі чаюхою заробив, купив. На альфа-тесті бігавши. Так то гра по собі цікава. Давай я скажу так. Не з того, не дивлячись на те, що вона російська, добре? Ну, я просто так сказав, я- Відгук про гру просто. Не дивлячись, що вона російська. Я припробував багато екстракшн шутерів. Я в Steam, які були, всі купляв, пробував, бігав. Ну, купив, побігав, повернув. Купив наступну, побігав, повернув. Все хуйня. Не можеш нікому не зарівнятись. Бо тому що якщо є якийсь оригінал, то ті, хто роблять копії, вони не можуть нічого зробити. Скільки вже було ігор, які мали бути вбивцями Days. Ні одна не настільки популярна, як Days. Scam мав бути як вбивця Days. Потім зараз скажу, що я навіть купив ту гру, зараз скажу, як вона називається. Ой боже, блін, онлайн, походу, я її позначив в цьому Steam Old Pro Horizon RPG. Бля, як ж онлайн. Напевно, що Dead Side теж гра була, аналог Дейзу, що мало бути вбивцею Дейзу і всрались там повністю. Колись я дуже... Що я купив Дейз колись? Я один раз побачив якогось болотяного стрімера Days Stalker. Блядь. У мене ж мрія колись з юнацтва була пограти в Stalker з кимось в онлайн. Це ж, блядь, мрія, я не знаю. У кожного ця мрія. Я купив Days, зайшов на ванільний сервак, щоб ти розумів. Пограв півгодини. Ні, я спочатку купив Days, поставив качати моди. У мене був дуже поганий інтернет, тоді в мене десь 3 години качало моди. І не докачав, я думаю, піду подивлюсь хоча б, що таке самий Days. Пішов півгодинки, пограв на стрімі, хотів повернути бабки, мені сказали, ви вже награли 4 години в Days, гроші вже не повертаються. Ну я вже потім пішов шукати інші PvE серваки і все. А потім після того я, коротше, знайшов гру, вона називалась називалась вона Stalker Online. Ой-ой-ой-ой. Да, ота така тупа гра, да? А зараз вона називається Stay Out. Да. О! Це такий був пиздець. Ну чо, блін, там нам на початковій локації було чілово, блядь, я тобі серйозно скажу, я собі просто чилив. Ну то не сталкер, але й не цей. Мене в цій грі... Секунду. Так я знаю, чи взор, що зменшило, та й тоді було 2 години. Лише то, що я качав десь 3 години моди, вони не докачалися, думаю, блядь, та хоч подивлюсь, що таке Days, може поверну. Зайшов півгодинки, побігав, всюди порожньо, їсти нема що. Блядь, зомбаки б'ють, зброї нема, нічого нема. Я думаю, та ну нахуй таку гру. Пишу на повернення, мені кажуть, все. До побачення. Моди качав, вже грав. Так, але ж воно рахується, що гра запущена. Вона години вже рахує. І все, блін. У мене стояв такий опит, це просто пиздець. Багато годин награв? Ні, навіть зараз розкажу чому. Давай, розказуй. Почалася гра, це на вокзалі, там вся фігня, це бігала. Ні, це вже друга локація, це вже перехід Я, з піщан. я не пам'ятаю, що там було. Це друга локація, коли ну, тобто стартова, це там, де ти починаєш, робиш перші квестики, там щось шукаєш, і потім вже переходиш на вокзал. Ну, коротше, я не пам'ятаю першу, тут там нічого не було, в другій локації почався лютий треш. Спочатку до мене доїбався якийсь тіп. Тобто там стріляв, а в нього нік був красний, за нього нагороду. Я його, коротше, роз'їбав, забрав гроші, побіг бігати там туди-сюди, дивитися, як вести. А він за тобою ганявся.
Ні, другий чоловік підходить, каже, хлопці, давайте в паті підемо квести поробимо. Ну, ходімо. Ми додались в паті і пішов просто за углом десь вбив. Тобто, якось в паті... А, типа, заманив вас в паті і захуярив всіх. Так, там було 6 квест на цих пауків, оце ми Пам'ятаю, знаю цей квест, да. Я на цього так розізлився, я його годину по цій локації шукав. І знайшов його. З мене випало тоді 2 лапи, коли не вбив. Я його знайшов, просто підбіг йому, ну, за ним біжу, він мене не помітив навіть. Просто бігаю і забарикаю в лице бабах, блядь, все, труп. З нього там аптечки подропалися, хуйня, залутав, блядь, побіг далі. Потім ми пішли з другом фармити на болотах. Це та локація, чи не та, чи третя вже. Там були моби верліоки. Це третя локація, куди ти переходиш після ЖД. Це що за гра? Stay Out. Stay Out. Колись називалось Stalker Online, але перейменували Stay Out. Угу. Коротше, ми там побігли цих верліок фармили, які, блядь, не пробиваємі на початку, бо тільки дробовик маєш і не проб'єш нікуди. Потім мене в цій локації чувак з кілометра на розкалаша розстріляв. Я його матюкав сильно. А потім дізнався, що грає мій друг, а друг був вже з СВД-хою. І він просто на полянці біля хабу, там збираються всі. Просто через баг залазив на крону дерева і просто всіх розйобував з СВД там. Вони його не бачать, я їздив. Що там нове згадування? Image in-game photo. І все, коротше, так наш геймінг і закінчився. Ні, ну я там набігав нормально, до мене ще хтось з глядачів зайшов, скинув мені 1 мільйон. Я, думаю, збережу його, не буду тратити. Потім закинув гру, зайшов і там, блядь, знов все з нуля, я сказав. Прям донат, це просто піздець в цій грі. Да, донату там пизда. Без донату ти з третьої локації будеш на місяць виходити просто. Ну, але потім я знайшов PvE-шний український сервер, де були мутанти з Сталкера. Грав там, потім грав на іншому сервері, потім Sunrise, де я в донати в'їбав, більше ніж 5000 гривень, не пам'ятаю. Десь 9. Ще купив корпус до сервера, бо сервер вдома стояв. Віддав свій блок живлення Be Quiet, пиздатий. Потім я пішов грати на Адамант, познайомився з Франкадеоном із Альтманьяко. Потім потім я спочатку пройшов повністю сам Адамант. Там вони грали, Франкадеон грав з якимось німцем, Маньяко там грав соло, щось бігав. Я, коротше, там в першому сезоні там був поліцейський раптор. Він коштував 50 лямів, я собі купив. І в мене був... Коротше, я прийшов, я був новачок, і за тиждень обскакав всіх топіків. По всьому. І став їм, коротше, конкурентом, але потім ми якось здружилися разом з ними, і все нормально, ділили все. Потім почали нити, що ми всіх душимо. Я, Якудза і ще хтось, не пам'ятаю нікнейм. Потім почався другий сезон, то я вже, коротше, там став топік номер 1. У мене було 2 мільярда грошей. Я там просто... Хтось мені каже, купи мені раптора поліцейського. Кажу, блядь, без проблем, нахуй. І купив. Потім зайшов туди Такадоу. Почав, він дивився мої стріми, всі мої тактики юзав. Все, що я робив, то і він робив. Теж заробив багато бабла. І, коротше, почав зі мною, змагатися. Там кожен тиждень були аукціони на машини, які хтось там лишив. І, міг викупити за якусь ціну. Якось там щось ми змагались. Потім більше роззнайомився з Вікінжаном, з Франком. Пограли, дійшли до якогось... коротше, вже нема куди розвиватись. І потім я пішов грати на Angry Grizzly, походу.
Коротше, туди приєднався і Франк, і Вікінжан, і прийшли Лавер. Ну там ще був. Ну і ще багато людей приєдналися. Тоді з Лавером познайомився. Познайомив когось з Лавером. І все. І тепер ти тут, да? І всі тут. А ні. Ми ще десь лазили, блядь, в різні ігри. Ну, у нас також ми це ж спочатку грали, ну, з мандаріном. Потім ми в різні ігри грали, а тут сервер відкрився. Мандарін силочку сюди, ходімо. І ваша. Я на зупинці, якщо щось. Угу. А ви де на автобусі? Біля трейдера я виходив. Блять, you were kicked from the game, data verification error. More recent version, please update. Що апдейтнути, кур? Я ж апдейтив його, блять. Бан. Угу. Зараз мені таке напише. А не підкажете, блять, я забув, який мод треба ще раз апдейтнути. Я всі апдейтну. А, так мене таке. Overrides, блять. А, ну він ще раз треба обновляти, ну я його перед... Лавер, ти тут? Коротше, щоб... Йоп твою мать. Коротше, Лавер, не вбивай нікого. Я хочу подивитись... Та ні, вбивай всіх. Що? Мені теж, походу, треба моду новити, блядь. Та він два рази. Два рази обновився. В мене було нове. Я перед рестартом обновив, блядь, і заходжу, мені пишеш хуйня. Тільки що зайшов, і він обновлюється Overrides знов. Не знаю. А мене не обновлюється, пише, що треба обновити. Блять. Сил моїх немає. Немає мочі терпіти цій пекельні. Що там, борошно? Борошно. А, на сервері 0 людей. Ожидаємо. 0 людей, блядь, блядь. 0 людей, я вже вантажуся на. Ніхто суттєво не заходить. Що? До нуля. Чого? Коротше, якщо маєте там кіхті химер, дайте, будь ласка, 9 кіхтів химер. Тобі наш. На ножа. А в тебе все вже є, крім кіхтів? Ні, я просто, блядь, хуй його, значить, я їх, блядь, до того часу наб'ю, блін, може вдруг я маю. Я тобі чесно признаюсь, я назбирав оці білі компоненти на гауску. Я їх можу собі просто використати, блядь, бо ту Пандору мені треба комусь відсосати, походу, піти, блін, щоб отримати. Вандаліта, походу, в нього ж там вони. Ні, я не буду так робити. Бо того, що думаю, що він не погодиться на таку хуйню. І то він ще ключа буде в Shadow Nord скрафтити. Що за логін ерор, блядь? Сама хуйня. ПО, Overrides треба обновити. От знову, блядь, якесь ППО Overrides обновить, блядь. Так. Це прикол? Ну і все, обновлення немає ніякого. Подивіться, що є він в онлайні зеленим світиться, напишіть цю хуйню, зробіть скріншот. Поможе це зробити, хай він це пофіксить швидко, бо ми будемо їбатись, блядь, годину потім з цим чекати. А ну почекай, зараз гляну, що він є в Дискорді. Ашаники! My boss. Hello. Hello. Hello, Papa! How do you do? I'm tired after work. Oh, and you wanna go ra-ta-ta-ta-ta and do something, yeah? We have some problems with mod updates overrides.
because we update this mod and we cannot join the game. The override? Override, yeah. So, what does it say? Wait a moment, I give you screenshot maybe. Let me try, bro. Okay, I do Let me screenshot. I do screenshot and give you screenshot and this voice chat, okay? Okay. Hello, I'm back. We have little problemo. Yeah, we have little problem with some mobs. Look on the screen, because all of us update this mod. Yes, before the restart, and Where you send this? at this chat. You know where it is? Okay, Oh. Override's broken? Yep. Okay. Anybody can join? Cannot join. Everybody, kung fu fighting! Oh, okay. Okay, I go back to guys. Maybe something fix trouble. Yes. Так, все, пішов, сказав. Зараз подивляться, в чому трабл. Чи ви вже зайшли? Всі тільки тебе і чекають, ти тільки не зайшов. Ідіть нахуй, блядь. Своїм помахуй. У мене маленький, нема чим махати. Ти не так меркати, там далі, типу, махав, тобі в рот попав. Таке. Угу. У мене такий маленький, що нема чим махати, можу тільки в ротик тобі його запхати. Отак, блядь. А я кажу, типу, а я ухилюся, тобі в рот вернувся. Таке. Не ухильнувся. Ей, ти нахуй. Привіт. Оце, блядь. Привіт, блядь. Дайте дорогу. Що там, блядь, спав чи що на? Я? Ти. Пішов пожер. Знаєш що, я тобі скажу. При всіх раз, два, три, 4, 5, нас 6. При всіх зазначаю, що ти хуй. Знаєш чого, блядь? Я тебе, блядь, 5 разів просив, скажи мені, що тобі не хватає, блядь, на... Сука, рюкзак, блядь! От зараз без... Я все продав, нахуй! Те ж саме? Відфармлюсь. Те ж саме. Не буде я говорив, пусту. але менчо. Також стою на депо разом з ним. Щось потрібно? Та ні. Я вйобую вже, біжу десь там біля теметовини, а когось немає одного самого. Та йди ти нахуй, біля тебе ж стояв, питав, дати тобі щось чи ні, блядь. Я вже продав і з'їбався з ними. Я ж не сказав, що ти пацючина, нічого не дав мені. Я Ще б ти просто це сказав би, ще б ти це А сказав. я можу точно зазначити, що ти пісюн. Бо я тебе 5 раз просив. Питав, блядь. Носив з собою фул забитого себе, але знаєш, що я тобі скажу? Що коли я пішов з лавером на Янтар, я все, що було в мені, монстру, всі оці, блін, компачі продав на 4,5 мільйона. І на 7 мільйонів продав, коротше, артефактів, що я збирав тиждень. І все, лаверу борг повернув. Тепер я вільна людина. Просто от взяли, ланцюги з рук, з ніг, з пісюна зняли, і я можу дихати, блядь. Ну, заебись. Що, сервер не працює, чи що? Що там? Там проблема з модом, блін. Ніколи такого не було, я його знав. Мод. Що там вже за мод, який з ним? Overrides. Каже, ок, є ще раз, роби апдейт.
Там просто неправильно завантажився мод. Я йому сказав, що він перевірив, чи правильно мод завантажився, бо деколи в Steam буває хуйня, що мод не дозавантажує деякі файли, і все. І ми його оновлюємо, і нам показує, що в нас мод не оновлений все рівно. То почекаємо, зараз оновимо і зайдемо. Не кіпішуйте, задрот. Чуєте, хтось грає в девішку другу? Пішли пограємо в девішку другу, а то, блін, я не маю кого затягнути в девішку другу. Не Іван, блядь, там не смійся, нахуй. Вона мені Я не не знаю, чи в мене вона є. Ельментю, вона тобі не зайшла, бо ти в неї не зрозумів, як грати, блядь. Можливо. А я тебе отко візьму за руку, блядь, і буду тако тягати за собою, блядь. Ну хоч за руку вже дякую. Для пари ваншотів розумієш, що до чого. Яких ваншотів, блядь, яких ваншотів, на? Від ренегатів, наприклад. Ой, блядь, від ренегатів. Єбать, в мене, оказується, Division 2 є, ахуєть. Я не знаю, я... Навіть не знав. У нас, коли спавняться ренегати, то просто як Новий рік, блядь. Дайте запиздить 10, блядь, можна 20, блядь. Не лавер. Що? Що? Повторіть лаверу, бо я п'ю пиво. Мені наказав Подивись, велик що пить. Де? Я тобі скину. А що це? Людей в секту. Угу. Я понял, у нас, блядь. The same squad, блядь. Що таке? Що таке? Зараз. Блядь, йобаний підгейм завис. Ну і пішов ти в пизду, блядь. Більш тебе ніколи не запущу. Epic Game, блядь. А, чи те в Епіку Division? Я дивився, чи є у мене Division, вона в Epic у мене. О, Я не глянув, в Epic завис і пішов нахуй. Division ніколи не було халявно. Скріншот скину. Де? Який скріншот? Всі 12 людей ще грають в двох дискордах. Ага. Понятно, їбать. А що, куди дивитись, блядь? 6 на 6 PvP івента. Єбать. Слухай, ну дивись. Там є Вандаліто і Млодза, це вже -2 зразу. Тому що вона ще когось пристрелила попутно з собою. І все. І там вже буде все чесняк. Кидає. Та ще кіл-сквад. Треба дописати self-kill. Там в Cursed Zone сидить Two Woman і пише, що буде 4 на 8, тому ні. Де тут воно сидить, блядь? В Cursed Zone. Де курси дзон? Я от зайшов, нема тут ніяких тувумен. На скріншоті, на скріншоті. А де скріншот дивитись? В кімнаті, в якій ми сидимо. Це такий самий, як я тобі скинув. Написали ні-ні-ні. Одна жінка, В іншому- друга це стіл. Ну, скоріш за все. Казали, типу, що ні-ні-ні, тому що там Коротше, все, хлопці, ні-ні-ні, нахуй, ви ото в сторонку. Схоже нас чи А що? тихо, блядь, ви в сторонку, я, коротше, одну з двох собі забираю, переїжджаю жити в Польщу, блядь. Ну нахуй. Жартую, звісно. Це Курзон, це польський, це Discord? Угу. А, у них там свій Discord, і просто, щоб відрізняти, вони там не тільки на цьому сервері грають, там і на Dark Oasis, і ідеї, щоб розлічати. Типу, все рівно та сама проблема. Треба ще раз мотити, ну, блядь, чи що? У мене нема оновлення для того мода. Ну, я кажу. Тикаю, нема оновлення. Почекайте, може він кине якийсь, блядь, інфо. Щоб апдейтнути, знайде де проблема.
Так, серії VR, походу, по-любому ще офлайн. Ні, Ні. сервер уже став давно, але. Ну, да, я сама джойнусь, проблема. скажу вам, що треба обновити. Блять, те сама проблема. А ну да, це на іншому сервері не сидять. Не бачу. Слухай, знаєш, я тобі скажу, PvP-івент потрібно, якщо і робити, то не на цьому сервері. М? Якщо PvP-івент робити, то на іншому сервері, а то опять підсудять якось там. Чи ми ще в'їбемо, блядь? Зараз. Так. А, нічого не пише. Нічого собі там німець. Сервер ранен. Не ранен, нікуди. О, хлопці. Зайдіть на стрім. Зайшли? Угу. Щось таке. Зараз буде щось веселе. А, це відос? Угу. Всі зайшли, хто хотів? Зайшов. Людина без армора. Раз, два, три, 4. Угу. Їбать, шо? Ні, як ви за Рамора, в неї ж там є якісь бачу. Це Вандаліто. Вандаліто. Отут зараз це було на стрімі, я дивився, це було ввечері пізно. В нього заруїнений армор. І він от зараз просто в каркасі, в клоакі, в штанях і в топі. І у нього бедлі демедж шолом. Ось перед цією ситуацією. І ти просто можеш подивитися, типу. Що там сервер не запрацював ще? От ще раз. Раз. Два в спину. 3. 4. Процентів 15 зняло в нього. Ну, можемо подивитися по здоров'ю, як тільки типу рти. Давай. Я вахую. Первый удар. Дамага 0. Второй удар. Дамага 0. Третий удар. Чуть-чуть прошел.
Угу. Качаємо польський VPN. Угу. А коли то було? Може ми десь в торс хуярили, чи в ноги, хуй я знаю. 23 вересня. Він виклав. 10:36 ввечері. Ні, це він викладав сьогодні, але це було там 2 дні назад. Грубо кажучи, ви вже не знайдете, але да. Да, хуй не Якщо запаритись, то можна пошукати. Мені реакція Мурча сподобалась. Що ти пиво? О, курва, хімерка! Там ще Хімерка. двох хімер роз'їбав. Що то було? О, мод апдейтить можна. Ну. Відкатив чи що? Треба собі їсти робити, поки це хуйня вся була. 15 кілобайт. Я всі протикаю на всяк випадок. Хороша ідея. Як пошук, що він що, працює таким чином, що цей в кілдетлогі не шукає нік чи що? Я зараз просто шукаю от по цьому згадуванню Вандаліта, і воно взагалі ніде його не згадує, типу, не показує нічого. А себе ти можеш згадати? Себе. Ну, типу, якщо ти ж там знаєш, як твій нікнейм пишеться, може ти просто нікнейм неправильно написав? Ні, там 100% його нік. Я переписав прям, побачив. А, ні, кстати, в грі в нього схоже по-іншому, бо мене борт знайшов. Угу. А в чому прикол? Окей. Ванда напиши. Ні. Ні. Не знайшло. Це знайти кілдетлог, як його хоча б один раз бахнуло сьогодні. Щоб зафіксувати його нік ігровий. Як шукати взагалі? Що Ctrl-F? А ні, ніхуя. Ну, А, сьогодні ні, в 17:26 є, вбила Хімера. 2-3 дамага. Це зрозуміло. А, подожди, це кіллог, я там шукаю. А який день тому відосу? Яка дата? Десь було 2 дні назад. Хітлоги як пиздили полтори кофіка. Сервер is unreachable. Я не можу, блядь, шукати просто по слову, воно підтягує його нік в цьому, блядь, в нього Діскорді. Вандаліт. А він інакший. Да, я знайшов вже його нікся. І як? Вандаліто? Вандаліто ОО. Ну, 3О, да. Ну, я знайшов. Да. А в Діскорді Вандаліто ОПЛ. Угу. Ще раз?
Ну, можна простіше, можна Карнаж Хімеру знайти. Десь там. Ось все, Део Хімера Блек. А, це 1826 сьогодні. Ні, ти там дивись, коли там далеко назад відкатуй, не вчора. Не Мгм. вчора. Десь. І не вчора. Знаєш, я просто дивлюся навіть сьогодні, як його била Химера. Мгм. Після першого удару залишилось 93 хп. Після другого 94, ну там 95 хп залишилось. Угу. Хоча вона там менше 10 хп зносить за удару просто. Куди? Якщо броня заруйнована, це не значить, що вона тебе не сейвить. Він взагалі її зняв, Ков. Перший Ось удар. 21.09, 25-го Вандаліто б'є Хімера Блад. Де ми... Там 0, так, в торс 0,31464 Хімера йому в'їбала. Угу. Це вибіт 21 числа. Потім другий удар в торс 0,2208. Потім Магда Піха била. А от Магда Піх, вона пробиває сіки. 3,24 в торс. 88 в ногу. Велик, Хімера Блад 4,2 в голову б'є. Це 20 числа. Потім в торс 0,2208. Вандаліто знову удар в торс 0,31464. Та там пиздець. Скільки крикухи били по велику. Нахуя? Ну, зараз я просто В торс там ще тримало, по 3,6 ти дивився, а руки і ноги там по 80, по 90 пролітало. Охереть. Ну мені ногу зламали нахуй. Я впав, мене добили. Все. Donation Barrel, якийсь мод треба оновлювати. Ви оновили? Я думаю, це оцей лох, коротше. Курс ПО Everest. З Вандаліто. Може бути, я не знаю. А, реально, на Donation Barrel це все одно. Що за Donation Barrel? Це та ж бочка, що стоїть на сидері, що ли? Да. Блять, чого постійно на ній моди оновлюються, я не розумію. Наш не пиздили в карман собі. Добавляються предмети, які туди можна засунути. Я новий. Пробую зайти. А він ще не встав. Курва. Ти не встав, а ти вже пробуєш зайти? Я не встав, ти говориш до мене без поваги, блядь? А, Ти йди нахуй Donation Barrel, я ж тобі тільки щоб обновив, блядь, ти паскуда. Де в мене є чарівна сигарета? Знаєте, в чому прикол? Іноді, коли мене не пускає Donation Barrel, я його просто видаляю і мене Я то саме роблю. Вимикаєш його з запуску, да? Так. Так, чарівної сигаретки, походу, в мене більше нема. Кого? чарівної сигаретки. Та тобі ще чарівну сигаретку. Пиво ж випив. Ліки випив, куди ще чарівна сигаретка? Аж, блядь, добивочну хуярни, блядь, та й до завтра. Все, вийшов спать, блядь. Блять, ще якийсь мод, Simple Storage какой якийсь. Simple Storage, нахуй, я, блядь, тільки що обновив всі моди, блядь. Який нахуй Simple Storage. Ми, блядь, 45 хвилин намагаємося попасть на сервер. Крот.
Simple Storage, в мене є такий. Є таке мод, то навіть його, а він оновлений. Є, він не включений в мене зараз. А новий. Або не зайдеш. Оновив. Не активний мод, але не зайдеш. Не можна. Слиш, обнови. Ігнор, пішло ти в жопу. А я навіть не маю в списку модів на сервері, блядь. Simple Storage, блядь. О, Що хтось зайшов, ні? ні. М-м. Та й все. 0,30. Так це ж не Йдем мод, це спати. якась залежність. Це залежність. Блядь, сил моїх немає, сука. Бля, ще Battle Idol. По смаку, походу, я знайшов чарівну цю. Donation Barrel. Я ж тебе пизда тільки що обновив, нахуй. Сука. Так. Так, де той Donation Barrel, нахуй, видалити? О, ти зайшов, їбать. Так, поставимо зараз Donation Barrel перекачати. Будете не- Просто нажми його ігнорувати і все. Я його видалив, нахуй. Ну. Так, що, все. Лавер, я знайшов чарівну сигаретку. Єбать, що з цим Donation Barrel'ом робити треба? Видалить нахуй, блядь, його в пизду, блядь, і скачать наново. Береш, коротше, коли тебе загрузили титул лісти цього загрузки, нажимаєш правою кнопкою на ігнор. Виставляєш ігнор і все, і пішов він нахер той мод. Це без відпало. Крінжою. Enjoy. Ні, ніхто не ще ніхто не зайшов, так що все. Один зайшов. Та Нікого нема, їбать. там здається. Да, охуєнно. Кінжан вже третій день не заходить би, блядь. Я сказав, що не піду грати в Borderlands. Задротів Сталкер по 18-19 годин в день. Ой, блядь. Ділись. Танці з бубном, щоб зайти. Бубани станція, щоб піти. Simple Storage, який, блін. Оці двоє, хто зайти змогли. Я, блядь, не розумію. Ну, я не бачу нікого в списку гравців, крім себе. А ти що, зайшов? Так, я в Фрідом бігаю, вже готовий Все, слухати. нахуй, пишеш, блядь, щоб рестартували сервер. Млодзе зайшов на сервер. Йобані волшебники, блядь. Я те саме кажу, не можу зайти вже, блядь, а то ти теркаю тут все. Я ж забув сказати, я просто польський VPN поставив. Бля, удалите мод нахуй той Donation Barrel. В пизду, блядь. Мод просто існує, нікому нічого не робить стільки. Та пошел ти нахер. Ну. Третій автофлогін, блядь. Ну, це нормально, ти на шляху до щасливого життя. Шиша 82. Я зайду, ні? Ні. Already connection to the server. Автофлогін 4, блядь. Хімарс зайшов.
нахуй всі. А 4 автофлогіна, що ти хочеш? Сука, какой нахуй Donation Barrel, блять! Я не можу, в мене так довго заходить. Кожного разу, блять, от що мені зробити? Видалить його нахуй. Видали нахуй його, блядь, видали, блядь, його нахуй. Звідки він, сука, взявся, блять? 5-й автофлогін. Поставили на... Блять. Коли нажимаєш Join to Server, тобі там вивалюється список модів. Просто вибери Так. в цьому моді 2 мода. Кончений... Це як він називається? Donation Barrel Єбать. і Simple, щось там, якесь там. Його також можна. Я удалив Donation Barrel, він мені поставився і видало ошибку по ньому. Ну так я тобі кажу, тому що ти повинен його вручну натиснути, ігнорувати і все. Що? Ще раз, який саме знайти Donation Barrel, да? Donation Barrel. Нажимаєш там стрілочка, типу, які дії з ним предпринять. Блять, І де? там нажимаєш ігнор. Де нажимаєш ігнор, блядь? Блять, Donation Barrel. заходить. Стрілочка вниз. Тут 3 крапочки. Open folder, копія лалана. У мене нахуй нема Donation Barrel того, блять. Окей, похуй. Треба, напевно, скачати спочатку. Щоб його його видали, ти видали, повинен блядь. спочатку його скачати. Та єбать, пиздец, ну так... Я сказав видалить, я його видав нахуй. Блять, ми вже сидимо 52 хвилини, хуйньою займаємося, якщо чесно. Та вже Ну, якось хорошо, заходити не хочеться, блядь. Я хочу, блядь, в рідній землі, блядь, до Сидоровича, нахуй. Блять, нахуя обновляє, сука, вечором? То все нахуя? Тому що людина працює, і не може в інший час це все робити. Він же не задрот, як ми. А що робити, якщо Donation Barrel не скачається? От я поставив скачати, а він не качається, що робити? Ти сталкивався? Все, ти вже на гауску патронів не купиш, блядь. Як ти Ну купиш? заплач, не знаю, виключ комп'ютер, спати йде. Що таки вибув у тебе, так? Да? 4 і до завтра. А який другий мод? Я вже назву забув. Simple Donation Swap. Simple, що то там? Simple і Donation. Barrel PBO, блядь. Той самий Simple? Мгм. А я не можу. Я... Видаліть нахуй той Donation Barrel, блядь! Нахуй він комусь нужен, блядь! За одної блочки, блядь, зайти не можеш на сервак 20 минут, блядь. Ignore on Steam Workshop, да? Дай демку, я не пам'ятаю. Алі просто- Там просто ігнор щось. Та А і похуй, що? блядь, А що нажав ще? ігнор, Donation все одно, Barrel, що блядь. ще ігнор? Simple якийсь там... Не до Simple. Simple Dimple? Да. В мене просто я не бачив, якийсь там Simple мод називається, щось там. Simple Storage, блядь. А там є якісь початкові букви? чи Simple це- Storage. А, о, точно. Та я порозумію, він так... I don't know. I can really progress. А, що він викинув з сервера всіх, не знаю. Ні. Ні, блядь. Люди заходять. Ой, блядь. Ті, хто зміг поборотися з бочкою, Поборотися, блядь. Поборотися, нахуй. мені здається, те питання, яке він мені ставив тоді, що мене бачили з бочкою, що сталося. Мабуть, він думав, що я вже згорів з цієї бочки і хочу з нею щось зробити, блін. Да, я хочу її знести нахер з серверу. Він тут треш. Блядь, ти знов не заходить. Пизда. А Simple Storage треба включити? Я його просто ігнорувати кинув і все. Та мене, блядь, немає в списку необхідних Мене модів. теж немає. Немає тупо. У мене теж немає Simple Storage. Пиздец. Не знаю, що вам сказати. Пожалій нас. Бач на мене на Сідора, я піду спати. Але ви мені купите патрон.
То я сьогодні знову заснув перший, проснувся в 3:40, блядь. Бабуля мені каже, а ти хоч сьогодні спав? Кажу, та спав. Вона каже, та я чула, що ти не спав. Каже, та не добре, пошкідливо. Ну і що тут поспориш, блядь? Угу. Блядь, пустий, сука, в гру, блядь. Добре, другий аутофлогін. Я тоді 5 отримав, зараз вже другий. Окей, я буду пробувати. Ментів, вийди нахуй з сервера, ти нас не пускаєш на сервер, блядь. Виходи, блін, я тобі серйозно кажу. Ми через те зайти на сервер не можемо. Вийди, розбійник. Вийди звідси, розбійник, блядь. Та через поляків все. То ти перший зайшов, виходи, блядь. Ні, я не перший зайшов. Став своєю широкою, блядь, кіською. Угу. Як так можна оновити, щоб. Збити? Коротше, я поняв, Alt F4, блядь. Закриваю нахуй, блядь, лаунчер. Запускаю лаунчер наново, блядь. Бо тому, що деколи буває така хуйня, що лаунчер не бачить твого оновлення і не пускає тебе. Добре. Моц. При будь-якому обновленні серверу треба перезапускати і лаунчер, і Steam. Що там був? Donation Barrel. Repair, нахуй. Можна і комп'ютер перезапустити так для. Join. Та можна. На сервері вже 10 людей грає, а ми, блядь, 4 долбойоба не можемо зайти. Хлопці, що за хуйня? Це вже, напевно, Слоцю зайшов. Що, хто зайшов? Артем зайшов? Ні. Повіряк, ти зайшов? Ні. Ну, бо... Я виключив нахуй 4 Nation долбою. Barrel, Значить, а в мене 4. ж не видає ошибку по ньому. Я взагалі його виключив, блядь. Що він включений, що він виключений, блядь, похуй. Да, в мене теж Donation Barrel. І не пускає нахуй, хоч ти встрить, блядь. Так, я, коротше, перезапустив все, зараз скажу. Якщо піде в відлік, то перезапускайте все нахуй, навіть Steam. Я теж все перезапускав, ніхуя не працює. Ні? Блядь. Коротше, нас понерфили, блядь. Лодінг, Firearms, давай, лодінг, блядь. А запусти, будь ласка, давай запусти мене нахуй. Keep it cool. Some cars required water. Donation barrel PBO, блядь. Понятно, блядь. А що нам з тим Donation barrel PBO зробить, блядь? Mods. Donation barrel. Напишіть одному пану. Що написати йому? Ну просто киньте йому скрін помилки. І що? Мені здається, ми його заапдейтили, а там стоїть стара версія. Мені здається, що Elementum не апдейтив Donation Barrel. Чи Ні, ти я апдейтив? апдейт. Я разів 7 його тут протикав. Поясню. Да. Я раза 3 заходив, він мені раза 3 писав помилку, я його раза по 2 кожен раз протикував, щоб він чисто заоновився. Спроба номер Проблема мільярд. в тому, що от я, типа, от роблю ігнор, а в мене ігнор все одно не працює. Ти бачиш, там ігнор from Steam Workshop чи просто ігнор перший? Просто ігнор, просто ігнор. А де ви той ігнор ставите? А, в цьому, коли ви модите, типа, як закачати. Понял. Ні, я його ігнорити не буду, ні. Я поставив галочку, щоб він був, добре. Be quiet or loud. There are 3 different levels of voice chart. Whisper, talk and shout. Яку я прочитав, добре. There are many different sounds on that. Some of them are... Donation Barrel. І що мені, блядь, сука, з цим Donation Barrel'ом, блядь, робить? А ви ще сміялися про польський клієнт. Бачите? У них нормально, у них заходить, у нас не заходить, СМД не качаються необхідні. А ебать. Сука. Я ж тебе виключив. Ну, так от. Ой, блядь.
Годину вже, ми не можемо тупо годину зайти, не можемо тупо. В мене в голові не вкладається, як може зробити так, щоб мод не. Ну, та мод Steam не підтягується, тобто він не активний. Він переліку модів немає. Але він все одно робить так, що ти не можеш зайти, блядь. Це навіть проблема не в тому, хто сервер робить, а проблема в тому, що Steam, сука, крива площадка, і вона не хоче підтримувати моди. Не думаю. Да, просто неодноразово таке було, типу, от Steam упирається і все, він такий чисто соплі пускає, нічого зробити не може. Дайте свої скріншоти з тим йобаним донейшн барелом, блядь. Знов донейшн барел. Та заїбало вже нахуй. Що мені, блядь, зробити, щоб зайти? Все, пише, що над цим працює. Ждемо тоді. Що знаю. Коротше, блядь, пацки. Я патронів собі купив, скільки мені треба було. Купляйте далі, ви там всі ті пачки з тому всі щось пхавати зробити. Ай, хуйня. Цілу годину, блядь, нікуди. Сука. Ай, в пизду, я все. Я ебался с Dimension Barrel'ом бороться, блядь. Битва, щоб зайти на сервер. Это просто дичь ебаная. І вижити там. Уже 12 людей как-то пофиксили эту хуйню. Бать, кого там контролери стрибають. Елементів ще разно, пиздець. Пішов Freedom Lab.
Зараз 10 разів буде його тайна. Ну, чому б і ні? Це взагалі прикольно, що мікрофон через наушники уловив звук цього довбаного контролера. Including me, Kent. Ришардо сам себе задудався. Хто там задодосив? Including me не може заджойнитися. А, все. Мінус сервер. Такий Ришардо такий чисто, я не можу законектити, все, хуй вам. Але все одно це delete mod і мене пустили. Як удалення мода може заважати тобі зайти на сервер, якщо воно просить цей мод. Як?
Я вже, блядь, не знаю, вже спать іти.
Я вже заїбався, а ви як там? Я в телефоні сижу. Навіть не намагаюсь заходити. Я просто мушу сюди зайти, бо я не маю патронів, щоб вернутись звідси. Ну і зайти теж, походу, не хватить. Встав сервер елементів. Ну, тепер так. Разів 7 його оновив. Я вже сижу, блядь, і дрімаю за компом. Так піди поспи. Блядь, піди поспи, мене, блядь, лишилося 2 або 3 магаза, блядь, за ерки, нахуй, як я маю, блядь, звідти з'їбатись, блядь. Піди поспи, нахуй. Ну, зараз посплю. Угу. Оновлення мода. Якого мода оновлення, блядь, я лиш заходжу, нахуй. Overrides. Да, блядь. Лавер вже, походу, заснув. Або просто забив грати. А що, він купив патронів Гауска, у нього є, блядь, він там всіх п'ю-п'ю-п'ю. Угу.
мене і на гауску, і на плазму. І на ерку є. Ти ж заїбав, блядь. Як казав, він дуже велика людина, ну і пішов ти нахуй. І туди схожу і повернуся. Має 1000 набоїв на плазму, блядь. Скільки? 1000. Бать, там можна вбити весь сервер 10 раз. Я купив набоїв до наступного вайпу. Ти говориш той, хто мені казав, що в нього місця нема, блядь, да? Я затарився до кінця вайпу, я тепер нижче янтаря не спущусь. Це якраз такий перший раз, коли в мене Дай мені шнурка, спусти мене нижче янтаря. запах. А що ти стоїш на тому, на, скажи чому? Лавер, в мене патронів нема, блядь, щоб... Щоб повернутися з Лиманська? Так. Ні, може повернутись, та й може там і хват, хуй його знає, блядь, сервер став, блядь. Заходим, блядь, дивимося, donation barrel, kick your ass, блядь. Дарма я наївся гороху, пук-пук. Не можу пукнути, блядь, хотів би вам пукнути в мікрофон. Ага. А то не вийде, блядь. Курси зоні. Ай-на-на. Подивимося, чи я зараз завантажуся. Щось там рухається, та полосочка. Я забув, в мене є фул заряджений Беовульф. Зараз всіх виїбуть. Хуя собі, в мене пішов логінг! В мене 3, 2, 1, блядь, ай! О, так махнув рукою, що аж защемив, блядь, плече, блядь. Так махати руками, блядь, скажи мені, кофімен, їбаний. Ти, сука, одне з другим, блядь. Так, одне другого кабана вбив, блядь. И нахуй долбоёб, блядь. Что ты воешь, блядь? Цікаво, 2 химери йобнув, блядь. Войовничі чоловіки, можна питання? Самонстра у вас? Убив тільки 2 перевертнів і 2 химери. Алло. Хто там зайшов, я не знаю. Хтось
Той, або лавер, або лавер. Лавер, дай відкрити сейфу. Не, Вийшли барак. он даже не мой. О. Не хочете, щоб я розмінував гамно? Ну добре, блядь. Потім не плачте. Але хто перший, того і тапки, ні? Як там правило? Хлопці, та дайте відкрити сейфа, блядь. Скільки що того буде, я, блядь. Хуй сюди, блядь, ще піду колись. А, лавер відкриває. Каже, він не мій, але, блядь, іду відкриваю. Вандаліто чисто. Де вандаліто чистив? Зі мною. Відкривай. Ти вже відкрив його? Де? Ну, от, дивись. Ну, відкрив. О, то все просто аура моїх карточок. Та я. Що, в мене все є. А, ну якщо є, то віддавай сюди ківарі. У мене нічого не є. Добре.
Хочете прикол? Мені випало тільки що гануел. Вся херня. Що це називається? Короче, гануел якийсь крафтовий предмет на 2 слоти. Камера і пушка, що падає з лаби. PX 308. І все. Навіть не було ні картки, ні шаурми, ні хіра не було. Це законно взагалі? Тобто ти прийшов взагалі за шаурмою, так-то? Все. Голодай. Курбісько. Де моя шаурма? А що, ніхто більше не заходить, чи що? Я зайшов, воно. Ні-ні-ні, я питаю про догі, що. Зараз буду пробувати. Ну там на ерку я купив останні, блядь, пачки набоїв. Там нема набоїв на ерку більше. Тут можна заходити. А? Можна не заходити. Ну, блядь, конечно, там їх було, блядь, до 40 пачок. Не забудь купити мені очки, якщо маєш А гроші. купив я. Добре, дякую. А куди Вандаліто побіг? Пав. Кажу, далі кудись, він уже 800 метрів, я не питав, куди він далі біжить. Я поняв, я, Бачу, що вже 900 я метрів. даром, блядь, біг сюди, да? Щоб драконів вальнути по одній шкірі, блядь. Так. Зараз я піду до нього в Discord запитаюсь. Запитаюся, я... Вандальєро! Вандальєро! Where are you going? I'm going to Rostock. You go to road when you can find Ink Dragon to airport, yes? I think yes, maybe I get a crate level 4. You kill Ink Dragon on this road. No. No. I running all time in the forest. I miss all the monster. Okay, because I need 3 different healths of dragon. Okay. I go to at airfield because at airfield we have 3 spawn of different dragon and maybe I try to kill. Okay, I try miss every dragon, okay? Okay, I thank miss you. because I running straight to airfield, but I try miss all dragon. Vandalito, do you have a base? No. If you don't have a space, I have base. If you need Yeah, it's to store now something. It's okay. Now it's okay, I think. Because maybe I think I craft only K. Maybe I upgrade my backpack. No backpack. Mm-hmm. Because I have materials. I have a generator to craft. I hear you have a lot of Pandora. Not now. I have now 2 Pandora only. Oh my god, where is you Pandora? Where I drop? No, what you craft? Yesterday I craft 1K. Yeah. Because with lover we Yeah, I go know. to the last lab and I drop the backpack Mm-hmm. and the weapon. 1 Pandora I give lover because he need to craft cows. Yeah, I know about this. And that's all I think. Lover told me Vandalito find maybe more than Pandora. No, that, yeah, Mhm. really.
At last wipe, I tried to deslap maybe 20 more times. No Pandora, Yantar Labs maybe 25 times, no Pandora, and open maybe 127 safe and no Pandora. You have not lucky, but maybe now I have lucky because I opened 10 saves. Yep. And I get 2 Pandora. It's nice. And with that lap I get 2 Pandora and then 2 generator. Oh, it's very good. Okay, I go to airfield, try to kill all dragons because I want to craft the knife. Yeah, I have quest see. for knife. I see Iron Dragon and Toxic Dragon. I miss All Dragon. Okay. I kill a Giant and 1 Chimera. And now I go to Rostokna. Okay. Okay, go to the guys. Thank you so much. Have a nice game. See you. Thank you. Have fun. Thank you so much. Перший поворот ти його скіпаєш, другий поворот, і навпроти цього повороту там буде КПП, і біля нього будуть вербіричі чорні. Це ви про що говорите? Про Моїз. Я в Мезлаву піду. Добре, якщо Підеш зі хочеш, мною? я тебе проведу туди. Я зараз хочу вбити драконів, блять, взяти шкіри. Вандаліто відкрив походу сейф. Гіганта можеш йобнуть, в тебе квест. Я йобну вже. Боже, вообще не реально. З Галски, конечно, було б простіше брати. Угу. Добре, буду пізніше. Тільки на А гаус де велик? патрони. Де всі? А, чи ви чекатимете на наступний рестарт патрони купити? Ну я взагалі пішов грати в Баутус. А, окей. Дав ігри. Дякую. До гори хуя Ходив туди пойду. елементів в минулому вайпі. Да, я був першим, хто туди сходив, перший, хто розочарувався, і перший, хто більше не хоче туди ходити. Чого? Ну, не знаю, я для себе там, окрім тих сейфів, нічого цікавого не побачив. Окей, добре, тоді той. Я тобі дам стрім, ти мене направиш, куди мені там ліво, право. Ну, всередині самої лаби ніби, я не пам'ятаю нічого майже. Блять. Типу, я там, ну, я один раз Пішли зі був, я мною в там лапу як... ходиш. Лавер, на ніч я не хочу нікуди йти. Я сонний сижу, я вже сидів, дрімав оцю годину, поки зайшов на сервер. Тобі воно горить, ти завтра ливаєш з сервера. Є ще куча часу на Ладно, сервері. я сам схожу. Не знаю, чому спішить. Я хочу туди сходити, причому... Ну, візьми Вандаліто. блядь. Ну, теж Гауска є. Дві Гауски, ви там. Та, блядь, там калаш лаба проходиться, які нахуй 2 гаус. Ну, я, блядь, не мандарин, я не унікум. Щоб проходити лабу з водою, блядь, і не здохнути. Я розумію, що ти там виспався, всі діла. Я поспав лише 2,5 години, я вже сонний, я вже змучений. Тому що я награв вже 14 годин. Я не відчуваю себе в силах, щоб щось десь серйозне проходити. А мені Вандаліто сказав, що в нього лишилось лише 2 Пандори. Все. Ну, не було так багато Пандор.
Тогіч, а чого ти вийшов? А, він пішов грати в Baldur's, що ти впався. А Дєрік, що вийшов, теж не заходить. Пішов чи їсти, чи готувати їсти, сказав. Догі. Ай. Що мені робити? Робити те, що я вмію. Ти ж, Лавер, зараз пройдеш цю лабу один раз, другий раз, третій, п'ятий, і потім вже не захочеш навіть грати на сервері. Я не бачу проблем. Так, не знаю. А, ну добре, правильно, чітко, що захоче потім жити життя. Я так граю, бо в мене ще не стартанув проект. Після того, як стартане проект, я сюди Ну більше. тоді пиши заповіт. Я хочу претендувати на все. І треба все. Я навпаки, я вже такий змучений, що я вже сижу, засинаю тупо. Я, блядь, не знаю, як я маю зараз цей Airfield зачистити. Потроху, спокійно, нікуди не поспішаючи. Ано, ремонтя. Give me information. Я от... Зараз... Щас, я... Да, не поспішай. Я тут стріну дурачество поки з плазмою. Ага. Долетел. А нахуй. На нахуй. Ходиш з плазмою, показуєш сніг всіма. Бать. Де ти? На нахуй. Ось сюди мені треба, да? Да, єдина просто сравна будівля на все звалище. Тільки мапу відкрий на секундочку, коли підійдеш до неї. Да. Да, все, вона. Ярик, не працює зараз Химера, бо перезапускав щось, я не пам'ятаю, що. І отут вход, да? Ні, в цю будівлю тут. Блять, а такий момент хороший був. Ось все. О. Ти будеш заходити, Ярик? Верни мої 5600, чуєш? Ні. Як називається? Мейс? Курсит Курсит Мазя? Мейз. Щас я прочитаю дослівно. Мазелап. Курсит Мейз. Дивись, бля, лут вартий Пандори, нахуй, блядь. Ганойл, нахуй. Ти Один. ключі собі скрафтив? Ні. Ну то нахуй тобі туди йти. Скрафтив. Ну, блядь, ти нічого не отримаєш. Поки не залутаю фулсет. А Сенс. ти сет будеш лутати тільки з чого? Ні, там є, там дивись, Там два сета в цій лабі. А, Там 3 місця для луту, типу фінальна скриня, як у всіх лабах, і 2 сейфи.
Ну, для сейфів треба крафтити, правильно? Для. Для фінальної лапи просто як у всіх відкривається і все. Велик, там нема сенсу заходити, бо набоїв на АР-ку нема. А він Я- купив в минулому тому рестарті всі. А багато купив Велик? Він? Та штук Так як 80. То 8 тисяч? 8 тисяч, так. Чуєш, Лавр, як зайдеш, тикни мені демку, як будеш заходити. Я тобі поясню просто приблизно в якій стороні є вихід. У мене там просто мітка стоїть чітко на виході. Ай. Просто телепортнешся в лабу, подивишся, Ага. де ти, зачистиш вхід. Я не пам'ятаю, там десь, якщо ти не сходиш, то ніхто не спавниться, але просто перевір. О, де що там вхід. спавниться, просто скажи мені. Те, що я бачив, 8 химер, 8 кінг-контролерів, Fire Demon і купа всякої мішури отих нових мобів, виданих якихось чуваків. І ще здається, І там, і там вода під ногами, правильно? Так, ти постійно ходиш, у тебе постійно вода, і плюс перед тобою камиші стоять, самі звичайні з боліт камиші. І дуже часто Ти за цими ніхуя не камишами... бачиш, так? Типу, так, ти бачиш такий локальний сектор. А вони спавняться позаду чи попереду, чи де? От, я чесно, я не можу... Ладно, саме страшне це кінг-контролери, де вони спавняться? Вони спавняться всі переді мною, чи можуть тоді позаду теж бути? Десь спавняться перед тобою, десь позаду. Ну, та. Десь спавняться в тебе монстра перед тобою більш сильна, десь вона позаду спавняться. Типу, ну, мовно там. Ну я поняв, кінг-контролери позаду спавняться? Здається, чесно, я не дуже сильно пам'ятаю. Ну, типу, я бігав на чилі на розслабоні, типу, до мене ніхто не підбіг навіть. Мене жодного разу там не коцнуло, поки я там ходив. З чим Я, ти правда, складно бігав? Спав? Потім переключався вже на плазму. Ну, я типу перший раз був, типу. Це Рішар Данілі сказав, що там буде за монстрат, я більше з галузкою ходив, чисто на такі, знаєш, на штанішках. Ну, просто овер до хіра монстри стає, захопіває, а потім поширяти, ти просто типу не бачиш. Це головна така токсична сторона. Ну, і вона. Бля, що робить? Зараз пісяюсь нахуй. Ну і там ти можеш. Ну ж зараз. Ус, блядь. А на біжать до дракона, блядь. Що робить? Вузлик не зав'язується. Що там бачиш? Ебать, чого так? Сука, заряди повний магазин, тварь! Не бомбить, твердо чую. Я всюсь зараз, велик, блядь. Чую. Прийняти пивко, стремиться наружу. Піздець, блядь, чуть не наробив позору на весь інтернат. Ух. А так добре стало.
Будеш заходити, Велик? А, та ти є. А що ти робиш? Патрони розбираю. А можеш мені продати хоча б 10 пачок патронів? Але бабки на трейдері. Ура, я вбив 2 драконів, маю шкіру інк дракона. Ти на Лиманську? Да. Хочу його ще раз чистить? Не особо. А що хочеш далі робити? Я думаю, на Ентер судить. Продатись, типу? Податись, ще раз славу пройти. А якщо я з тобою на хвіст лабу впаду? Та добре. Мені просто треба хоча б... Життя я не ручаюсь. Мені похуй. Я знаю, який проход. Охуєть, блядь, його кличуть в іншу лабу. Яку? Я в ту не хочу піти, там вода. Там не так страшно, там не треба скільки, блядь, реакції і концентрації. Там що, ідеш, стріляй, іди і стріляй, а там вода, блядь. Я пішов ще довнес. Ти що донести. Даєш мені галузку, де я піду? А я із дубіною туди сходжу. Є гауска. Є гауска. О, У мене? а за чим туди йдемо? За лутом. За смерть. Мені треба спочатку в янтар, блін, закласти, мені треба 2 куртки і 1 штани. Слоти, щоб закласти, щоб я мав нормально слотів. А так, блядь, я не маю слотів, щоб кудись ходити. Що, ходи сюди, тоді Велик, до мене. Май терпіння. Май Бога в серці. Знаєш продовження цієї фрази? Ні. Май Бога в серці, добре. пісюн в теплі. Який ти, блядь. Богохульник. Добре, я, коротше, сьогодні не буду спати, буду, блядь, тут таке як гамно бігати, лутати, блядь, агропром, фрідом і все. Ладно ж, мультитрильярдер. І все. Ні, ну не мульті, але лишиться скільки там? 40 мільйонів, лишиться. Хоча б треба ще 20 мільйонів заробити. Для чого? Для палки уїбалки. Так вона ж стоїть 760 тисяч на бар. А не, блядь, не твоєї палки з потикалки, блядь. Що там збирати? Ні, я зараз успокою, там маю 28 пачок на АР-ку. Але того, якщо десь іти, того мало. Велик в будь-який час. Купи О! палку. До ерки мало патронів? Купляєш 1000 на палку і тобі на цілий тиждень хватить. Велик, я мушу тебе покинути, я біжу на Фрідом. Я забув, що Я я... знаю, що така людина. Ні, вибачай, я забув, що я дещо купив, і я мушу доставити і вийти спати. Може зараз ще йобну одного ведмедя чорного і все, і 3 злома лишиться. Ти янтар сам там можеш пройти. Да, він же сьогодні один прийшов. Я ж сьогодні прийшов разом. А нехуй брати оту хуйню, блядь, в руки було. Тут ще 15 хвилин химер не буде, я тут всіх убив. Треба водички собі налити. Я біжу. Водочка. Водочки. Я не п'ю водочку, вже все. Кончились ці часи. Ти хочеш мені запропонувати щось, блядь? Ти як удою, до речі, біг.
Я добіг до Airfield, блядь, відкрив сейф, дістав звідти один ганойл і пішов нахуй. А що? Це заявка на перемогу. Угу, да-да. Я такий, блядь, везіння нахуй охуєть. Я ті карточки вибиваю, блядь, по 3 дні траю, блядь, лаби, щоб вибить, блядь. Як же я люблю той сет. Якби впала хоча б Химера. Хоч би MPX, або, блядь, Ківарі, або нанокаркас, хуй з ним, я би продав, хоча б 600 тисяч було б. А так хуй. На цей домик куплю собі патрони, ти не буду їбати метра. А де ти, Фелік? А, ти там на трейдері стоїш чи що? Так. А як ти хочеш звідти вийти, тобі ж треба зачистити все, чим помогти тобі. Буду з боєм прориватись. Ой, блядь. В тебе є варіант краще. У мене є варіанти кращі помогти тобі, блядь. Заграти і чистити все. Але мені треба розпакувати патрони. Поняв. Помощі не жду. Блядь, що помощі не ждеш, блядь? А я сам розберусь, що ти паришся. Ерік. Не це його, don't push the horse. Якщо що, бабки не проблема. А лут який весь на тобі? Ну, не проблема. Залутайся ще раз. Подумаєш 5 мільйонів. На тобі 5 мільйонів? Ні, карточка 5 мільйонів. 5 мільйонів довго. Sorry for bother you. I have one question. Vandalito muted. Okay, sorry. Okay, I'm here. Lodger can be online or not? I think no. I tell he must update, he must open the Black Launcher, update this mode, and try again. But Mocha, he's angry, and I think, delete donation barrel and join. I delete donation barrel and join. Donation barrel, Richardo pack to other pack. Cruise zone maybe 2, 3. Yeah. Because Richardo packed add to other folder and we not have small modes. Okay, okay. I have question. Lodger have 2 hunting book level 1 and 2 hunting book level 2 to sell. I want buy for my friend. I think she have. Mocha joined the server. Mocha maybe 1 minute to join the Discord. I think she have it. And maybe we meet on Freedom and I buy it because I right now have some money and won't buy because I want push my friend to better loot. Okay, okay. Monster. I'll tell Mocha. Okay. If you join the Discord. Okay. I check Discord when seeing Lodger. I join to you and ask. Okay. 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 No. Good luck. You know what I find on the safe? Gun oil. Gun oil. Only? Good? Gun oil, gloves, PDA, water and beer. Oh my god. Yeah, I take nice. I see this face 3 times I have it. Nice. And this shit.
Nice. Okay, if I see Mloja, I go to your Discord and talk with shit. Okay, okay. Okay, No good problem. luck. Good luck, thank you. Ти що там чистиш все чи що? Єль. Я лиш зарядився, тобі помагать? Ні, то я почищу сам все. Hello. Окей. Дія попиздив, значить, на Фріду. Може по дорозі вб'ю ведмедя і зломів доб'ю і зроблю квест. Хімера на криші. Тебе спалило, може зараз до тебе спуститься. На якій криші? А о, переді мною прям. Застрягло. Хай, блядь, біжить. Лавер в лабі? Що він рівнув? Я не знаю. Він казав, що він пішов десь інакше. В якийсь Discord інакше. Що? Kurwy kradły Lodża, tą can you- barelkę. Lodża, Jest, coffee. can Jest, you jest, join jest, jest. Cursed Zone 2? Yes. I Coffee, where are you? Go to Freedom. Freedom, okay. Do you, Merki dead? I don't Yes, know, I have, wait a second. I have level 1 to level 2 too. And how much it cost for all? coffee for you, it's no problem. Oh, it's I won't buy for my friend, but they play not today, but for future. Okay, no problem. I And go to... they pay me, and I pay you, but I need No, it's okay, really. I be at Freedom maybe 20 minutes because I go from Limansk. Okay, it's no problem. I go to tego. I go to Freedom, no problem. In Biolab. Ah, you in Biolab? Okay. Okay. Yeah. When I be at Freedom or near Freedom, I write message on the chat, okay? Okay. Thank you so much. No problem. Have a nice game. І що, Вілік, ти сейвово там все зачистив? А як ж? Це ти там стояв, коли з вікна виліз і на такому біля будинку стояв, чи де ти зачищав? На автобус вибігти, все. Два дракона були, все було? Ніхуя їх не було. Тут від дракона тільки м'ясо бачу є, то вже порізав. Я. Але й не
прийшов. Псевдич прийшов, 2 хімери було. Угу. Віндіго, Рептілія, Чарлок, Сізер. Ну, будь Ці обережний прийшли. з химерами. Що таке? Урон підняли знову? Ні-ні-ні, просто їх може пробігти не одна. Бо коли я заходив на цей, було в мене 2, і я не знаю скільки було на цьому, бо то чистив, не я чистив лавер і вандалів чистив. Лавер пішов в інший дискорд показувати, як мейз лабу проходить. Ну я реально сьогодні не готовий десь. В янтар я може би ще пішов, бо треба шмотки в слоти. Бо це дуже добрий апгрейд. І раджу тобі апгрейднути твій екзорюкзак до 2-го рівня. Тож ти зможеш повішати там куртку і штани. Алло? Алло. Ерік, тут? Ні, я тебе чую, я слухаю. У тебе пояс який від цей? Віпа? Віповський. Да. Його теж варто апгрейднути до 3-го рівня. Бо тому що він. Ну, що в нього нема протекту, то я тобі скажу, що скоро в нього з'явиться протект. Я про то напишу, типа, що він не має протекту. І надію, що Рішардо послухає і дасть йому протект. І тоді буде сенс його крафтити в 3-й рівень. Він буде мати 350 слотів, плюс 2 слоти під контейнер, плюс куртка, штани. Або якщо не крафтити його, то якщо тобі подобається бігати в цьому, як же ж це називається, в цій накидці з капіздоном, бігати в ній. Типа, або ти крафтиш получше пояс на стартових локаціях, або Так. ти ризикуєш, ідеш вибиваєш аналогічну на Так. Не на Фрідомі, а десь слабі. Або курсет. Ні, чекай, не курсет, як вона називається. Або в Shadow Nest вона ще падає. Але легше її вибити в Дезлабі. Бо я лаверу дав свій пояс віповський, а він мені дав оцю накидку, бо в цій накидці є поки що протект. Поки що. Ні, ну в ній є протект, просто в Белкіт в тому віповському теж скоро з'явиться протект. Але не сьогодні. Бо сьогодні не хочу говорити. О. Є крейт. Але нема жодного ведмедя, блядь, заспавнив з кучу кровососів і контролерів. Можеш там постояти, пожисити його, якраз зараз добіжу, дам ті патрони. Та ні, я типу цей, мені хватить патронів на те, щоб я собі фрідом бігав. Чи щось типу того. А завтра вже схожу на Лиманськ нормально. Тобто, не проблема. Може зараз
хантінгбук впаде, то і сам знаєш, що буде. Що досі буде? Я думаю, що так. Добре. Скоро хтось подзвонив. Ну, як не буде, то не буде, буду мати з собою книжку. Так, я 2 хвилі вже вальнув. Я одного Вервольфа тільки вбив, другого не бачу. Ой. 2.25 ще лишилось. Секунд. Не знаю, може піду на корабель вмирати туди, блядь, до церкви, щоб зробити квест. Але за Еркою я не мав би там здохнути в тих хвилин. Можеш різати. Видишь, велик, там уже все. Алло? Алло, алло. Десь певно відійшов. У нас хтось є з новачків? Українців? Десь 3-й рівень, не знаю. Я не знаю. Аби рюкзачка їм підкинути. Ні, напевно, нема. А і що? Там нема місця. Пиздато, блядь. Я казав, що в мене через те, що нема навісного, ніхуя я не маю місця, щоб, блядь, забрати навіть, блядь, цих йобаних ведмедів. Забирай. Ото, блядь.
зуби, тут кігті химери. А чого ти не забрав всі шкіри, Велік? Тут 2 шкіри, тут ще шкіра. А просто реально нема місця взагалі. Навіть щоб химеру залутати. Треба в інтарлабу йти. Велик, показати як стрибаю я? Дивись, просто тут по тренці присядь, натискаєш Shift вперед і стрибок. Shift вперед і стрибок. Елента, де ти? Ти в лабі. З чистого неба. Окей. А лаби всі ці, не, може Фрідом не забив. Ну там треба дивитися хіба в чат. Я вийшов і рахуюсь на цьому, можна сказати. На гарбагі, поки я кудись попробував вибігти, то все вже Фрідом. Велик, будеш убивати? Там, коротше, за цим, за автобусами справа гіганта можеш піти чпекну. Якщо хочеш, якщо тобі треба. У мене місця немає, я не буду йти це робити. Лен, у тебе голдфішів часом нема? Чого? Голдфіш. Золота риб. Є. Скільки штук маєш? Одна. Чи то ти мені може давав, чи ні? Може й давав, може й не давав. Може. А що вона щось дає? Ні, треба для крафту ножа. Значить, я її не буду виходити. Якщо що, даш мені одну, я тобі потім їх знайду, поверну. Добре. І торчать на Сибір. Та, Йокс, поляки всі. І навіть Флейм тут. Сидить. Мера?
Велик, вдінь глушак, будь ласка, зараз. Бо, блядь, я їбу, блядь, з якого лісу прибігає. Та хоча, блядь, і не страшно тої химери, але можна її просто пробігти і не вбити. Можна просто хуй на неї забити. Коротше, Велик, якщо дивись. Якщо йти звідси вліво, там дохуя води, дохуя зелених химер. І там корабель стоїть, де наступний крейт ключиком відкривається оттуда. Химера, якщо прибігає, то вона спавниться десь у тій стороні. На болотах. Це та, яка прибігає туди до мене на корабель. Її можна минути, якщо не шуміти, і йти по лівій стороні. Вона може не прибігти. Як з новими хімерами це працює, я не знаю. Який у них агр. Бо якщо бігти зараз по лівій стороні і шуміти там на цьому, на чорному ведмеді, то вона прибіжить. Так само, як там на селі почнеш шуміти, вона теж прибіжить, якщо ти будеш бігти ближче до тої сторони. Якщо бігти по цій стороні, вона ніколи не прибігає. Щось, Велик, ти зам'ючиш. Блядь, це лиш 9:30, а я щось вже хочу спати. Це не нормально. Хоча 15 годин. Нормально. Більше медіа, я побіг далі решатіну чисто. Окей. О, мене вже таблетки попустили, блядь, мене вже нічого не болить. Голова не паморочиться, вже, блядь, нормально. І я дуже змучений і хочу спати. Можливо, це побічний ефект таблеток. У мене, до речі, теж такий якийсь, як сказати, взагалі цей тиждень, початок цього тижня, постійно якийсь сонний. Угу. Я постійно в місці. Не виставити. Короче, я понял, що... Що понял? Що біда, блядь, бо не випадає мені, блядь, йобаний нахуй цей медуза йобана.
У мене тут блокпост. Який там Вервольфи? Да. Хоч я тобі можу дати відмичку, але я не вмію зламувати. Давай. Ну, вертайся від на мене. Чекай, ні, не біжи, стій. Відмичок в мене з собою немає, я їх всі в схрон скинув перед тим, як ми йшли на Лиманськ. Чу. Бля, хуйово. А де їх брати-то? В стешах. На вулиці в стешах і є крафт на відмички. Тобі, щоб зламувати, треба буде мати в інвентарі відмичку, в інвентарі викрутку і мати відмичку в руках. Що за баг, блядь, з цими руками, блядь, то бере зброю, то забирає нахуй. Але ти там можеш просто вервольфів бити, там зараз десь 9 вервольфів є. У мене було багато відмичок, то що я вчора всі ну, більше ніж 80% роздав. Трохи Ельментіо, чуть-чуть дав Догічу, трохи лаверу дав. Має ще 4 лишилося. Якщо хочеш, якщо не знайдеш сам, я завтра ще буду лутати, то можу тобі підкинути. Або дам тобі ті, що в мене є, в мене і так зламувати ніхуя не виходить. Точніше, вчора майже вийшло, але в мене зламалась відмичка, забагувалась в руках, і я нічого не міг змінити. Я тут в селі чорного ведмедя не загрив, не вбив. Якщо будеш бігти сюди, то можеш його собі зафарбити. Я може зараз добіжу до Гарбаджа, продамся, закінчу стрім і побіжу на базу, викладу трохи крафтових матеріалів. І не знаю що. Іду спати. А, мені треба, блядь, знаєш, скільки я контейнерів мав артефактів, оце на 7 мільйонів? 11. Що? Типа хватає тобі 11 контейнерів чи ні? Мені так, типу я багато днів їх збирав. Я збирав тільки дорогі. Оце тепнувся, лавер дав карточку, щоб його, типу, прикрити, бо йому треба було туди. Він наскільки? Він на 14 мільйонів продався. Монстрою там всякою і все. What price? Лоджа, wait. Блять, побігла. Лен, ти будеш десь бігти на якусь лабу? Думаю, куди я маю побігти? Хіба на Фрідом. А вона не клеймлена? Ну, після рестарту я маю думати. А, то вона клеймлена. А якщо тобі скину, ну, якщо хочеш трохи грошей, скину чорних шкір ведмедів, підеш, продаси собі, будеш мати бабки, бо я не хочу йти на Фрідом сьогодні. Ой, фу, блять, на чисте небо. У мене дуже багато шкір, бо я 2 крейта зачистив.
У мене не так багато слотів, треба то все напевно забрати. Я щось не знаю, скільки тих шкір було. Блять, в мене тут 2 крейта, блять. На одному місці левел 2. Я просто буду вбивати всіх, не треба скрайбледи. Бо якщо... А ні, ти далеко. Спектра, привіт, не бачу. Тому що в мене дуже зараз дрібним чат написаний, бо половина другого Моніка не працює, білим світиться і мені треба ну, коротше, дивитись дуже, щоб побачити. Вибачаюсь, що не побачу. Так, що там писали, що ти за найцікавіше? Найцікавіше, що я знаходив в звичайних схованках. Того, що мені подобається, я дуже люблю знаходити в схованках Сидор ключ або жовту ключ-карту. Воно мені піднімає настрій. Не так через те, що воно там щось для мене треба, як мені просто подобається таке знаходити. Також мені подобається знаходити маленькі ключики. Ну, тому що кожен ключик це якась таємниця. Дякую, Спектр. Батя, я стараюсь. Венда, який в тебе квест зараз? 10 хп. Я його поки що не цілю. Я хотів перше на Фрідомі попробувати повбивати, але так як там люди бігали, що там тупо крейти циво, по 2, по 3, по 2, по 3 людини на крейтеті були. Я собі якраз дивлюсь, що мені треба там буде на той рюкзак, якраз собі став біля цього на Сидорі сортую.
Ще мені Тобі треба. треба 3 R7, 3 R5, 3 Young Technical Tool, 5 розсінок, 5 капасітор боксів, Я знаю. що 10 скрайблет треба. ноутбуків, Собі 5 що в мене є. 5 екзомоторів, одне креслення на екзу. Мені треба циво. Мені не вистачає 2 капасітор боксів. У мене може і є. Цих червоних цих тулкітів, тих. Треба на базі дивитись то все. Так, і 2 R5. А, ну так це Сидора лутай. Зошити. Від Сидора до цього доходиш, то все буде гуд. Зошити я тільки що вибив, запустив другий крейт, дам тобі 2 зошити. Такого основного. Синя та хіба підкреслені. За батареї. Якщо лишиться 5 шкір піти набити, буде готово. Блять, я тобі зараз дам 20. Так, я зараз іду подивлюсь. Зараз буде рестарт. 30 хвилин до рестарту. Тут Рішардо щось біля бочки з сміттям. Щось чилить собі. Угу. Ці гравітаційки вони спавняться просто перед тобою. Бо їх не видно зразу. Звуку нічого не чути. Коли ти до неї підходиш, десь біля метра лишається тобі до неї, вона перед тобою появляється. А ні, ну вони ж типу цей. Вони, типу, навіть на цьому вже вроді би, я здається, біля Гарбаги там є. Одна вроді би так би статична гравітаційка. Там, якщо йти на циво на агропром, і з А правої там сторони. майже всі статичні, крім отої ями, блядь, з аномаліями біля Сидора. Там вони не статичні. Алло. Алло, Алло. що, як там лаба? Хуйня. І що з кінцевого випадає? Я промовчу, що мені випало. А що станеться, якщо не промовчиш? Блять, мені випав порножурнал 16 фотка, нахуй. Ну вже добре, 16 фото. Хуй та єбана, блять, якщо мені ще раз після рестарту така сама хуйня, де я їбав. Я вистріляв, я їбу ті набою, блять, тому що там постійно ківерка, ще якась зрачня їбана. І, сука, з кірейта 16 фотка і порно-альбом, та ну нахуй. І відеокамера, блять, заснять цю хуйню. Хуй та. Може треба крафтити ті ключі, щоб туди ходити. Може в тому задумка все. З тих ключів падає Крізіс Нано, а Ну. з фінального падає Cursed Maze. Так от мені замість того, щоб впала хоч якась частинка, мені впав, блядь, порно-журнал, 16 фотка, шприци і камера, блядь. Лавро, якщо хочеш, можеш порізати тут варбірів. Та нахуй вони мені У потрібні? мене місця нема, мене тупо все чорними шкірами забито. А на що ти книги купив? Віддам NPC одну. На левел 2 і дам йому ножа. У мене ж є ніж цей Queen Knife. А інші. Тобі купив. Бо в мене вже нема. А в кого-то є Metal Pipa і капасітора з собою? У мене є Metal People. У мене є Metal Pipa, але капасіторів точно нема. Що в мене в п'ятому? Зараз. Я заберу цих два. Як називається, блять. Скрайблет. Ні, не с- Я кликав Рішарда, тому що Вандаліто стрельнув мені в ствол із руїни. А ви що, вдвох там були? Чи що? Та, йому
теж цікаво побити. Він заруйнув мені ствола, коли стріляв. Серйозно? Да, з одного пострілу. Вилітає кінг-контролер, ми починаємо в нього стріляти, і я розумію, що я не можу стріляти. Я дивлюсь, в мене набої є. Дивлюся зброя. А зброя. А яку він заруйнув зброю? НТС-ку. З одного постріла з цієї листової лапи пушки помаранчевої. Просто з одного постріла заруйнув НТС-ку. У мене проблема. Яка? Я застряг в трупах, не можу вилізти. Треба їх різати. То я ріжу. А, є 2 скрайбледа. Що, на викид, чи що? Не знаю. Ви пролутали всі стиші, тут не було, да? Було, не було. Я не лутав. Сітері. Я скрайбледи ходив. Вот. Більше багато треба буде, Ленд-ліз. Скільки в тебе? 5? На що? Хімер чи? Чи- Скрайблед ноутбуків. Ні, мені тільки 2 треба. Ну, я якраз 2 вибрав. Я кажу, я би вибив, але що. Там не можна було підійти до крита. Де лавер побіг? На Фрідом. Чекай хвилинку, я гляну, може. Де є, блін, я знайшов, в мене в сейф контейнері є один капасітор. Біжиш? В якому? В тобі є один Так, капасітор? в сейф контейнері. Типа є? Є, піпа. Тоді бежу. Я якраз, типу, купив собі на цьому 2 штуки на Лиманську. Капасітор я навіть не знав, що в мене є, бо в мене тут голови драконів, химера, блядь. Ні, я просто по квесту бачу, що в мене нема. У мене є Гросінка, Ганойло, Зараз. типи. Знайду. Все, можна пити водички, добігти, продатись, скинути ленд-лізу всі чорні шкіри та й завтра лутатись ще. Я хочу повідомлення знайти про Cursed Maze Lab. Чи як воно працює? А що ти хочеш там знайти? Що там падає чи що? Сет той, що купляв той. Угу. Рім. Ну, вайпу я ж його не залутав, бо я вже вийшов нахуй з тої історії. От мені тепер цікаво. Пиши в цьому want to buy Cedar Key. Для О, чого? Ну, щоб скрафтити той ключ. Так, ти плутаєш, він не падає з сейфа. Він падає з фінального крита. А, З сейфа падає Крізіс Нано. поняв, все. — 20 контролерів, блядь. Щойно, блядь, 50 в той лабі вбив. Кінг На контролерів. ізі заходиш у Freedom в 7-8. Біля Фрідома 9, там 10 контролер.
це не проблема, я думав. Скільки в мене має бути книжок, щоб мені на базу поставити 2, да? Дві, так, там буде один локер і база. Коли боса вбиваєш, то другий локер дається. Тобі з артів щось потрібно? Goldfish. Так, скільки напав. А, крім голдфіша. Нічого. Що? Окей, не було. А що тобі з архів впало там, щоб хоч знати? Піздець, та оазіси, фантоми. Угу. Я зараз тобі можу скріншот скину. Я Штук три контейнера 10? забив. А, поняв. 3 контейнера забив, блядь. Це а де вони там падають? А? З ящиків чи що? Ну там, типа, замість тишей, Угу. кастомні, типа, ящики. Ну, типу, як на біолабі з набоями, а там з артефактами, так? Так. От А я то думаю, що то мені Елементіо скидав, блядь, 3 скріншота з артефактами. Це другий. Я зараз добіжу, подивлюсь. А ти куди будеш бігти, Кофі? Ти будеш бігти сюди чи ні? А може. Ну, гарна лаба тим, що мені там набої падали на плазму. Там падають набої на плазму? На плазму, на гауску разом з артефактами, да. Ну, правда, на плазму падає пачка, 100, а на той падає Роси. пачка. О, в мене, до речі, є 2 пачки BMG. Я зараз бачу. Падає просто 10. У мене є 2 пачки тобі наборів. Потім скинеш, я зараз може на базу побіжу. Ні, мені треба скинути шкіри ведмедів або. То ти візьмеш шкіри ведмедів, чи мені побігти на цей, на самому на чисте небо, а ти підеш на лабу. Бо якщо тобі скину ленд, то ти не підеш ні на яку лабу, нікуди не підеш. Я можу і сам сходити, мені не важко. А мені просто що вони. Скільки ти маєш 10 їх? Багато, я не знаю скільки. Мені не влізе просто. А чому? Назад вернутися. Можу протискати, там ж знаєш, є швидкі виклики, там артилерійського обстрілу. Так, що мені треба на гаус? Флешки, що Треба ще комусь буде якісь метал щити. Ні, мені не треба. пайпи. Metal Ні, pipe треба може. було продавати. Може Metal Pipe треба. Піти вже спать, нахер. Я так хотів якусь частинку брати. Пиздец. Розстроїлася. Буває. Ладно, піду тоді на базі локер поставлю і піду спати. А я після рестарту піду тоді продам шкіри, хай він десь сиде собі спокійно в лабі. Ведмедів. Ти будеш Чорно? зараз виходити? Ні, я біжу до Сидора. А скільки тобі треба? Чого? А мені не треба їх, поки що точно. Єдине, що я знаю, тобі треба скрайблет на. Так, я
15 хвилин до рестару. З хімеру вбиває. Ну, що стоїть. Тобі скільки треба металпіпів? Одна, напевно. Скільки? Одна. Одного? Можу дати 2. Можу дати 3. Давай 2 більше не треба. А шкіри тобі дати ленд-ліз 5 Ні, штук? ні, та я як не назбираю, я тоді собі десь піду. Настріляю. Ну просто мені заб'ють все. Я мені точно треба піти продатись на чисте небо, блядь, щоб завтра мати місце, щоб лутатися. Тут що продати? М? Кого продати? Шкіри чорного ведмедя. У мене зараз Десь на те місце є? На що? Скільки тобі шкур треба? Та йому от Та мені іменно що треба їх. не треба. Я йому хотів скинути, що він продав, щоб в мене Мені було ще поки що не треба. місце завтра лутатись, бо я не хочу йти на чисте небо, хотів вже йти відпочивати, але зараз треба буде чекати рестарту і бігти продаватись. Я завтра зайду, я завтра хочу піти в агролабу, в біолабу, щоб NPC вибити куртку, щось там ще. Пофармити фрі. Може вибити ще пару жовтих карток. Блять, не знаю, не хочу їх відкривати. Бо не хочу. Потім що в тебе контролери з контролерів. Якщо я не помиляюсь, лічені. Після ліченів пройти і вбити Фрідом боса. Потім піти на ту хуйню. Після того на бар. На бар зразу треба брати 5. Ну, ні, чекай, що там на барі у нас було перше бити зомбі-біра. 40 снорків. Потім ще якась їбала. Да, хто вспів, той купив собі, блядь. Пиздату пушку.
покажеш, яка там наша база? Яка наша? Ну там, де ти там ставив. Я ніде не ставив нічого. Мені поставили і все. Не по... Ну, а яка саме вона? Там мало місця, хай тобі ставлять твою базу і все. Окремо? Ну а що? Ми не будемо разом? Там, я ж кажу, там то не та велика база, яка в нас була, там Без проблем. маленька база, там нема так місця, щоб. Розвод, діюча фамілія. Не знаю, я зайшов, мені там було тісно. Без проблему. Пиздато, я купив лушник на шлюпку, він не стає, блядь. Не глушак. Бля, я тобі забув пляр скинути. Рішард, я вже пожалувався Рішарду. На що? Рішард пише NU1 XDD. А я кажу, кофі не хоче, щоб я з ним жив, каже, що там мало місця. І два грустних смайлика. Так що ти мене поняв? Бля, в тебе є код від бази, бери та й заходь. Ти став свої локери, мені яка різниця. Хочеш тіснись там. А чо, а там же один локер, ні? М? Там же один локер, ні? У мене 2 стоїть локера. Так там же один наче поки доступний. По квесту дається 2 локера. Один зараз і один за вбивство боса. А, то мені треба почекати, щоб боса не вбивав. Ну. На тобі 2 пачки набою. Скину. Скільки це в мене вже є цих маленьких ключиків? Раз, два, 3. 14. Тільки одна книжка. Папа. Oh shit. Flame, can you exchange me 3 porn album to повідомлення 1 про black рестарт? card? Було повідомлення? Так. Чи ні? Було на 10 хвилин. А, 10 хвилин, да-да-да. А, я побіжу під Фрідом, тоді собі зразу там стану. Hello.
А, 5 хвилин. Ясно. Бля, забув тобі амо дати. Забув. Набої. Чуйтаковські. Забув тобі по дорозі скинути. Thank you. I see you too. Якщо дивитися, де база, то база перша, коли забігаєш з правої сторони. Наче. Але я не пам'ятаю. Бо начебто в Артема база трошки далі. Да, я вчитав 2 літри води. І хочу соняшникового насіння. Мгм. 22:05, якщо піду зараз спать, проснусь 3, піду продамся. Блять, як мені переключитись з цього єбаного вкладки? Раз покажу, блять. Ти тут лавер? Так, там що дивись. А, то вебка шив. І вебку не можу включити. Та й на клавіатурі наче є. Диви. Просто, блять, запускати всяку хуйню в Helldivers і не можу переключитись назад. Щоб керувати стрімом.
Опять мод апдейт. Десь я це вже бачу. Ліза, а від якої фірми в тебе цей мікрофон? Його вже тут нема. Походу Fifine такий. Хороший мікрофон, хороший пантограф, блядь. Ніби такий пантограф. Кудись скинув. А, скину тут, де ми спілкуємось. У нього реально рожевий мікрофон. Пантограф добрий, блядь, заєбісь просто. У мене Єбать тобі артефактів нападало, блядь, медуз. Треба Лендлізавичу одну медузку. Та без проблем. Все це кину. Та й в хлопців когось там не було медуз. Все так. Я не пам'ятаю, кому я вже медузи знайшов і віддав. Я зараз ці 2 контейнери на базі скину. Положу окремо гарні, погані артефакти і один піду викину в вікно, а інший покладу на базі, хай валяється. Чи там які моди треба? Навіть ще раз. PvO Overrides і... Overrides. А це PvO Overrides, він там ніхера не важить ніколи, блять, а ну, це таке відчуття, що пару гігов. А що ти там казав? Хлопці щось встигли, що? Думаю, чи заходити мені, чи краще зайти завтра в 3-й перед 4-ю, робити всю хуйню і в 4-й собі почати грати, як треба. Я зараз ставлю базу і йду спати. Вандаліт, давай стрім і піду спати. Може він піде кудись, а може не піде. А там Пандори не потрібні в той в сейф. І сейф. Алло? А, ключ ти не пам'ятаєш, як крафтиться? Може пам'ятаєш? Зайди на базу та й подивись. Та ще базу тут знайти треба. Я ж казав, перша, коли заходиш, перша з правої сторони. Наступне, що далі буде, то до Гіванова. Lab, this outfit will be on a difficulty scale between freedom and the entire. Це про що ти? Що? У мене вже нема. То він вчора її доїв. Ну є якісь тут 2 штучки. На. Дивись, не подавись.
На ще. Проживав? Прожив спочатку. Покажи, рот пустий. На. О, сервер став. Добре, чат, я пішов спати, я завтра, коротше, розберуся з тим всім, або зараз все. Всім добра, побачимось завтра. Що не чутно?